Assalamu alaikum saygılı teleseyircilerimiz. Efirde bugün yayını Kırım'na tekrar dehşetli günler kaplap aldı ve biz olğan vaziyetlerini bu studiyada müzakere etemiz ve olğan vaziyetini sizge hikaye etemiz ve bugün Молодежная kasabasında Eldar Mensiyev'de Kenne'de tentuf olup geçti. Şimdi onu Kenne alıp kettiler. Hayırda o da belli değil. Nariman Cilalga, Aziz ve Asan Ahtemavlarga onlarını diversiyada xabatlaylar ve mana Nariman Cilal'ın sonki mektubundan göremiz ki ne kadar bizim evlatlarımız ne kadar azaplarını çektiler ve şimdi bizlerinin canlı bağımızda New York'tan Amerika Birleşik Devletleri'nin Kırım Tatar Birleşmesi'nin prezidenti Nariman Ağa Asanov kelini sonuna selamlayıq. Selam aleyküm Nariman Ağam. Aleyküm selam. Nariman Ağam, Kırım'da yüz bergen vakayalarga nasıl kıymet kesirediniz? Bizim halkımızın o kadar yıllarını çekişip, uğraşıp, vatanımızda kaytmağa tırışıp, hiçbir türlü yaxşı bir gün aleda görünmedi. O 14 yılın sonundan işgal alına geldiğinden sonra bizim halkımız hiçbir türlü yaxşı işler görmedi. Hem de ben belirlesem bu keçken platformaga bakıp bizim yapkan işlerimiz bayağı yaxşı geçti dep aytsak da olur. Rus diline çevireceğim, ben anlasınlar da dedim yaxşıca. Все, что мы сделали, скажем, за последние 2-3 месяца или общими усилиями, было сделано столько хорошего и правильного, что реакция советской и постсоветской или нынешней российской машины зла по-настоящему реагирует только на одно, когда их по-настоящему что-то беспокоит или, можно сказать, даже в целом пугает. Да, непосредственно наша малочисленная нация своим поступком, создав эту платформу и, можно сказать, напомнив всему миру то, что якобы забывалось, что было, естественно, на руку российским властям, пришло к тому, что они чуть ли не в бешенстве пытаются расправиться. И, к сожалению, очень часто это происходит в рамках такого, можно сказать, вообще не то что смысл, я просто не понимаю, как можно было арестовать и инкриминировать вещи, которые просто совершенно не увязываются с реальностью. Не то, что Наримана Челяова, и даже не то, что молодых ребят, я имею в виду братьев Ахтемовых, вообще не увязывается с нашим крымско-татарским, я бы сказал, особенным культурным методом борьбы за свои права. Мы глубоко демократическая нация и совершенно не причастны даже в далекой истории к какого-либо таким диверсиям или вообще придумкам, я бы даже сказал, со стороны России, которые могли бы быть, наверное, может быть, немножечко, ну даже я бы сказал, правдоподобнее. Все, что происходит сейчас, это самая настоящая реакция в виде бешенства, я бы сказал. Ну, надо помнить очень хорошо, мы боремся, мы находимся в оккупации, я имею в виду именно наши соотечественники, которые сейчас испытывают страшнейшее давление со стороны оккупантов. Но оккупант должен делать то, что делает. Они ни на минуту, ни на один день не собирались нас признавать там как несогласных. Они думали, скорее всего, что нас удастся или сломать, или перевести в какое-то другое пространство. Но я думаю, неуместно говорить, что то, что произошло, к лучшему. Но если мы выдержим, я бы сказал, наверное, это последний, скажем, такой залп ненависти оккупантов, нам, наверное, в какой-то момент все-таки будет легче.
Нариман агам, я Нариман Джилялнын милли аракетимизде роли хакында не айтар едиңиз? Вы знаете, я бы, наверное, сказал, он не просто герой, то, что вот он оставался в Крыму, он вообще занял очень героическую позицию. И это далеко не связано с то, что он посещал материковую Украину и то, что он замглавы Меджлиса. Сам факт того, то, что он остался в Крыму и не собирался его покидать. Да, он психологически это, наверное, осознавал и, может быть, в какой-то степени был готов. Кстати, когда вот такие аресты происходят на виду всего крымско-татарского народа, по всему миру крымские татары видят, что происходит. Не уверен, что в Крыму, может быть, его все одинаково ценят или понимают, но мне очень-очень, я бы сказал, так обеспокоено за него, то, что он по-настоящему, занимав очень ответственный пост, оставаясь в Крыму, занимая такую принципиальную позицию, или отстаивая, даже можно сказать, принципиальную позицию, может оказаться совершенно так огульно обвиняется в каком-то совершенно непонятном диверсионном, там, я даже не знаю, на самом деле, была ли эта диверсия, очень тяжело сказать, вообще были ли эти особенности с газопроводом, так называемым. Просто когда человек оказывается за решеткой за свои национальные принципы, это подтверждение того, наверное, что среди нас таких очень-очень мало. А мне на данный момент хочется сказать, что он, наверное, на территории Крыма вот так осознанно сел за решетку, огульно, просто совершенно даже что-то в виде, как, наверное, средневековых таких побуждений оккупантов призвать там народ якобы, что вот он такой террорист или вообще там, с помощниками якобы. Это просто геройский человек. Я все, что могу еще добавить, будучи сам, как говорится, сыном диссидентов, вспоминал, как у меня отец, когда-то находясь в Симферополе, по-моему, это были 70-е годы, может быть, начало 70-х, просидел в СИЗО, по-моему, около 5-6 месяцев в камере Вели Ибраима, и на него постоянно допросами оказывали постоянное психологическое давление, и он был уверен, что в этой камере когда-то был Вели Ибраим расстрелян. Он был уверен, что его расстреляют. Все, что я могу сказать, нет, отца не расстреляли, отец выжил, отец перетерпел тюрьмы. И я просто не представляю, через что проходит сейчас Нариман, но в какой-то степени хочу ему просто по возможности сказать все наши мысли и наши молитвы с тобой. И со всеми ребятами, которые также находятся под арестом. И надеюсь, оккупанты в какой-то момент все-таки проснутся и поймут, что они занимаются далеко не тем, чем нужно. Всех крымских татар не запугаешь. И сделал такую реакцию, якобы задержав Наримана, продержав его, я так понимаю, сначала с 4 сентября, еще будут собираться додержать его до октября, а потом никто не знает, что будет дальше, якобы заложником. Вот, не дай бог, вот мы что-то опять начнем соображать на дипломатическом уровне, и мы будем здесь якобы вам в ответ отправлять такие посылы, вот как будет плохо вашим крымским, которые здесь. Заниматься такого рода террором могут, наверное, только российские оккупационные власти, ну, разве что, может быть, похожие 2-3 режима, которые все еще, может, сохранились так на мировом пространстве. Нариману все, что могу пожелать, силы, и больше всего на данный момент пускай знает, что он не один. Он в любом случае может нас не слышать и зачастую, может быть, не сможет нас даже слышать или видеть, но мы с ним, и все наши мысли, еще раз, если так можно сказать, молитвы будут только за него.
Нариман ағам, да, екі evladımız, bu Aziz ve Hasan, Ахтемовлар екі doğmuş kardeşi ve bütün cemiyet, bütün cemaat bu balalarını tanı, o kadar vatansever balalarımız, herkes, evlatlarımız, herkes bunu ayta. Onlar tek Kırım'ını sevgeni için, onlar bana tek bizim Kırım Tatar bayrağını көтергені için böyle şeylerge uğradılar ve onlar elbette ki pek ular azaplardan çektiler. Onları çekiştirdiler Nariman Ağa'nın da Nariman Ağa mektup yazdı ve on mektubunu göz yaşsız okumağa çaremiz yok. Anlayımız ki nasıl azaplardan bu bizim ballarımız geçti, nasıl azaplardan Nariman Ağa geçti. Ve böylelikle bizim milletimizge başta satqınlar dediler. Şimdi bizge terörist deyirlər, ekstremist deyirlər. Ne için? Beni duyasın. Evet, evet. Если не так давно вспомнить, как был, по-моему, убит Литвиненко, такой бывший сотрудник ФСБ, который в какой-то степени в свои, скажем, рабочие годы устал взрывать здания, и таким образом, я так понимаю, была сговорена российская медиа или средства массовой информации, обвиняли в этом чеченцев. Когда этих двух молодых ребят я посмотрел на видео, якобы допрашивали, я могу сказать одно. Во-первых, я не могу быть террористом, или мы не можем быть террористами на своей земле. Нас оккупировали, и мы находимся под оккупацией. И когда людям инкриминируют якобы, что там какая-то сумка, какая-то там взрывная мина или снаряд, который должен был взорвать, давайте начнем с того. Никто не знает, какими иезуитскими методами они умеют подавлять волю человека. Вполне возможно, что там даже применялись и какие-то медикаменты, или, как их называют еще, медицинские препараты, или, может быть, вполне возможно, что и какие-то химические. И физические средства никогда не, скажем так, не отсутствовали. Жалко ребят, естественно, потому что, явно они ни при чем. У нас такая молодежь, можно сказать, в каждой деревне и в каждом городе, которые любят свою родину, родились в Крыму. Очень многие успели родиться в Крыму, скажем так, после возвращения домой из мест депортации, ссылки. Когда человек не готов психологически, даже нет у него мыслей к тому, что его будут обвинять якобы в таких вот... Понятно, что это будет не условное преследование, или это будет даже какой-то срок, может быть, в виде лишения свободы. Они даже об этом не подозревали, не думали. Их можно было, я так понимаю, не только и психотропными какими-то препаратами изменить. Их могли просто психологически запугать. Не все готовы на такие, не то что же поступки, я бы сказал, на такие испытания. Очень жаль то, что их вынудили признать вину, поступок, который они якобы совершили по сведениям ФСБ. Но я, как вам сказал, когда-то у них удалось вот такому, как Литвиненко, выйти и сказать: я устал якобы этими вещами заниматься. Эта машина зла, она никогда не устанет. Нет одного, будет другой. Будет другой разговаривать, они найдут третьего. Еще раз возвращаясь к тому, что оккупанты по-другому себя вести не могут. И самое страшное то, что они не брезгуют даже такими молодыми людьми. И обвиняя Наримана в том, что якобы он сговорил или подговорил этих ребят для соучастия, это просто абсурд. Это совершенно не... Это просто ни в какие рамки не входит даже. Какая-то правдоподобность. Это просто смешно. Что касается Сатхан, или якобы у нас есть такие кооператоры, или которые пошли в сотрудничество, у меня просто нет энергии рассуждать много о людях, которые, естественно, как говорят, семьи не без уродов. У нас там кто-то бывало, но в процентном отношении это просто мизер, и я рад,
рад и буду рад таким героям, даже как эти молодые ребята, которые просто, может быть, были настоящими любителями. Не то, что были, они и есть любителями по-настоящему Крыма. И нам таких будет очень-очень долго не хватать. Нариман ағам, сіздің анаңыз ве бабаңыз, мұна сіз айтып кетчіңіз бабаңыз хақында, олар да милли әрекетіміздің фаал иштиракчилері олған әділер, ве олар Қырымда хайыр де доғдылар, ве не үшін милли әрекетімізге қошылмаға қарар алдылар? Pek ahır bu sual, o vatanı sevgin için, vatan korumak için и больше всего я так вынужден сейчас уже это признать. Потерпеть можно, скажем, не увидев какую-то гору. Мама была по происхождению, должна была быть ялтинская, она родилась, к сожалению, в Узбекистане еще до депортации, их семья была раскулачена в 20-е годы. Или можно, если сказать, как отец скучал по своей маленькой, ну, тогда можно было сказать, деревне, Симферопольский был, луговой, то, что сейчас. Просто сам факт того, что какая была огромная несправедливость совершена по отношению к нашему народу, их выводил, я бы сказал так, вывело из состояния, скажем, такого обыденного такого равновесия, когда человек мог проснуться, пойти на работу и все. Отец после депортации пережил ужасные годы на Урале, и в конце 50-х, нужно признать, наш народ начал приходить в себя. И, если я не ошибаюсь, первые жертвы национального движения уже были. Жертвы — это были узники, их, как говорится, просто-напросто арестовывали, то же самое инкриминировали и говорили про так называемую советскую конституцию, которая не подразумевала сидеть за Крым, но очень хорошо и легко справлялась с людьми, которые могли бы якобы нарушать паспортный режим, находясь в Крыму, за что у меня отец, кстати, был второй раз осужден. Он просто хотел жить в Крыму, где ему не давали прописываться. И после арестов, естественно, заставляли человека отказываться от его принципов. Отец не отказывался. Вот в данном случае, я почему говорю, Нариман занял очень героическую позицию. Проживав в Крыму, это был просто тот самый сигнал, оказываясь в структуре государственного органа, признанного, кстати, на международной арене, это далеко не как вчера, по-моему, на каких-то российских новостях высказались по поводу Меджлиса, якобы это группировка. Меджлис не может быть, нужно научиться правильно переводить всем тем, кто пытается навязать какую-то такую низкую категорию Меджлису. Меджлис не может быть любимым или нелюбимым, или предпочитаемым, или непредпочитаемым. Меджлис — это государственный орган. Это орган, который управляет крымскими татарами. И находясь в Крыму, я возвращаюсь к 2014 году, когда наши большие лидеры были вынуждены покинуть и до сих пор вынуждены находиться за пределами нашей Родины. Нариману удавалось оставаться. Вот точно так, когда-то у меня отец в конце 60-х приехал, в 70-х, и вот таким одиночкой остался за решеткой. Да, его пытали, его давили, пытались убить, как мой отец был уверен, что его убьют. Может быть, так даже было бы легче сопротивляться, зная, что если тебя убьют, зачем тебе, как говорится, переживать? Ну, тебя не будет. Нет, они его отправили этапом, он досидел где-то, по-моему, в Сумах. Тогда это была, естественно, большая советская такая территория. Что касается мамы, мама была в процессе ташкентского, так называемого демократического похода студентов. Она тоже никогда не отказывалась от своих принципов. Кстати, тогда очень многим предлагали, говорили, откажитесь от того, что вы хотите восстановления прав крымских татар, то есть тогда боролись, чтобы просто вернуться домой. Сейчас немножко по-другому. Мы хотим, чтобы Крым вернулся в цивилизованное или, скажем, хотя бы в правовое русло, то есть вернуться в украинский конституционный формат. И когда это возвращается к 70-м, тогда люди просто хотели жить в Крыму, и за это тоже жестоко были наказаны. Сейчас страшнее, я бы сказал, даже опаснее. Тогда все равно как-то можно было, скажем так, быть арестованным. Ну, если не убьют, то попытают, но в какой-то степени ты знал, что так сильно
не исчезнешь. Сейчас Крыму намного опаснее, это, скорее всего, более иезуитские методы. Начало 30-х, наверное, или сталинских репрессий, когда человек мог просто исчезнуть в результате 2014 года. Аннексии 2014 года мы были свидетелями очень многих случаев, когда людей просто не находили. Ну, еще раз скажу, что такое, я бы сказал, бешенство оккупанта вызвано тем, что мы что-то делаем правильно. Они хотели, чтобы все замолчалось, все утихло. В принципе, такой какой-то момент и наблюдалось между, скажем, там 16-м, 17-м, как будто бы еще на дипломатическом уровне что-то происходило, пытались поднять оккупацию Крыма. Но последние 2-3 года, можно сказать, после 19-го, наверное, так не было явно. И, может быть, пандемия какую-то свою негативную роль сыграла. Естественно, до сих пор она, я так понимаю, есть. Но Крымская платформа — это было явно не то, что хотели бы услышать в Кремле. Sağ olun, sizin fikirleriniz için ve bizim diasporamız milli hareketimizde mühim rol, daima mühim rol oynayan idi. Buna sizin planlarınız nasıl? Diaspora tarafımızdan, Amerika'da yaşayanlar tarafından bir şeyler planlaştırıla mı? Evet, bu ayın sonuna kadar bekleyip olamamız ama bizim özümüzün bir faaliyet gibi bir hareketlerimiz var. Faaliyette de yapılacak en bağlanan şey olsa bir haberimiz olur. Demonstration olacak, демонстрация протеста будет. Ассоциация, во всяком случае, уже нацелена на определенную дату. Сейчас я не могу все детали обговаривать, но, естественно, вы понимаете, здесь демократическая страна, здесь все разрешается в плане того, что выйти и продемонстрировать себя. Она будет приурочена к определенной дате, и вы узнаете. Neriman ağam ve daha bir sualim olacak. Siz düşünmediniz mi, ne için öyle ola ki bir nesilimiz asırlar boyu böyle mına kureşlerge uğray? Скорее всего, вопрос очень для большой дискуссии. Но давайте начнем, наверное, с 1783 года, когда мы по-настоящему потеряли свою государственность. Да, мы не пролили реки или море крови, но давайте начнем чуть-чуть раньше, когда мы имели свою государственность. А у нас серьезный был, скажем, не доброжелатель. Ну, по тем временам, может быть, какая-то часть Российской империи была связана с древним, скажем так, чудским миром. Но там очень много связано, наверное, еще и на злопамятстве. Естественно, если я не ошибаюсь, в этом году 400 или сколько можно было правильно посчитать год, когда мы установили посольство или под горой, или улица Подгорная, или Подгорный массив, там, я не знаю, в Москве кое-кто, наверное, понимает, о чем я говорю. Это вот именно был тот год, когда была сожжена Москва. Естественно, это пришло к тому, когда с нами, скажем так, расправились при Екатерине, но мы ее пережили. Да, была ужасная столетняя такая выдержка нашего народа, которая заставила миллионы уехать из Крыма. Можно сказать, это были, может быть, даже первые депортации. До 1944 года можно было, наверное, назвать еще 2. Почему мы так долго мучаемся? Ну, я уверен, мы, наверное, самый непокорный народ. И удивляет меня то, что нас так мало осталось, и мы все еще пытаемся, скажем так, идти против большой массы, которая окружает нас в Крыму. Мы очень, не то что даже непокорны, мы по-своему знаем где-то в глубине души, что Крым — это исконно крымская земля, крымских татар, как нас называют. Мы имеем огромнейшие, древнейшие корни, начиная с кемеров, тавров. И если уж говорить о первых, тех, кто поселились, наши ялобойские, это мы все прекрасно знаем, сколько веков назад мы уходим. Мы самый древний народ этого полуострова, нас никто не изменит. Как бы они ни пытались переписывать историю Крыма, ДНК человека не изменишь. Мы боролись веками, и давайте говорить правду, мы Сталина пережили, мы 60 лет ужасной депортации пережили. У нас сейчас на носу, скажем так, 7-й год
7,5 лет, как мы оккупированы в очередной раз от того же самого соседа, так называемого. Переживем и его. Переживем и будет. День будет у нас, как говорится, и будет и на нашей улице счастье. Аминь. Bizde böyle umutlarını yaşayımız ve vatandaşlarımızga ve mına bugün hapishanelerge düşken bizim evlatlarımızga ne aytmaga isterdiniz? Çünkü da birkaç insan var. Ular da şimdi ularga 14 günlerini berdiler. Ularga hepsilerge ne aytmaga isterdiniz? Uların ailelerine? Anasıları, babasıları sağ olsunlar. O kadar kahraman balların osturgen için. Soylarına kuvvet gelsin. Hapiste kalıngan adamlara sağlık dileyeceğim. Kuvvet. Hem hiç burkun unutmasınlar. Bütün dünyada yaşayan bilgenler, Kırım Tatarlar, anlayan çeşit milletlerden adamlar. Onlarla beraberdir. Onların yapılan iş şimdi en büyük kahramanlıktır. Cesaretlikten hayrı başka bir şey düşünmesinler. Kuvvet onların yanına gelecek. Onların yardımcısı olur. Halk olsun da bizim düşünmelerimiz olsun, bizim dualarımız olsun. Onlara o kuvvet gelir. Çok sağ olunuz Nariman ağa. Sağ olunuz böyle sizin destek sözleriniz için, böyle çıkışınız için. Bu sizge can yürekten minnettarmız ve sağ olunuz sizge aytamiz ve diasporamızga da çok teşekkürlerini bildiremiz. Sağ olunuz. Saygılı teleseyircilerimiz, hatırlatam, bizge Amerikadan, New York'tan bizim diasporamızın prezidenti Nariman ağa Asanov hoşulgan edi. Yayınımızı ise devam etemiz. Bugün yayınımız devamında birçok insanlar bizlerle bağlanacak ola ve bütün çıkan insanlarga öyle korkmağınız için, fikirlerini bildirgeniz için biz sizge can yürekten minnettarmız. Tek öyle birlikte olup biz bütün bu ağır günlerini yenerek ve rejissörlerimiz daima bizim Viber'ımızı gösteriyor. İstegenler çıkışta bulunabilirler ve isteseniz ofis fikirlerini bildirmege, isteseniz çıkışta bulunmağa, destek sözlerini aytmağa bizlerge hoşula bilesiniz. Ve ben şimdi Nariman ağamız Polozov'a hapiste olgan mektupnu yazdı ve siz onu içtimai ağlarda görebilirsiniz bu mektupnu ve bu mektupnu herkesge okumağa tavsiye etem. Bu mektupten anlaşıla ki bu represif maşina ne yapkanını bu mektupnu herkesge okumağa tavsiye etem. Men de bu mektupten mına bir kısa kısmını sizlerge okurum. Вскоре мы приехали на место. Меня, не снимая мешок и наручники, провели в какое-то здание, в цокольном помещении. Оно было светлым. В комнате находилось минимум 4 человека. Меня посадили на стул спиной вперед. После чего мужчина властным голосом сразу начинал обвинять меня в подрыве газопровода. Используя громкие эпитеты, он стал говорить о том, что я подставил молодых ребят. Используя свой авторитет, сподвигнул их на преступление. После него мягким голосом разговаривал добрый дядя, спрашивал, не жмут ли наручники, рассуждал о ситуации в Крыму. Его сменял злой, говорил, что ребята все рассказали, и он обо всем в курсе, но хочет услышать от меня. Угрожал, что у меня два пути – плохой и очень плохой. Видимо, стрессовая ситуация, мои знания о том, что случилось в подобных подвалах, и ряд еще нескольких причин заставили меня говорить. Простой человеческий страх сделал свое дело. Я много раз думал над тем, как поведу себя в подобной ситуации, и знал, что это не самая сильная моя сторона. Рискуя повседневно в публичном пространстве, я хотел быть стойким героем. И здесь но. Нариман ağamız, hepimiz bizler için hep bir kahraman oldu ve olacak ve bütün bizim
bu repressiv машинаға түшкенлер, олар бүтін bu баллар, бүтін bu evlatlar, bizim qaramанлар. Ve мына bu mektuптен anlaşıla ki, neler олар анда yapалар. Мен текrar bunu оқим, угрожали, что у меня два пути, плохой и очень плохой. Шуның үшін біздер аңламақ керекміз, насыл алда біздің ватандашларымыз, әлбетте келіңіз первасыз олмайық, бұл айлелерге дестеклеріні көстерейік, ве махкемелер олған вақытта да чықмаға тырышайық, ве оле бірлік олайық, бөле бірлік олып, біз илле бұл репрессив машинаны енерік, biz Sovet devrini yendik. Bu kunlarda ille keçer ve vatanımızda serbest yaşarıq ve şimdi bizlerden canlı bağımızga bizlerden bağlandı bizim belli istidatlı sevimli ressamımız bu Zarema Hanım Trasinova. Assalamu alaikum Zarema Hanım. Zarema Hanım, mına olğan vaziyetke nasıl kıymet keserediniz, ne aytar ediniz? Aytmak bizden başka yanıp kuyup bu günler içinde ne var ne yok, nasıl haber var onu bakıp oturamız. Eşitip oturamız. Ne yanılıklar şimdi daha bir bağ ne kadar mende var bağ bu oğlanın onu kompüterden bakıp çıktım. Sanki dersin daha bir kere konuştum, daha bir kere laf ettim Nariman'la. O günü baktım onu смысл жизни. Anda bir seçip aldım. Bir korku var mende degen korku. Nasıl korku eken bir zalim yerine geçsem bala çağam Kur'an'dan ne olur en balaban korkum şudur deyip ama o mağa bek tesir etti. Sanki duygu var edim. Yoksa bu yolda жүрген oğlan halkın kaygırgan oğlan evet bu şeylerin düşüngendir. Ne alğaç kalacağın bizde şimdi başka çare yok. İlle bir kapkanға düşecek tayın bola bizim halkımız. O da oğlan politolog olup o kadar çok şeylerin bilip anlap akıllı böyle vatanperver oğlan evet o düşüngendir bu meselenin böyle şey olacağını. Biz de düşünemiz. Bu yolların çok geçtik biz. Kaç yıllar sürgünde olup çok adamların nasıl alğa düşkenlerin akılımızda hiç unutmayacağımız onların. Onun için mağa bek tesir etti bu güzel oğlan, güzel demek de az neçin desen o kayda korsam menden bek yakın sevginin aramız öyle болған еді. Sanki личные отношения не было, конечно. Lakin он очень отзывчивый, добрый, просто интеллигентный, глубоко интеллигентный человек. Он очень для меня непонятно даже, как могли ему такое вот дать обвинение или привязать к нему такой поступок, который не укладывается даже в голове с его нравственностью, с его моралью, с его отношением к жизни. Очень порядочный, очень достойный человек. Таких ребят у нас немало, конечно, но вот таких вот, как он, это тиин в чаю, букет в благородном вине, можно сказать. Да. Da, eki bizim evlatımız Aziz ve Ahtem, onlar da genç ballar, Оларны да şimdi bizim milletimizin mına Sovet devrinde dedi aytkan ediler satqınlar, şimdi bizler mına teröristler, ekstremistler olduk, diversiyalarını yapmağa.
Мына бақында не айтар едіңіз? Не үшін біле бізге давранышлар, біздің милletімізге, милли әрекетіміз біздің білеміз ки, насыл милли әрекетіміз бізді о қадар икметли олған еді. Ама мына шынды біз олдық террорист ве экстремист. Енді диверсант. Бұл сөздер тек біз халқымыз үшін байланмаған. Бұл сөздер шынды бақсаңыз орталық қайда барсаң қайсы біздің кайнетін, бірне кайнетін, бегіл совет үкіметін жерлерін бақсаң, бір ерде бөле боғалар адамларын, тарафтан тек біздің күділ. Но бізге бек қиын, нечін десің, өзіміздің топырағымызда енді кегенде, енді ашылып гүлен өскен халқымыз гүрінеп яшамақ вақытта или мына бір панжасын ұрып, мына бөле бір шелер олды верме. Поэтому бізге оның Азия деп көріне, бұл ағырды, бұл қайғы, бұл беля, басымызға беля да бір келіп қач кере болады. Үшіден құтылдық, кішкене бөлешеге оғырacağımız. Бұл яш живанлар, бұл яш орғанлар. Бұл біздің милlet Еданымыз ектің бүленсін, яшаған бөлек террорист, экстремист дегенші асыл келішін бізге. Асыл келішін. Біз халқымыз өз ветанын дүлбер етіп тұрышқан. Өзі құра, бір кімседен ярдым сорамаған. Өзі тұрыша, бақчалар отыртып дүлбер олсын ветаным деп. Неужели біздерін бір более подрыв кто бы занимался? Как голову придет. Зарима ханым, ве мына олған вазиетте миллетімізге, bu ailelерге, bu aileler білесіз, азапларға ұғырадылар. Наши ребята, их пытали, это всем известно. Прошли очень тяжелые пытки. Ве олардың ailелеріне не айтмаға істер едіңіз? Айтмаға просто едім сызлай, оны насетаем. Сабыр деген шебек күчіліші ама. Сабыр етме, халқымыз оларын қол тұта, бүтін жүректері олармен бір чаре тапып, халқымыз ебет бұл мұражат етежектір да бір шығажақла қол тұтажақ ебет, янда олмақ керек. Қорқымасынлар. Бірші болыр, бұл чоққа бар ма жағы көшелер? Уже қайнап тұра, истақпырлар. Сабыр беріңіз, оға күшпен беріңіз оға. Бұна бізде Абденанова деген қыз бар еді. Оқадар үкіметке япқан шелер, қолын кестер, көксін кестер, өлдірділер. Наздаянды Саби, 19 яшында қыз. О яшылар да, атайлар, олардың рухы yüksek bağvan, onun için onlar çıdarlar ettik, halkımızda kultlar, nasıl yürekten, gönülden, her taraftan. Gerek olsa çıkmak gerek, birleşip, beraber halkımızın beraber onların ruhunu vermek gerekmiz. Çok sağ olunuz Зарима ханым, sağ olunuz destek sözleriniz için, sağ olunuz bizlerden bağlanğanınız için biz sizge can yürekten minnettarmız. Nasıl çekti kalan? Sağ olunuz Зарима ханым, çok sağ olunuz. Tekrarlayım saygılı teleseyircilerimiz. Bizim yayınımızga hoşulmağa isteseniz, destek sözlerini aytmağa isteseniz, bizim Viberlerimiz var. Anda yazınız ve Skype'ımız nende bağlana bilesiniz ve böyle etip keliniz beraber olayıq. Keliniz bir nabız altında olup bu ağır günlerini, bu olğan vaziyetlerini beraberlikte yeneyik. Айтқаныңыз үшін, gönülleriniz alğanınız üçün, bu bugünkü günde hepimiz üçün, her bir aile üçün
pek mühim. Şunun için pervasız kalmayıq. Şimdi ise men isterim ki biz Nariman Cilalı'nın faaliyetini hepimiz bilemiz, hepimiz pek çok hürmet etemiz ve Nariman ağamız serbestlik hakkında, tilimiz hakkında neler aytkan edi kelini seyrettik, sonra devam ederik. Эй, вы что, в Крыму совсем хвосты поджали? Боитесь показать свое несогласие? Миритесь с несправедливостью, молчите, когда нужно говорить. Скоро мир поверит в то, что крымские татары довольны нынешней жизнью. Восторгаются Тавридой, развивают новый бизнес, торжественно провожают детей служить в российскую армию, устраивают концерты и ярмарки. Им отвечают. Вы сбежали и уже не понимаете, каково это жить сегодня в Крыму. Каково это ждать, что к тебе рано утром в дом начнут ломиться вооруженные люди? За честное слово могут уволить с работы, разрушить бизнес, посадить в тюрьму. Вы не можете указывать, как нам здесь жить. Вот вернитесь и сами делайте то, чего ждете от нас. И этот диалог повторяется изо дня в день, из года в год. Он легко увлекает нас. Стороны находят новые аргументы в свою защиту, десятки лайков, репосты и комментарии. Мы без сожаления бьем болевые точки друг друга, обвиняя кого в трусости, а кого в бегстве. Но большинство из нас боится признать, что наш оппонент в этом споре может быть и прав. Ведь то, что наш собеседник живет в иных обстоятельствах, не подвергнут нашим рискам, но и не имеет наших возможностей, не делает его автоматически неправым. Не стоит забывать, что мы по обе стороны адаптируемся к обстоятельствам. Мы перестаем замечать уродство, проникающее в нашу жизнь, остро реагировать на него, начинаем принимать его как норму жизни. Соглашаемся на общество недостойных людей, лицемеров и лжецов. Более того, нас к этому активно подталкивают, стирая моральные границы и поощряя предательство собственных убеждений. Мы позволяем себе насмехаться над слабостью другого, даже не попытавшись узнать ее причину. Мы начали радоваться неудачам и ошибкам друг друга, лишь бы оказаться правыми. И окрик со стороны вполне может помочь осознать нам, что мы стоим не на твердой земле, а стремительно погружаемся в трясину. Не стоит забывать ставить себя на место тех, к кому мы так категорично апеллируем. В своей погоне доказать правоту мы можем окончательно разорвать связующие нас нити, чего и добиваются наши недруги. Гораздо правильным и полезным было бы использовать возможности друг друга. То, чего не можете вы, могут они. То, чего нет у них, есть у вас. Нам давно пора научиться достигать синергии, умножать наши возможности и энергию. Но для этого необходимо научиться вести правильный диалог. Yayınımızı devam etemiz. Şimdi bizlerinin canlı bağımızda Kırım Tatar Milli Meclisi'nin Türkiye temsilcisi Zafer Ağa Karatay. Selam aleyküm Zafer Ağam. Aleyküm selam, hayırlı yayınlar. Sağ olunuz. Zafer Ağam'ına biz bilemiz Kırım'da neler yüz beri ve Nariman Ağamız bana mektup yazdı ve biz anladık ki bizim evlatlarımız anda hapiste azaplar çektiler. Onlarını pek çekiştirdiler. Buna yüz bergen hadise vakalarını nasıl izahlarsanız? Elbette bu Rusya'nın, Kremlin'in Kırım ve Kırım Tatarları üzerindeki maksatlarının amelge geçirmek için yapkanları bir operasyonun bir devamı. Yani bunun senaryosu Kremlin'de yazıla, bunun senaryosu planları Kremlin'de ve Moskova'da yapıla ve bunlar Kırım'da amelge geçirilir işgalci onların adamları tarafından. Ve bu da buna Kırım platforması geçirildi. Kırım platforması Rusya'nın tahvillerinde aytkan edik Putin'i pek açıklandırdı. O devirlerde boyuna ayttılar bilesiniz. Buna koşulmasınlar, memleketlerin koşulmaması için pek çok operasyon yaptılar ve koşulganlarında ayttılar biz not ettik dediler. Bu not etkende elbette bu koşulgan memleketlerge Putin'in şimdiki vaziyette hücum etmeye çaresi yok, gücü yok. Onun yerine birinci olarak Kırım bu platformanın rövanşın, intikamın Kırım Tatarları üstünde almaya kiriştiler ve bunda nasıl yapayık dediler. Elbette ki
bileler ki siyasi taraftan, politik taraftan Kırım Tatarların yolbaşçılarının böyle alsalar bütün dünya bir şey hiçbir şey anlatıp olamayacaklar. Ama onun yerine bir oyun yapayık dediler. FSB klasik yapan oyunları bunu Çeçenya zamanında Çeçenistan cenginde de yaptılar, başka şeylerde de yaptılar. Bir kabahat uydurdular, bunu hazırladılar, bunun senaryonu yaptılar ve 3 sentiyabırdan başlayıp adım adım yaptılar. Bugüne kadar eğer Nariman Celal'ini başta tutup alacak olsalar, hani Kırım platformasına geldiği anda bir sürü çıkışlar yaptı. Kaytıkan'da kontrol noktasında da alabilir ediler. Ama Aselet sanki onun arkasında hemen peşinden olgan gibi göstermemek için bir hazırlık yaptılar. Onu da 3 sentiyabırda amelge geçirip başta 3 sentiyabırdan evvel Ankara'da bir patlatma yaptılar. Nasıl bir patlaması bala şeyi gibi. Ondan sonra o mahallede Yürgen Nariman'la yakın olan bu arkadaşlarımızın Akdemoğulların yanında olan bir şey. Onlarını aldılar. Ertesi günde Nariman'ı aldılar, Celal'ini aldılar. Ben şunu aytayım, Nariman bu Ankara'daki patlama arkasından Hasan ve Aziz'ini almaları ve diğer arkadaşlarını hemen ertesi günde Nariman Celal'ini alganlarında hemen aklıma geldi, içime doğdu ve bunu ayttım da birkaç yerde. Bunu sanki bir terörist gibi gösterip böyle bir oyun yapacaklar, bunu bir araya getirecekler dedim. Hakikaten de bir gün sonra da bu oyunları ortaya çıktı. Ama hakikaten FSB çok basit çok adi bir iş yaptı. Bence dünyada maskara olalar böyle tiyatro gibi kabahatli uydurmalarla. Zafer ağam, aslında her vakit bizim milli hareketimizde diasporamız mühim rol oynaydı. Siz öyle protesto aksiyalarını yapmaya közde tutasınız mı? Elbette. Esas mesele bugün bakın protesto meseleleri sokakta çıkıp şeyler yanında da yapmak lazım. Ama bugün günde bu sosyal medya vasıtalarının Twitter'dan, Facebook'tan ve diğer birçok vasıtalarla doğrudan tesirli olan insanlara, siyasetçilerge, politikacılarga, bürokratlarga, gazetacılarga, medya kuruluşlarına sadece Türkiye değil dünya boyunca ulaşmak, onlara öz sesini duyurmak mümkün. Bugün dünyanın yerinde yaşasınlar, ister Kırım'da ister başka yerlerde Kırım Tatarlar oturganda internet arkalı olarak bugün Avrupa'daki pek çok siyasetçilerge, ministerliklerge, insan hakları kuruluşlarına seslerin yetkizmeye çareleri var. Bu kolaylıklar var. Onun için bizim birkaç adamın, 300-500 adamın bir yerlere çıkmaları kadar da bütün dünya boyunca belli güçlerge, Birleşken Milletlerge, Avrupa memleketlerine, gazetelerine, dünyadaki tesirli olan neşir organlarına Kırım'daki vaziyetini anlatman mesajlar yapmak gerekmiş. Faaliyetler yapmak gerekmiş. Bu sadece Rus dilinde değil, Ukrayna dilinde, Kırım Tatar dilinde, Türk dilinde, İngiliz dilinde, Fransız dilinde, İspanyol dilinde, Arap dilinde yapmak gerekmiş. Bu kadar belki bizim kabahatimiz değil, dünyanın pek çok tarafına işte bu belli sebeplerden dalkagan halkımız, ama bu dünyanın çok çeşitli yerlerine dalkagan halkımız da ayakta durup bilgisayarın başında ya da iş yerinde çalışan olsa böyle cep telefonuna alıp pek çok iş yapması, pek çok Kırım'da olan vakialarını dünyaya, halka eşittirmeye imkanı var. Buna bakmanın, yolların harekete geçmenin çarelerine bakmamız gerek. Zafer ağam, bugün bizim milletimizni terörist dep tanıylar. Sovet devrinde bizge satqın dep aytaydılar. Şimdi bizge deyler terörist, ekstremist ve meclisini mına teröristik teşkilatı dep olar adlandıralar. Dünyada meclisinin emniyeti hakkında ne aytar ediniz? Ben bilirsiniz Kırımoğlu bir halkın kureyşi degen bir dokümanter film yaptım, onu kitapta yazdım. Bunda da göstergen edim. Zaten dünyada Kırım Tatar Milli Hareketi'nin, meclisimizin itibarı o kadar yüksek seviyede ki, yani bunu sadece Kırım Tatar düşmanları, Rus şövenistler, Müslüman halkları sevmeyen insanlar bunu görmeyler, görseler de görmezlikten gelirler.
Bugün bakkanda meclisimiz işte platform oldu. Mustafa ağamız onda çıkış yaptı. Bütün meclis azalarımız o yerdeydi. Ve bütün dünyada şimdi Nariman Bey'in bugün basılıp alınması, kaçırılması, hırsızlanması, esir edilmesini Türkiye Dışişleri Bakanlığı, Amerika Koşma, İngiltere, Avrupa Birliği ve bütün diğer memleketler şimdi peş peşe açıklamalar yapar. Çekya ve diğer yerler pek çok memleketler açıklamalar yaparlar. Niçin açıklamalar yaparlar? Onlar bilirler ki Kırım Tatar Milli Meclisi Kırım Tatarlarının saylangan halkın saylanılan vazife belgeni en yukarı temsil organı ve Kırım Tatarları bilirler ki tarihleri boyunca hiçbir vakit terör yapmagan, şiddet yapmagan, tamamen barışık yollarla, demokratik yollarla hakkını aragan ve bu uğurda pek çok azaplar çekse de hiçbir vakit bir Türk halkı olarak, bir Müslüman halkı olarak böyle bir terörüge başvurmaganın bütün dünya bileler. Biz bunu yanı nesillerge de toktamay anlatmak, halkımızın bu bergin kureyşin anlatmak gerekmez ki ancak bu şekilde Rusya'nın yalanlarına ve propagandaların boşa çıkarırımız. Ben de bellesem bu çalışmalarla ve halkımızın hakikaten yapkanı bu sabırlı ve akıllı kureyşinin de dünyaya özümüzünü pek güzel göstermeye çarelerimiz ola ve bu da dünyada ve bizni bilgen insanlarda çok yüksek derecede itibar görmemizge, hürmet görmemizge yol açar. Hakikaten bu akıllı yoldan bütün bu provokasyalara rağmen, bütün bu ayın oyunlarına rağmen bu yoldan burulmadan sabırla, birlikle kuruşmaya devam edeceğiz, etmelimizde. Zafer ağam ve bilesiz milletimizge ve bugün Rusya puslarına düşken milletimizge, onların korantalarına ne aytmağa ister ediniz? Bakın tarihe bakkanda, tarihte böyle devirlerde bizim aslında bakkanda ta Altın Orda devrinden beri aslında zayıflamamızın, Kırmanlığı devrinde de ve daha sonraki devirde de zayıflamamızın ve düşmanın bizni basıp almasının en büyük sebepleri insanların birbirine düşmeleri ve düşmana hizmet etmeleri sebebinden olgandır. Düşman şeytan şeytanlığın yapacak. Şeytan hiçbir vakit maksadından artka kaldırmaz. Siz ister ki şeytanla ne kadar dost olsanız da, şeytana ne kadar hizmet etseniz de, şeytana görmezden gelseniz de mutlak şeytan bir gün sıra gelgende de sizin başınızdan musallat olacak. Sizni öz yoluna, öz isteği doğrultusunda gereğini yapmaya tırışacaktır, yapacaktır. Bunun başka bir yolu yok. Bunu bileyik. Onun için de tarihe kaldırganda hakikaten Çelebi Cihanlar Kala, Cafer Seydi Ahmetler, Bekir Çobanzadeler, İsmail Gaspırallar, Şefika Gaspırallar ve buna 1944'ten günümüze kadar milli hareketimizde o kadar çok vatansever insanlarımız hapis girdiler, türmelerge gittiler, sürgünlükte yaşadılar. O adamların hepsi kahraman olarak anılalar ve bugün binlerce kere biz dua ettiğimiz bu insanlar sayesinde Kırım gayrıdan vatan Kırım oldu. Bugün gelecekte de bu Kırım bizim vatanımız olacaksa elbette bunun da vatan olmak kolay değil, bir bedeli olacaktır. Ben onun için bu Kırım'daki bu insanlarımızga tavilden bu 2014'ten beri azap görgen, türmelerge atılgan, hala türmelerde olan insanlarımızla ve onun korantalarından ve onların arkasında olan bizim Kırım Tatarlarına gurur duyam. Hakikaten Allah onlara güç kuvvet versinler. Onlar tarihte şanlı Kırım Tatarı olarak kalacaklar. Onlar geleceklerde bu insanlar bizim geçmişteki kahraman insanlarımızla bir sırada gelecek insanlarımız onlarla gurur duyacaklar, maktanacaklar. Ama o işgalciye boysungan, işgalciye hizmet etken insanların da kimse hatırlamayacaklar. Kim bilir belki cehennemin çöplüğünde Stalin'le ve onlarla beraber yaşayacaklar. Cafer ağam sağ olunuz sizin çıkışınız için, sağ olunuz destek sözleriniz için biz sizge can yürekten minnettarmız.
Сайғылы телесерділеріміз, мен де шуны қатырлатмақ істейм. Келініс первасыз олмайық бұтын бұл айлелерге, Ахтемовлар айлесіне қол тұтайық. Бұл айлелеріні зиярет етейік. Олардың кішкене балачықлары бар. Бұл бізім, олардың евлятлары енді бізім балалар олды. Бұл балачықларын қалдырмайық. Нариман ағамызның 4 баласы бар. Шunun үшін келініс бірлік олайық ве елінден япқаныны ашықып япайық ве бұл айлелерге әлбетте қол тұтайық, чүнки олар бүгін біздің ватанымыз үшін күрешелер, олар біздер үшін қараманлар ве біздер өз топырағымыз үшін біздер де біршілер япмалымыз ве қол тұтмалымыз ве шуны текрар қатырламаға істейм. Сесіні білдірмеге істесеңіз, дестегіні білдірмеге істесеңіз, хош олыңыз. Шейтанларға, мұна Зафир ағамыз güzel айтты, бойсунмайып, қорқмайып, миллетімізнен бір набыз алтында олайық ве әлбетті ке мақсадымызға ерешейік. Мен сізлерінен сағылықлашам, яйынларына меслектешлерім девам етежек, бізіле олыңыз. Відтепер телеканал АТР є на Patreon. Patreon – інтернет-платформа, що надає незалежним проектам можливість прямої фінансової підтримки від небайдужих людей за системи підписок. Стати частиною великої родини АТР дуже просто. Крок перший – зайти на сайт patreon.com. Крок другий – у пошукове вікно ввести телеканал АТР. Крок третій – обрати рівень членства. Їх 6. Перший рівень – наречений-наречена – $5 щомісячно. Другий рівень – дядько-тітка. Третій рівень – брат. Четвертий рівень – батьки. П'ятий рівень – бабуся-дідусь. Шостий рівень – ата-предок – $200 щомісячно. Крок четвертий – авторизуватись. Крок п'ятий – переказати кошти. Просимо кожного з вас, де б ви не проживали, чим би ви не займались, долучитися до спільної справи і стати частиною великої родини АТР. Підтримайте нашу спільну боротьбу за повернення Криму. Сем Дефне Еленас мені қабірде. Азиз Украинамнан кеніш чөл торынды. Ишітілеп ве көрініп тұрсын. Озы өйле кең чөллер, қайнақ нер еңілдісі, ұчырымлы сайылер. Озы душман қаныны ақызған сон деңізге, чеменлеріні ве қырларны терк етіп ер yüzünde. Мен Танрыға yol тұтарым, қалбен дуа етмек үшін. Шымды есе яраданны білмейм мен ақ үшін. Дефне еленіз ве қалқыныз, бұғавларны ұзыныз. Халис душман қаныны үрриет üzerine сузыныз. Улу сербест айлеңізде ұнытманыз мені де. Хайриетлі сөзіңізде tutunuz hep hatırda. Eşitesiniz mi? Meni unuttunuz mu? Men mundam. Bu mening toprağım. Mening Kırımım.
Дерендір денізін, суында қайық. Не гүзел адасын, мақтавға лайық. Юксектір дағларын, серіндір аван. Білмейім, не вақыт, бақылыр даван. Саварма туманым, башында чатырдақ. Көрерма окунны, менің башым сақ. Селам алейкум. Мераба сайғылы ТР телеканалының сайғылы телесерджілері. Студияда сізлер үшін мен Гүлсум Халилова чалшам ве невбетеке бір саатны. Бұл студияда біз Қырым татар тілінде яйнымызға қошылыжақ мұсафирлерімізіле ишғал етілген Қырымда өзберген соңғы әдеселеріні музакире етерек алып баражақмыз. Мен хатырлатам ки біз жанлы яйында çalışамыз. Экранларыңызға режиссерларымыз вақтынжы телефон номераларыны тақдим еті. Біздерге жанлы шекілде телефон ашмаға имканыңыз бар. 067 63 46 130. Бұл біздің Viber номерамыз. Біздерге Viber вастасыйлы телефон açınız. Фікірлеріңізні, весесіңізні дойырыңыз сайғыралар қадашлар. Чүнки бұл күнлері ишғал етілген Қырымда yüz бергенлер sadece Нариман аға Джилялға yapılған ве онында берабер тұтықланған дегер Қырым татарларымызға yapılған ақаретлер дегелдір. Бұл бұтын халқа біздерге yapılған бір ақареттір. Весесімізні дойырмаға, яйынларға чықып бұларына айтмаға фікірлерімізні білдірмеге біздің бойынымыздың боржы деп тұшынем ве АТР телеканалының яйынларында біз күнлер девамында әлбетте ки ишғал етілген Қырымда дешетле бұл вазиетлер ақында сусмадық, сусмайжақмыз ве яйынларымызны боле махсус яйынлар черчевесінде девам етмектеміз. Скайп адресімізден де қолана білесіңіз. atr.tv біздің адресіміз, бөріңіз телефоны açınız. Сіздің сесіңіз бүгін біздер үшін аписханелерде қанунсыз жа тұтылған сессий мобуслеріміз үшін чоқ мұйымдыр. Мен яйынымны бөйлене азық кекене кедерлі ве дешетлі хаберлерден башламаға істер едім. Тұтылған демек ватандашларымыздан ғайры бүгін ишғал етілген Қырымда сабакене тынтувлернен башлады. Алынған хаберлерге көре Эльдар Минсейтов деген сабық милимежіс азасы ватандашымыздың евінде тынтувлер кечірілді. Бұл ақта өзінің Facebook сайфесінде Қырым бірдемлігі тешкеляты емде милимежіс азасы Қырым татар ресурс мерkezінің елбасшысы Ескендір Ғабариев білдірді. Келіңіз оның не айтқаны dinleyek. Сегодня ночью в ПГТ «Молодежная» Симферопольского района после следственных мероприятий задержали Минсетова Эльдара, председателя Молодежнинского местного меджлиса и члена Симферопольского регионального меджлиса. Во время следственных действий силовиками были заблокированы все телефоны в доме. Эльдар и члены его семьи даже не успели предупредить близких. Сейчас Эльдар находится в здании УФСБ. 18 июня 2021 года он давал в армянском городском суде показания в качестве свидетеля защиты по делу Мустафы Джемилева, которого судят в Крыму заочно. Bizleşimde canlı bağda işgal etilgen Kırım'dan Milli Hareket veteranımız, iştirakçımız faal Zodiye Hanım Saliyeva. Zodiye Hanım, selam aleyküm, merhabanız. Zodiye Hanım, sonki haberlerden ibaret tarifetiniz bizge lütfen. Mına bugün biz kene işgal etilgen Kırım'da sabah tintuvlerden başlagаны haberini aldık. Eldar Minseyitov degen semedешimizni tutup FSB idareciligine alıp ketkenler. Şimdi bir haberler var mı? O alida anda bulunamı? Yani nenen suçlana, nenen kabatlana malumatlarını paylaşınız lütfen. Haberim yok. Haber oldu Facebook'ta. Bunun ben sonra haberleri yok. Ama ben bileyim bu sayılar yakınlaşa. Bu platforma
geçti. Onun neticesi şimdi çıktı. Böyle, Yani sizin fikrinizce bu sonki günler içerisinde yapılgan baskılar bu Rusya Devlet Duması'na olacak saylavlar ve ötkürülgen Kırım platformasıyla bağlı? ne dediğin oluyor? Bu platforma onlarda pek tesir etti. Ben öyle söylüyorum. Ya böylelikle ne yapmağa, ne göstermeye isteyler sizce bu sadece bu korkutup siyasetine kırıgen böyle yani represiyalar dalgası mı ya da başka böyle bir maksatlarını takip ete şimdi işgalciler? Evet, o korkuzma istiyorlar, sıçtırma istiyorlar, boşundurma istiyorlar bizlere. Her vakit gibi böyle işte manalar tapalım. Bizi bu, ama biz nasıl edip öyle kuramız, öz yolumuzda kuramız. Hiç bu vaziyetten biz razı değiliz. Halk şimdi özünü nasıl hissetesiniz? Mına halk içerisinde bulunasınız. Mahkemeler binası yanında özünüzde bulungan ediniz o dehşetli gün 4-5 sentyabr günleri. Mına halk içinde şimdi nasıl duygular, nasıl hisler, nasıl tesuratlar var yüz bergen hadiseler sırasında? Yani bunu nasıl kaydeterdiniz? Nasıl böyle tasvirler ediniz umumi vaziyetini halk içinde? Halkımız, boysunmagan halkımız, karaman halkımız, yine orada vatanperver, özlerini istiyor dostlar, ruhtan düşünürler. Bu bizim yaşlarımızda koşullar, bu 20 yaşına, 30 yaşına bağlılar. Bizimle beraber biz onlara örnek etemiz, onlar bizde dayanırlar. Ben pek az kendi bu şeye talip olmasını bilmiyorum. Böyle halkımız, ne diyeceğim, Karaman halkım. Mına sizin fikrinizce mahkemeye binaları o günde toplaşkan mına semideşlerimizin miqdarı kelgenler yeterli edi mi ya da daha çok mümkün çıkmağaydı? Sizin fikrinizce buna nasıl kıymet kesesiniz? Benim bazar günüydü, onun için pek çok adam bilmegendir. No, bu günleri pek çok adam var idi. Biz buna bu olganda, bu Franko'da son koşullar, bu akşamacız, bu yollar, bizim bunda kovaladılar Franko'dan. Ama o kaçan indi avtobusdan aldılar, bildiler Kievski futbolistов ve Pavlenka aldılar bu. Anda yüzler halklar geldi. İçki rayonundan, Sudak'tan, bu Baksaray'dan pek çok insan geldiler. Saat 1 gecesi dokanda. Ama bu tek advokatlar kalkan etmiyor. Onlar dediler siz gidin biz mında kalayız. Onun için biz yanda bu kimin aldılar avtobustan onları korçaladık. İşte onları karşıladık. Siz de bu insanlar sırasındaydınız. Mana biz videolarda gördük sizni nasıl çekkenlerini andamında siz narazılık bildirdiniz ve ilahiri aynen diğer vatandaşlarımızın olğanı gibi. Yani adi mına kelgen toplaşkan sadece destek etmek için mevcudiyetini tınyen destek etmeye kelgen vatandaşlarımızda. Yani sizlerge sizin fikrinizce ne için böyle hareketlerini kullandılar? Yani toplaşkanınızdan mı korktular? İstemediler mi bunu böyle şekilde açıklanmasına kelmesi? Siz buna nasıl baktınız, nasıl kıymet kestiniz? Evet, onlar istediler. Da toplangan başlattın kediler bizim yanımıza dediler sizin maskalarınız yok. 1,5 metre. Ben dedim yaxşı biz dizilerek 1,5 metre aramıza dizilerek. Ama sonraları men bilmesem baktılar dizilsek bütün sokağın dolduracağımız. Son bu ayda siz nege yapasınız, miting yapasınız. Ben dedim siz sebep ettiniz, biz de bildik. Siz aytın bizim bunlar kanda. Son bizler ama öyle yapmadılar. Son baksak avtobus getirirler.
Yazık ki daha bir oğlan çıkı men korçalap olamadım. Uzakça dedim sen var balam anda uzakça şunu alıp derler. Men biles nege bu avtobustan aycelendim. Bu Mart ayında bu bizim 25 balanı algan ederdim. Dedim şunu doldurarlar. Alkteller Rostov'am, Kandam, Krasnodar'am. Men onun için pek sevindim. Dedim gene böyle yaparlar dep, no şükür böyle yapmadılar. İBS'ke alkıştım. No bir oğlan çıkıp bulamadım. Elimden aldılar, koparıp neden aldım. Yavrular böyle Petra boylu soylarıp geldiler yanıma. Böyle işte. Ya zaten o kadar mına sizin anda karşılık göstergenizni, narazılık göstergenizni biz canlı yayında gösterdik, gördük. Buna da hakikaten bu cesaret, cesurlukka sahip olmağa gerek. Vatandaşlarımız adından sizge teşekkürler de ayrıca bildireyim. Yazude Hanım, sonra endi gece öğrengenizge göre Nariman Ağa Cülalna ve Aziz Hasan Ahtemov kardeşlerga bu diversiya maddesi boyunca işte suçlamalar, kabahatlamalar seslendirilgenden sonra, yani tesuratlarınız, fikirleriniz neden ibaret edi? Yani böyle olacağını bekleyediniz mi aslında? Ну, böyle istemiyorum ama böyle şimdi şahsi olarga olar bizge mana kaldı. Mana bizim ballar kriz yaptılar, ondan zakat vlast. Şunçuk bilmeyim bularga da san yapıp dam işte koşarlar. Bilmesem bu. Endi dam bir neler başka şeyler taparlar, bizge uydurma. Lagaplar takalar, çeşit bizge iftiralar takalar. No, bu ben bilesem saylavlar neticesi bu. Mına sizin fikrinizce Nariman Ağa Cülal'nın ve onun beraber de diğer vatandaşlarımızın tutulması bizim milli hareketimiz için ve bugünkü davamız, bugünkü kuryaşımız için ne kadar büyük bir darbedir? Yani bu ne anlamına, ne managa geliyor? Bu pek baban facia kene bizim başımıza kene kaç tane horandalar yandı kene kaç tane horandalarga ateş düştü diyeceğim bolen yanım. Bu oğlançıkları men Nariman'ın ve Hasan'ı bu Şefkata konsolun cenazesinde görgen edim. Ertesi günü bu haber oldu. Bizim ballar, bu harekette ballar yazık, men yürekten yanam. Bu balaçıkları men o kadar yakın bilmeyeyim, nasıl Nariman'ı bilemedi. Ama mına Nariman Ağa Cülal hakkında laf edecek olsak, onun şahsiyeti, onun figurasının mühimligi hakkında laf edecek olsak, siz şahsen neni kaydeterdiniz? Mına Nariman Cülal'ın tutuklanması Kırım Tatar halkı için, Kırım davası için ne managa geliyor? Bu başta bir Kırım Tatarı boysunmagan, vatanperver, pek akıllı, istidatlı bala. Oğuz'da pek 4 balanın babası, pek insaniyetli, gerek gibi meclis azası diyeceğim. Gerek gibi yolun dalbara, lafı da, istidası, akıllı, hepsi beğeneyim. Layık bu oğlana meclis azası olmaya, ama bana böyle işte yaptılar bunlar. No ben bellesem bu çok varmaz. Bu Kena'da azat olunur. Bu dünya kötürdü. Dünya kötürdü.
Я мына бүгін сіз Қырымда болунасыңыз. Біз Украина тарафында нене мында болунғанлар лидерлеріміз көресіңіздер, білесіңіз. Іште бұйық бойлы шамата да көтерділер, көтермеге де девам етеміз. Бұл үзберген адиселер сырасында іште дүнияның реакциясы олды вейләхре. Фақат бұл сөзлерден ғайры насыл беклентілер бар Қырымда Украинадан шымды бұл үзберген адиселер себебінден, яғни бірде-бір япа білежегіміз шейлер бар ма сіздің фікіріңізде? Насыл әрекетлер бекленілі? Не білесем, дан керек хатя айтмаға, біздің тарафын тұтмайды. Мен кен айтқан едім, дан бір кере дан текрарлайым. Бұл Кравчуктан başlayıp bütün padişahlar aylansınlar bizge, yüzünden aylansın. Bizim tarafın tuttuğunda çok şeyler onlar yaptılar, şınçık yapsınlar. Bizim liderlerinin korusunlar. Onların elinde danışlık, bölüşlük var. Ben belesem böyle. Bizim evvelki padişahlar bilir ayağa dursunlar da koşunsunlar bizim halka. Bizim liderlerden akılda. Ben öyle sayam. Ve Зудия ханымна Milli Hareket veteranı olarak, Milli Hareketimizge büyük hisse koşkan insan olarak ve bu uzun, meşakkatlı, pıtraklı yolda çeşit türlü deşetli hadiselerinin karşılaşkan siz. Bugün bu vaziyette halkımızga ne aytar ediniz? Yani sizin fikrinizce biz halk olarak, Kırım Tatar halkı olarak bu yapılgan hareketlerge, bu dehşetli vaziyetke nasıl bir cevap vermeliyiz? Bu cevap neden ve nasıl şekilde olmalı? Ben beylesem böyle birlik olmak gerek, destek birbirimizde yapmak gerek. Bellemesinler, Ali Veli'ye gelirler, biz kenara durarak ama çoksa halk bizim tarafdaşımız ama dan uyanmaya gerek. Ben öyle çağıram, hoşum geliniz, bana kenaşınçık başlandı. Повестkalar kesiyor. Bu 58 adamların neleri mahkemeleri olacak. Onlarga da çıkayıq. Böyle yar 8'inden başlap her gün bu mahkemeler olacak. Hizbut'tan dilerim. Ne dilerim? Gelmeye gerek. Destek etmeye gerek. Soramaya gerek. Bir sorap yardım ete adamga. Selam aleyküm de men belesem bolem. Kenara durun. Gelin. Destek etin. Мен де сіздің бұл чағырывларыңызға қол тұтам. Ve соңғы суалым, Зудия ханым, я мұна бүгін тұтылған Эльдар Менсеитов ватандашымызны таны едіңіз ме? Зира о сабық милли мeclis азасы екен ve Мустафаға Джемилевнің mahkemesinde, sözde mahkemesinde şahatlıq etken imajı tarafta. Біледіңіз ме bu insanı? Malumatlarınız var mı onun bal? Yok, yazık ki ben oğlanı tanımayım. Böyle onu öyle yaş tanımayım. No, onlarga da bu aileye de Allah sabırlar versin, azap dileyim. Amin. Çok sağ olunuz Зудия ханым, bizle bağlanıp suallarımızga cevap bergeniz için Allah sizlerge kuch kuvvet bersin. Eşitmей kaldım. Ne yazık ki galiba bağ uzuldu. Зудия Салиева Milli Hareket veteranımız bizle canlı bağdaydı. Saygılı arkadaşlar, men hatırlatam 4. 3. ve 4. sentyabr günleri işgal etilgen Kırım'da tutulgan
беш семейдешімізден учуне олар сырасында Милли Мejlis рейсіміздің бірінші муавини Нариман Джилял Асан ве Ахтемов қардашларына 4 ноябрь күніне қадар аписте Булунов қарарыны шығарды ишгалжы махкеме, яғни бойле Сыңғырланов усулыны белгеледі. Оларның учуnuде созде диверсияда ишгалжылер бойле местнетсіз ве эссассыз қабатлауларға көрешімді оларға бойле шупелеріні сеслендірді. Әлбетте ки бұтын дүния біз Нариман ағаның өзі де махкеме салонында айтқанына көре еш kimsenin шубесі жоқ ки бұл даваларының уйдырылғаны ве эссассыз олғанына. Айнен дүнияның да бұл месе трафында шубесі олмағаны кебі ве бүкін саба кенеде ишғал етілген Қырымда яңы тінтувлер бағлы хаберлеріні алды. Қырым бірдемлекет тешкілатының білдіргеніне көре бүгін саба Эльдар Менсеитов деген ватандашымызның евіне ишгалжылер басып кірді. Оны евінден алған соңыра ФСБ бинасына алып кеткенлер. Мына шымды біздің режиссерларымыз Эльдар Менсеитовның фотосыны экранларыңызға чықарды ве оның фотосына көре білеміз. Семейдешіміз шуан алынған хаберлерге көре да ФСБ дәрежеліге бинасы içerisinde. Бұлына біз невбетеке мұсафырлерімізден да бағланмаға тырышacağımыз ве олар біздерге бұл меселер етрафында да тәфсиятлы малюматларыны берір деп үміт етем. Айтқаныма көре ақатенде бұтын дүния шымды біздің семейдештерімізге қол тұталар. Ишғал етілген Қырымда yüz берген дешетні açıqlап ona наразылық білдірмектелер. Украинаның якын иттифақдашлары олған өлкелер сырасында Канадада бар ве бүгін Украинада Канада елшілігі Русияны тезден ишғал етілген Қырымда тұтылған біздің семейдештерімізді азат етмеге чағырды. Келіні соның оларының статалысыны бераберлікте Твиттер сайфесінден деңгейгі. Канада засуджує затримання Нарімана Джиляла і 4 інших кримських татар Службою безпеки Російської Федерації. Вони просто реалізовували своє право на свободу вираження та зібрань. Ми закликаємо Росію негайно звільнити їх і усіх українських політв'язнів. Авропа бірлігі де, сайғылар ақадашлар, ишғал етілген Қырымда yüz берген адиселер әлі бағлы озының наразылығына білдірді. Бұл ақта Авропа тыш ішлері бойынша темсілжі Батырстаны yazып кечті өзінің ресми сайфелерінде. Оның цитатасына шымды dinlemеге теклиф етем, бuyurunuz. Європейський Союз засуджує обшуки в незаконно анексованому Росією Криму, в результаті яких Росія затримала 5 лідерів кримських татар: Ельдара Одаманова, Азіза Ахтемова, Нарімана Джиляла, Шевкета Усінова та Асана Ахтемова. Європейський Союз вважає, що відповідно до міжнародного права затримання є політично мотивованим і незаконним. Украина Юхары Шурасының миллеtvekili Голос Ферхасындан миллеtvekilimiz Рустем Умеровның айтқанына көре, Украина Юхары Шурасында Русияны тезден Қырым татар сияси мабюслеріміздің, Қырым татар сиясетчісі ве фаал Нариманаға Джилялны ве тұтылған дегер Қырым татарларыны азат етмесі үшін бойле бір қарар қайды етілген Украина Юхары Шурасында ве Умеровның айтқанына көре ишғал етілген Қырымда андаки сөзде құқық қорғаушылар органлары Қырым татарларға ве Украина ватандашларына қарсы репрессияларны қуветлештіре, репрессияларны чоқлаштыра ве олардан чоқысы Қырым татарлардыр. Оларның демек қайд еткен бұл постановление, бұл қарарында, бұл марузасында Украина Юхары Шурасы бойле талапларда бұлына келіңіз оның есас мадделерінің бақайық. Засуджуємо здійснені 3 та 4 вересня 2021 року незаконні обшуки, викрадення та арешти кримських татар, представників корінного народу Криму. Вимагаємо від Росії як держави-окупанта виконувати свої зобов'язання відповідно до норм міжнародного гуманітарного права, припинити переслідування корінного кримсько-татарського народу та негайно звільнити Ельдара Одаманова, Азіза Ахтемова, Асана Ахтемова, Шевкета Усінова, Нарімана
Сулеймана Джеляла та інших затриманих представників кримсько-татарського народу. Наголошуємо, що цинічне викрадення і незаконне затримання кримських татар – це розправа за участь у Кримській платформі. Звертаємось до національних урядів і парламентів іноземних держав, міжнародних організацій та їхніх парламентських асамблей із закликом засудити нову хвилю репресій. Біз ілешімді телефоннен бүгін тұтылған Эльдар Менсеитовның адвокаты Рифат Бей Юнус бар. Келіні соны селямлайық. Рифат Бей, селям алейкум, мераба. Алейкум селям. Рифат Бей, тариф етіңіз, қайдасыңыз, не ола Эльдар Менсеитов или бағлы малюматлар недені барет, бұйырыңыз. Селям алейкум, мне навещает там Яша, всем понятно было. Вчера 7 числа в 9 часов вечера в доме у Менсеитова Эльдара Кемаловича был произведен обыск. После производства обыска сотрудниками правоохранительных органов Эльдар был вывезен в неизвестном направлении. Вот с 8 числа, то есть вот по настоящую минуту, информация о его местонахождении и какие мероприятия с ним проводятся, нам пока неизвестно. На данную минуту было подано обращение во все возможные инстанции, в том числе и в ФСБ России, и в управлении ФСБ по Республике Крым, и в прокуратуру Республики Крым было подано сообщение о том, что о необходимости информирования о местонахождении Эльдара Кемаловича и о проводимости его участия в мероприятии, а также подано ходатайство о управлении ФСБ информационного характера, о том, что у них заключено соглашение, и прошу допустить в случае проведения нескольких мероприятий, процессуальных мероприятий, прошу допустить для этих мероприятий часть адвоката. Вот на сегодня, на данную минуту еще информация о его местонахождении не поступала. Мы обратились через 102 в отдел полиции, дабы получить какую-то информацию о его местонахождении, в управление ФСБ и в прокуратуру. Вот пока на данную минуту информации нет. Да, по вашим оценкам... У ФСБ, по вашим оценкам, информацию. По вашим оценкам, какова вероятность того, что он находится в управлении ФСБ по Крыму? Через дежурного диспетчера здесь в управлении ФСБ я уточнил его возможность нахождения здесь в управлении ФСБ. Дежурный мне сообщил, что в управлении ФСБ его не доставляли, где он находится, ему неизвестно. Я тынтув кечірілгені ақта сіз насыл өгірендіңіз? Сізге Эльдар Бей өзі телефон açtı mı ya da siz келгенде енді Эльдар Бей evinde yok еді? Дома был. Когда к нему приехали, он был там с супругой. Как сказала мне супруга, там провели обыск, после этого забрали какие-то личные вещи, убедились, что в доме, кроме его и его супруги, никого нету, ну и вывезли его, вот, как я уже сказал, в неизвестном направлении. А супруги не сообщили, на каком основании проводится обыск, не предоставили никакие документы? Никаких документов, никаких сообщений, никакой информации до сегодня, до данной минуты еще не предоставили. По вашим оценкам, Рифат Бей, какова вероятность того, что Эльдара Менсеитова также могут приобщить к уголовному делу, возбужденному по Нариману Джелялу и другим нашим соотечественникам Асану и Азизу Ахтемову? Все возможно. Я пока еще не готов дать какие-то вот в этом плане какие-то... Алло. Да-да-да, алло. Штемс Бурнус. Слышно? Да-да-да, Эбет. Я говорю, все возможно, поскольку вот у нас на протяжении 2-3 дней вот именно по вот этим мероприятиям проводятся подобные обыска, подобные задержания людей, поэтому я не исключаю такую вероятность, но какие-то прогнозы сейчас делать будет, наверное, все-таки неправильно. Поскольку я говорю, что у нас я смотрю, что на протяжении последних 3-4 дней подобные мероприятия сотрудниками ФСБ и именно правоохранительные органы проводятся. Яғни асылында бұны насыл
не yapmağa mümkün böyle vaziyette? Bu elbette ki bu normal bir şey değil. İnsanı evinden çıkaralar, tintuf geçireler, belli olmayan istikamette alıp keteler ve onların kayda olganı ile bağlı hiçbir malumat yoktur. Siz çeşit türlü demek idareciliklerge telefon açasınız, o girenesiniz, onlar yok değiller ama insanlar kordu bir yerge kendi de onlarını alıp kettiler. Demek ki evinden çıkardılar, tintuf geçirdiler. Yani bu ne demek olan, ne için sizin fikrinizce gizleyler kayda olganını fikrinizce? Алло. Алло. Алло, Рифат Бey, Алло. eşittiniz? Здесь очень плохая связь просто. Очень плохая связь. Рифат Бey, давайте я тогда... Вы слышите сейчас меня? Сейчас слышу. Да, я продублирую свой вопрос. Скажите, чем опасна эта ситуация, когда проводят обыск в доме у нашего соотечественника, в данном случае у Эльдара Менсиитова, вывозят, и мы не знаем, где он находится. Вы сказали, что вы уже обращались в различные инстанции, где говорят, что такого человека у них нет. Вот чем это грозит, чем это опасно и что значит эта ситуация сейчас? Чем опасно, я вам сказать не смогу. Я думаю, что каждый из нас понимает, что когда сотрудники полиции приходят с производством каких-то мероприятий, и при этом после этого не сообщают об этом ни его местонахождении, ни родственников, ни адвокатов, которые приняли поручение на их защиту, для того, чтобы с их участием проводили все необходимые следственные мероприятия, дабы дать нормальную, правильную консультацию, обеспечить защиту в ходе проведения этих мероприятий и не допустить какие-то применения таких незаконных мер, как предполагаем, в том числе и мы, поскольку это у нас уже есть такой опыт, что сотрудниками были также вывезены до этого тоже наши ребята. После этого, насколько мне известно, они уже после этого отказались, по какой-то причине отказались от адвоката по соглашению. И как мой коллега до этого, я видел комментарий его, указывает на то, что в ходе судебного процесса по избранию меры пресечения он поддержал поданное следственным органам ходатайство об избрании в отношении него меры пресечения в виде содержания по сразу. Но это край абсурдно. Ни один здравомыслящий человек не пойдет на это без какого-либо давления со стороны властей, со стороны правоохранительных органов. Вот именно этим эта ситуация опасна, поскольку человек, который остается в неведении более 3 дней, остается без защиты, без поддержки, он может просто, как говорится, морально быть сломлен. И подписать тех документов, которые, конечно, в дальнейшем они могут использованы, в том числе против него самого. Çok sağ olunuz Rifat Bey, bizle bağlanğanınız için ve malumatlarla paylaşğanınız için biz bu vaziyetini takip edeceğimiz ve umut edemiz növbeteki yayınlarımızda sizinle daha bir kere bağlanırmız ve belki endi Eldar Mensiitov'nun kayda olğanı ile bağlı bir malumatlar peyda olur. Hakikaten de bu vaziyet nenen dehşetli ve nenen korkunç. Bu haqda advokat Rifat Yunusov tekkeni daha bir kere aytıp geçti. Çünkü semedeşimizin evden çıkarılıp kayda olğanı ile bağlı hiçbir malumatının olmaması şimdi şu an, şu dakikaları, şu saniyeleri ona karşı psikologik ve fizyologik baskı yapılganı olabileceği ihtimali anlamına geliyor. Yani işgalcilerinin onlarını gizlemesi aynen Hasan ve Aziz Ahtemovlar hayırdaşlarına yapılganı gibi onların üzerinde şimdi işkence yapılabileceği anlamına geliyor ve bu vaziyet korkunç. Advokatının aytkanına göre işgal etilgen Kırım'ın çeşit türlü işgalci instansiyalarına endi müracaatlarda bulunganlar, anda Eldar Mensiitov'nun kayda olğanı ile bağlı hiçbir malumatlarını vermeyler ve hatta biz bilmeyimiz, bizde böyle insan yok deyip aytalar. Bu vaziyet hakikaten de çeşit türlü tehlikelerini doğura. Şimdi Eldar Mensiitov'a karşı bir baskı psikologik ya da fizyologik cihetten yapıla
білежеге ихтималы бар. Айнен айтқаным кепі Асан ве Азиз Ахтемовлар қардашларына олғаны кепі, чүнке емолар, Нариманаға желялының гежеге қадар қайда олғанлары или бағлы ежібір малюматлар yok еді. Sonra nevbetteki kunuse біз санки дерсін Асан ве Азиз Ахтемов қардашларының böyle qabatlaularının kabul etkenleri ile bağlı videonu gördük. Ama o videoda ne sözler, ne cümleler, ne ifadeler onlarga ait olmağını ve bu aytılganlarını metinden okuganları açık ve aşikar şekilde görünüyor. Yani o sebepten onların yüzleri de kapatılgan edi. Biz videolarda göremiz. Ne için yüzleri kapatılgan? Sual elbette ki birinci ve bu da bir kere onlarga karşı psikologik ve fizyologik baskı gerçekleştirilgeninin izbatıdır dep aytmağa mümkün ve aynen böyle vaziyette şimdi Eldar Bey Min Seyitov de ola bile umut etemiz ki öyle değildir. Umut etemiz ki ona hiçbir baskı, hiçbir işkence şimdi yapılmaydır. Umut etemiz ki ona daha bir cinayı böyle büyük bir dava açılmaz. Ama şimdiki vaziyet böyle görünüyor ve çok tehlikeli görünüyor. Biz bu vaziyetini takip edecekmiz ve növbetteki yayınlarımızda advokat Rifat Yunusov'un bağlanmağa tırışacakmız Eldar Min Seyitov'un kayda olğanı ile bağlı bir malumatlar peyda oldu mu yok mu dep. Bekir Ağa Mamut Milli Meclis azası bizlerge şimdi koşula. Bekir Ağa, selamun aleyküm, merhabanız. Aleyküm selam. Bekir Ağa, Kırım'da şimdi vaziyet nasıl, siz nasıl tasvirler ediniz yüz bergen son 2-3 gün içerisinde azizelerini? Evet, açıktan görünüyor. Bu baskılar genişlenmekte, vaziyet gerginleşmekte. Bunun evet birkaç maksatları vardır diyeyim. Bizge kene hatırlatma istiyorlar. Bu bizim Kırım evimizde kim çorbacı olgan. Bir taraftan, ikinci taraftan ben bilmeyeyim, o kadar vatandaşlarımız esas vermegendir. Onların növbetteki seferde da ziyade bir korkuzu hareketleri al barmak için növbetteki öyle hareketler. No, bu sefer çıkargan şeyleri evet pek ne diyeyim işte huzur, tacipli ebette. Bir taraftan baksan bilesiniz ben isterim bu olsun gaz, su mu, sonra bu elektrik ağlarını gözetken hizmetlerin bir jurnalların baksaydık da göz taşlasaydık da anda ne kadar avariyalar, ne kadar böyle bozullar oladır acaba. Evet, ben ende sadece bu tengleştireyim işte bunda insani faktörden, insan faktöründen dış böyle bir fikir yürütmeye tırışan. Böyle dıştan bakacak olsan ve insan karışkan anda bilmeyeyim onlar onu birden aytma başlamadılar. Biraz sonra anda patlatı olganda işitkenler bir yerde yazılmagan edi. Onun için böyle şeyler ben bilesem her gün olmakta dünyanın bir insanların kıdırgan bir teşkilat var. Ben onların malumatını işitip şaştım. Kunde 7 adam joyla eken. Ve bu olucu olmagan mı, olgan mı, olmagan şey etrafında o kadar bir şamatak koparmak ve insanlarga nisbeten böyle bir şefkatsiz münasebet bildirmek onların korantalarına değil tek özlerine korantalarına öyle bir zarar getirilmek, baskı yapmak işte bu vaziyetke bu yapılgan şeyge ne bu aytayık aydı bir küçük mü büyük mü kaza çıkka doğru bu kadar
яйғарақ опармақ doğru edimi деген ebet sual doğru. Endi insani faktorga kelejek olsak ebette başından ko'rinib oturdu. Eğer de misal üçün bunu yapkan hizmetler aklı eken ve onların öyle bir şubeleri var eken ya siz her şeyini şu özünüzün bu işlerin cereyan kodeksi yani prosesal kodeksi boyunca yapınız da insanlar isteyim advokat ciberiniz kanda alıp gitkenlerinin aytınız böyle bir rahat protokolların көрсетіңіз böyle bir tekrarlaması isteyim işte baskı yapmanız insanların korkuzmanız öyle bir psikolojik baskılar yapmanız her şey açık aydın normal bir prosesler boyunca olsun da herkes emin olsun. Bu doğru mu bu yok mu? Bu yalan uydurma mı ya da gerçek mi? Bu prosesal birbirinin ardından bir sıra bozukları elbette onların kabatlanmalarında ve yapkan hareketlerinde bin şube doğdura. Bekir ağa, Gülsüm Hanım. Şunu soracak edim da bugün men Kırım gazetasının sayfasında yayınlangan bu son hadislerle bağlı haberler ve böyle bir müracaatını gördüm. Yani bu müracaat hakkında ne aytar ediniz? Bu müracaat kimge ve onun neticesinde şimdi neni kimden nasıl reaksiyon almağa gerek? Kimge daha çok müracaat etmeli? Kimden nasıl bir yardımlarını talep etmeli fikriniz? Sualınızı doğrusunu işitmedim. İşitkenime göre siz bizde müracaatımız hakkında galiba söz yürütesiniz. Evet o normal reaksiya. Çünkü bu sefer bizim yarımadamızda halkımızın arasında en belli bir öyle cemaat erbabı arasına onların darbesi düştü ve bu ende ne diyeyim işte bir sınırdan keçu gibi bir şey. Çünkü Nariman Bey'ini tanıgan adam elbette onun tahsilini, onun terbiyesini, onun tecrübesini, onun tabiatını, onu aytkanlarını, yapkanlarını yaxşı bilgen insan bu ona karşı suçlanılarını onun şahsiyeti ile hiç de bağlamağa aklına gelmez. Bu aksi şeyler, tam ters şeyler. Onun için işte biz buna bir sıra arkadaşlar bu müracaat ile bizim cemaatimize müracaat etkende bu vesifamız ile biz elbette istedik bu şeylerin görsetmeye ve cemaatimizden işte kendine birlik beraberlik olmasını bu şeylerge şubesiz büyük şubenin bakanlarına ve bu şeylerin tübünde uydurmalar, büyük uydurmalar olabileceğini gözde tutmalı deyip bu şeylerin yani hepsi bir halkımızın yüreğinde ve kafasında er alda büyük çokluğun gönlünde elbette doğru fikirler deyip bu vakiaların doğru anlağı deyip düşünüyoruz ve bu bizim tünenki bu Nariman Bey'in savdaşları, dostları adından cemaatimizge doğrulangan müracaatta bu şeyler elbette en evvela kaydı etilmekte. Bekir ağa, sizin fikrinizce Kırım Tatar milli hareketimiz için yani umumen davamız ve kuryaşımız için Nariman Celal gibi bir sımanın tutulması ne kadar büyük bir darbe Aha.
Alo. Eşittiniz mi sualimni? Üzülgenki boldum. Yok. Eğer işseniz, men sualini kene de sonunu işitmedim. Nariman hakkında kene de lav devam etmekte. Men aytmas diyeyim, bunu yapkan insanlar ebet Nariman emniyetin anlaydılar ve ona bir sıra endi bilmeyeyim bu 7-7,5 yılın içinde yapılgan onu şahsiyetinde onu özün albarunda görgen bir sıra ona nispeten açуулunu gıddanı bu demek evet onun yapkan işlerini olar elbette işte kabul edip olamaydılar ve bir nasıl bir mana mı sebep mi kıdıraydılar. Elbette ona siyasi cihetten bir kabatlanılar çıkarmağa bu pek ağır ve pek ağır değil ama onda yapabilirler ama bunda benim daha da ziyade şamata çıkardı. Onun için onu sadece böyle bir cinayi işte kabatlamağa tırışarlar. Bu elbette bizge çetten bakanda bu intikam alı gibi evet görünmekte. Sensin demek böyle yapkan, sensin bir şeyden sakınmayıp platformaga bargan, sen bu o kadar bundan evvel onların çeşitli yerlerde çıkışlar yapkan, içtimai ağlarda yazgan, anda da çıkışlar yapkan, sen ne özüne de öyle bir aslında bir hafsızlık bir sayesinde olganı sezdin mi? Mına sağa dep işte ona bir böyle keskin hareketler yapıp şahsen onu da evet korkuzmak peşine düştüler ve onu da elbette ne diyeyim bu işin olar tırışacaklar hiçbir bu karşı çıkışlarga bu beyanatlarga bu dünya cemaatçılığı sesini inkar edip elbette bu işin tırışacaklar sonunacı al barıp ve böyle bir nasıldır bir addi sanki tırnak içine alan cinayi iş için evet cezalamağa tırışacaklar. Maksatları öyle ve bunun gerçekten de çok korumlu, çok faal, çok korku bilmez şekilde bunda halkımızın arasında çalışkan böyle bir yetekçi cemaatçını bu alandan bu cemaat işi faaliyetinden onu elbette ciştirmeye tırışarlar. Bu milli davamız için büyük darbe mi fikrinizce? Alo, iştesiz? İşitmey kaldım. Alo, Bekir ağa? Yok tekrarlayınız daha bir kere. Bu millet için ne dediniz? Büyük darbe mi? Yani milli hareket ve davamız için çok mu büyük darbe? Ne anlamına geliyor? Evet, ben onun de kısmını ayttım. Bundaki ne diyeyim işte bu hareketimizin bizim cemaatçılığımızın faaliyetinin kaysı bu vaziyetinin razı değil, onu zayıflaştırmak, onun faalliğini o günü almak, onu tırışmağa, sıfırga düşürmek, herkesin lakayt etmek, kimse için ses çıkarmayacak, korçalamayacak, hiçbir işlerge kirişmeyecek. Bunda bazı insanlar bunu olacak sayılarını da bağlaylar. O ben de belki böyle sebep de vardır işte. Herhalde bunda belli ki Nariman Bey yakında Kiev'ten kayıttı
баштап айтам işte bu kene de ona bu sonki yapkan hakikaten de cesurluğu için böyle bir ondan bir intikam almak ve kene de ona da şahsen ve başka bir faal bizim cemaatimizga mında Kırım'da kim hüküm süre, kimi kolunda hakimiyet, kim mında insanların tek değil de toplu bir milletin yani bizim Kırım milletimizin takdirini tesir etmek, idare etmek kabiliyeti kolunda. Buna bunu görsetmek elbette maksatlardır. Ve bu sırada tabii ki onlar anladılar en büyük siz aytganda darbeni gerek en korumlu mındaki yetekçilerinden birisini indirmege, onu çekleştirmege. Ve biz görüyoruz ki onlar da öyle bekim sayadırlar. Bilmeyeyim onlar bir kısmı işte maksatlarına dersin yettiler. Geçişatta görsetir bu arkadaşımız bu hakikaten de bunda pek itibarlı bizim olan insanımız Nariman Bey'e de ne gösterecekler? Allah'a şükür onun işinin bizim savdaşımız buna Emine Avamilova da uğraşa avukat olarak sonuna çok faal gelip kirişte bizim dostumuz ve belli avukat Nikolay Polozov men elbette bundan bir ne diyeyim işte bu işte bir onların biraz artka geçip de Tayyip de bu işin bırakacaklarına inanmayayım. Ama bunda bu avukatlar çalışkanı elbette en evvela bu ceryanı onların buna bu çıkışları izahatları bu işin umut etem ki aşkar etip ve kenede hem halkımızga hem daha da geniş bir cemaatçılığına şu cümleden halkara institusiyalarga da cemaatçılığa da onların bu aydınlatıları vaktinde barıp bizde tek şimdi ne kala bu yakalangan ve hapishaneye bırakılgan bizim vatandaşlarımızın ve elbette şu cümleden ve Nariman Bey'in de takdirini tam timinin erkun işte ne olgan, nasıl onlara karşı hareketler yapılgan bilip duracağımız. Bunu bilmek demek doğru bir hulasalar çıkarmak ve buna ait bir doğru hareketler yapmak bu ende bizim tarafımızdan, bizim cemaatçılığımız tarafındandır. Çok sağ olunuz Bekir Ağa, bizle bağlanıp sorularımızga cevap bergeniz için Milli Meclis azası ve Kırım gazetasının baş muharriri Bekir Mamut bizle canlı bağdaydı. Saygılar arkadaşlar, men ise sonki haberlerinin sizinle paylaşmağa isteyim. Jurnalistikaның uğraşkanı için takip. İşgalciler seyitlerde yaşagan cemaat jurnalisti Aydır Kadyrov daimi şekilde çalışkan Maşna Tamirlev stansiyasına teşkeruvnen keldi. Bu haqda haberlerini bu zaman bir saat evvelsi aldık. Sabadan yerli polis xadimleri onun polis bölügüne barıp laf etmege davet etkenler. O karşı çıkan son bir saat içinde kelmesi için resmi celpname yazıp berdiler. Hazırlanıp advokatla beraber barmak için vakit az olganı için advokat barmamağa tavsiye etti. Bundan son STO'ga Cinayi Kıdırov merkezinin xadimleri kelip Tamirlev merkezi kanunsuz çalışkanı hakkında şikayet alganlarını bildirip teşkeruf geçirmege istegenler. Malum olganı ki bu aydır sentyabrının 4'ünde cemaat jurnalisti olarak Ağmezcit'te FSB idaresi o günde hırsızlangan 5 Kırım Tatarı hayda olganını bilmegen insanlar yakalanmasını çıkargan edi.
O gün 58 insan tutuldu. Olar arasında Ayder Kadyrov da бар еді. Çoğusu insanlarına karantin kaidelerini bozganında kabatlaf memori protokollar tızdılar. Yakın günlere bu protokollar endi bakılmalı ve Ayder Kadyrov'un özü ona karşı yapılgan bu baskılarını böyle izatladı. Keliniz onu dinleyek şimdi. Говорит проверять документы. Я говорю, на что и с какой целью? Он говорит, выборы скоро. Мало ли, может, вы тут взрывчатку делаете или что-то такое. То есть кто ваши люди рабочие, кто оформлен, кто не оформлен. Я говорю, ЧП оформлено, все как бы документы есть. Он говорит, покажите документы. Я говорю, они у отца. Я говорю, он привезет. Потом я опять списался с адвокатом. Она говорит, без соответствующих бумаг на проверку в плановую и неплановую не имеет права. Вот теперь приехал сотрудник ОБЭП. Правильно я понял? Суханов Вадим Юрьевич. И говорит, что поступила жалоба. Жалоба, да, вы сказали? Информация поступила о том, что мои СТО работают нелегально, без документов и без всего остального. И вот он говорит, сейчас сотрудники полиции приедут с дежурной части, соответственно, с бумагой, да, о том, что поступила жалоба. И вот они будут осуществлять проверку. Как-то так. Но я расцениваю это как давление конкретно в отношении меня, как крымского татарина, как журналиста. И, соответственно, иначе они не могут сделать, административные протоколы мне выписали 4 числа, хотя не имели права, они меня задержат, так как я являлся журналистом. У меня есть соответствующие документы. Они решили надавить на мое место работы. Соответственно, они сюда приехали и сейчас будут устраивать здесь, в кавычках, цирк с проверкой документов и всего остального. А это просто, ну, грубо говоря, да, это запугивание. Что я бросил свою профессиональную деятельность, я не знаю, может, в качестве СТО я их устраиваю, но в качестве того, что я являюсь журналистом, то этого точно их не устраивает. Мында aslında қошажақ да бір şey yoktur. Семейдешіміздің өзі ona yapılganlarına baskı, kabalık ve korkutup olarak izatladı, aytıp geçti ve buna asıl da hiçbir şüphe yoktur. 4 sentyabr günleri zaten FSB idareciliği yanına kelgen vatandaşlarımızı nasıl şekilde onlarca vatandaşımızına 60'a kadar vatandaşımızını nasıl avtobuslarga yüklep alıp ketkenlerine bütün dünya şahit oldu. Gördük, hiçbir şekilde yüz bergenlerini göstermemege, hiçbir şekilde yüz bergenlerini bağırmamaga, seslendirmemege talep etken işgalciler aynen böyle şekilde seslerini bastırmak için başka hareketlerini, represif hareketlerini kullanılmaktalar. Ve bu hadiselerini aydınlatkan semeydeşlerimizge de karşı endi çeşit türlü taraflardan ya iş tarafı baskılarını yapmaktalar ve izaatda semeydeşimizden Ayder Kadyrov'un izaatında vatandaşlık jurnalisti hatırlatam. Bunu yaxşı da eşittik. Saygılar arkadaşlar, biz yayınlarımızga devam etemiz. Şimdi küçük bir teneffüs, sonra bu studiyada sizlerine benim meslektaşım Ayder Murdabayev selamlayacaktır. Sonra biz bu studiyaga qaytacakmız. Bir saatten Allah kısmet etse görüşkence ATR telekanalının ekranları başında işgal etilgen Kırım'da yüz bergen hadiseler, dehşetli hadiselerini yayınlarını devam etemiz, göstergen yayınlarını devam etemiz. O sebepten ben hatırlatam, biz canlı yayında çalışamız. Bizlerge telefon açmağa imkanınız var, sesinizni duyurmağa imkanınız var, narazılığını bildirmege ya da yüz bergen hadiseler etrafında fikirlerinizni ifade etmege imkanınız var. Buyurunuz bizge telefonu açınız, sizin sesiniz hem bizler için hem de hapishanelerde bulungan semeydeşlerimiz için çok mühimdir. Görüşkence. Відтепер телеканал АТР є на Patreon. Patreon – інтернет-платформа, що надає незалежним проектам можливість прямої фінансової підтримки від небайдужих людей за системи підписок. Стати частиною великої родини АТР дуже просто. Крок перший – зайти на сайт patreon.com.
Крок другий – у пошукове вікно ввести телеканал АТР. Крок третій – обрати рівень членства. Їх 6. Перший рівень – наречений-наречена – $5 щомісячно. Другий рівень – дядько-тітка. Третій рівень – брат. Четвертий рівень – батьки. П'ятий рівень – бабуся-дідусь. Шостий рівень – ата-предок – $200 щомісячно. Крок четвертий – авторизуватись. Крок п'ятий – переказати кошти. Просимо кожного з вас, де б ви не проживали, чим би ви не займались, долучитися до спільної справи і стати частиною великої родини АТР. Підтримайте нашу спільну боротьбу за повернення Криму. Қартлық іч sevmейм. Яшлық мені бегенмей. Миллетке қол аяқлıyım, амма о да іч білмей. Өз башыма қалам елда бір шей келмей елімден. Ағлайым. Айтам алымны кимсе аңламай тілімден. Көкке учажағым келе, көк менден ұзақ қача. Ерде мені ютмақ істей йыландай ағызын ача. Үрке ютылмақтан жаным, яшамақ істейм мен. Душман олса жаным ахалық, валлай, достайым мен. Шаштым артық, білмейм мен не ішлемек керек. Пек айлана башым билля, тітре içimде юрек. Көзлеріме перде ола түрлі шейлер авалар, көзіміле көрамайым, кімлер мені саралар. Юмсам егер көзлерімні, içim янмақтан көе. Açsam, бірчоқ осаллықлар тап бебегеме тие. Бойле чеке құлақларым бұрның дүнияның зорын тапмай көңлім іч бір ерде. Тұтмаға раат орын. Чөлге чықсам тек башыма ағланам өлеңлері. Айланам тав кенарларын ясланам черенлері. Дүйғыларымны топлайым көкке ерге бақынам. Әр шейде бір хошлық көрем дейім. Не үшін сықынам? İşte tavlar, işte göller bir-birine bakışa. İşte sular yerden çıka bir yakka akışa. İşte güneş hiç kızganmay, sıcak yaraklar saça. İşte kuşlar toplanalar, korkmayıp uça, uça. Bismillahirrahmanirrahim. Yaratanım, Allah'ım, 99 ismin var. Ya Rabbim, Kırımlarga isteklerini bir yutunda devletlerini. Senden hayrı yok kimsemiz. Vatan için dua etemiz. İmdad bekli, Kırım hürmette. Rahim eyle açsın hizmette. Bizni Kırımda yarattın, yardımın ile. Sürgünden kayttık. Endi halkımız Kırım'ında devletli olsun vatanımızga. Biz için aziz Kırım'ımız. Takmında açsın baktımız. Senden hayrı yok anlayacak. Yaratanım aç bizge uçak. Kırımlarga elini uzat. Yardım ver ya Rabbim. Bir bizge imdat. Bu aziz toprak ecdadım yeri. Kırımlarının tükenmez yeri. Adda bizlerini vatanımızga. Sahip olayı Kırımızga. Kırımlar kalbi tek sana eman. Ecdatlar yerini bağışla. Amin.
хаста, көзім тонық. Яшав соғық, өлім соғық. Язым, шиырым, фикрим бозық, ичбірінің керегі жоқ. Весселам. Бар делер бізге келе, бұлбұл ерлай, гүллер күле, айванлар құл кишілерге. İnanmayman ичбіріне. Весселам. Филан батыр, Тувент қорқақ, Амет қырсыз, Мехметке бақ, насыл кірсіз, насыл аппақ. İnanmayman, әпсі алчақ. Весселам. Бірі севген көз яш төке, бірі білген көп лаф ете, бірі батыр көтек севе. Әпсі ешшек, әпсі түйе. Весселам. Халққа қызмет еткенлер бар, халқыны иддай еткенлер бар, женнетлерге кеткенлер бар. Бірі қырсыз, бірі тувар. Весселам. Керчек түгіл, не көк, не жер, не бұлардан туған bizler, Tanrım, яшав büyük хорлық. Бізге яқшы бір өлім бер. Весселам. Добрый день. В эфире телеканала ТР. Это прямой эфир программы «Бугюнь» сегодня. И меня зовут Айдар Муждабаев. И понятно, какую тему мы обсуждаем все эти дни. Это задержание, но по сути дела это облава на крымских татар, которая продолжается, и новых людей захватывают за последние дни. Это прежде всего мы говорим о том, что оккупационные власти арестовали и обвиняют в участии в диверсии первого заместителя председателя Меджлиса крымско-татарского народа Наримана Джелялова, бывшего журналиста АТР, нашего коллегу, друга, товарища и замечательного человека. Мы все с тобой, Нариман, мы все с твоей семьей. У Наримана 4 детей, прекрасная супруга, вот недавно младшая дочка родилась. Сил вам, мои хорошие, сил вам. Вот. Мы будем бороться до конца за Наримана и других задержанных. И сделаем все, что, я вам клянусь, мы сделаем все, что от нас зависит, публично и не публично, чтобы вы снова встретились. Что я хочу сказать? Сегодня не совсем обычный гость у меня. Ну, у меня все гости необычные, в принципе, но этот совсем совсем необычный гость. Тем более он из Днепра, не часто бывает в Киеве. И это православный священник Православной Церкви Украины, естественно, Дмитро Поворотный. Салям алейкум. Салям алейкум. Доброго дня. Вот. Я хотел бы как-то рассказать о тебе нашим зрителям, потому что всего один раз был в компании Сергея Дмитриева, капеллана 30-й бригады, и моего друга и руководителя службы социального служения в Церкви Православной Украины. Вот. Поэтому я позвонил отцу Сергию, а дальше все увидишь сам. И зрители, посмотрите, кто у меня сегодня в гостях. Это мнение независимого эксперта. Салям алейкум, друзі, доброго дня. Я вас вітаю з Любліна. Щойно мені позвонив Айдар Муждабаєв і попросив, щоб я представив свого друга, капелана Дмитра Поворотнього. Що це за людина? Це, по-перше, один із перших капеланів, який був на фронті з 2014 року. Він є капеланом Дніпро-1, такий добровольчий батальйон був створений на початку військової агресії Російської Федерації на Донбасі. Він пройшов зі своїм підрозділом запекли бої, він завжди був поруч зі своїми хлопцями, побратимами. Він той священник, якщо ви наберете в Ютубі, Дмитро Поворотній, який забрав тіла наших загиблих воїнів після Дебальцевської битви плацдарму. Коли він йде по місту Дніпру, з ним здоровиться кожна друга людина, він великий друг кримських татар, він приходить в синагогу, його друг військовий капелан Ашер. Його знають всі міста, він робить дуже багато справ, ініціатив, допомагає родинам загиблих, він також громадський діяч, би я його назвав.
постійно працює в соціальних проєктах, працює з наркозалежними, хворими на ВІЛ-СНІД. Він один із очільників Еліос Дніпро, це соціальна служба Православної церкви України. Що ще про нього сказати? Просто зайдіть на його сторінку у Фейсбуці, ви побачите, що це за людина, щира, відкрита, віруюча, з великою такою довірою людей і толерантністю до інших, що зараз не вистачає, і з великим критерієм любові до всіх. Раджу з ним познайомитись. Дякую, Ельдар, що попросив подзвонити. І ще раз вітання з Любліна. Ну вот, теперь знаешь про себя правду. Да. Так вот за спиной про меня говорить. Да. Ну, привет отцу Сергию тоже. Да. Которую тяжелая журналистская судьба занесла в Польшу. Тяжелая судьба священника. Но вернемся к нашим событиям вместе с Дмитром Поворотным. Ну вот, пожалуйста, всего не успели мы как бы осознать, что произошло, новый виток репрессий в отношении уже членов Меджлиса, начиная с первого зампреда Наримана Джелялы, как следующая новость. И, к сожалению, начинает сбываться вчерашний прогноз, который мне в эфире давал Николай Полозов, адвокат, что вполне возможно, что они дальше пойдут стряпать, шить дела по членам Меджлиса, а членов Меджлиса тысячи, потому что Меджлис — это не 10 человек и не 20, это сеть самоуправления крымско-татарского национального. И вот, пожалуйста, новость. Сегодня ночью в поселке городского типа Молодежный Симферопольского района после следственных мероприятий задержали Минситова, Эльдара Минситова, председателя молодежного местного Меджлиса и члена Симферопольского регионального Меджлиса. Давайте послушаем эту новость из уст Искандера Бариева, руководителя Крымско-татарского ресурсного центра. Сегодня ночью в ПГТ «Молодежная» Симферопольского района после следственных мероприятий задержали Минситова Эльдара, председателя Молодежнинского местного Меджлиса и члена Симферопольского регионального Меджлиса. Во время следственных действий силовиками были заблокированы все телефоны в доме. Эльдар и члены его семьи даже не успели предупредить близких. Сейчас Эльдар находится в здании УФСБ. 18 июня 2021 года он давал в армянском городском суде показания в качестве свидетеля защиты по делу Мустафы Джемилева, которого судят в Крыму заочно. Добавлю к сказанному Искандером то, что адвокат задержанного Эльдара Минситова, можно показать, да, вот он, его адвокат Рифат Юнус сообщил, что он никак не может с ним связаться и что вполне возможно, сейчас, как раз именно сейчас происходит, как вот вчера Николай Полозов говорил, эти 12 часов пыток, да, когда они хватают человека и официально его еще не оформляют, начинают его пытать, измываться там любыми, ну, не буду методы описывать и так далее. Я напомню еще только, что у нас прямой эфир. Верните, пожалуйста, телефоны, я редактором обращаюсь на экран. Вот эти контакты, Viber, телефон и Skype, они доступны для любого нашего зрителя, который позвонит, скажет свое мнение, сообщит какую-то новость или задаст вопрос моему гостю, священнику ПЦУ из Днепра Дмитру Поворотному. Ну а теперь слово тебе, Святой Отец. Что ты про все это думаешь? Ну, я думаю, друже, що насправді нічого нового під цим сонцем немає, ще було так сказано в Писанні. І те, що відбувається в Криму, відбувається на сході України, це все ж таки продовження тієї війни, яка веде Росія, веде з тими народами, на які вона хоче впливати. Вона воювала і загарбувала території ті, що навколо, і з Кремли так відбувалося вже впродовж століть так само. 250 років. Так само, як і з українцями, так само це відбувається і не перериваються ці репресії і це знущання. І те, що таким чином от вони використовують ті ж самі абсолютно методи, які використовували завжди. От буквально ще 100 років тому ми якось з тобою говорили, от у нас була така дискусія про Україну як територію геноцидів. І ми тоді говорили, що Україна впродовж, там, скажімо, буквально 20 років, з 20-х років по десь 50-й рок на території України відбулося 3 геноциди. Да. Людей, етнічних, скажімо так, етносів, які проживали тут на теренах України. Це власне, українці. Буквально вчора була уточнена цифра жертв Голодомору
Більше 15 мільйонів за 3 голодомору. Це 22-й, 21-й, 23-й рік, потім 32-й, 33-й. І... Ну, за одне покоління, скажімо так, так. Тобто українці, потім депортація, геноцид Керемли, і депортація це тривала не просто ті там декілька днів, коли їхали ті потяги, да? Вона тривала десятиліттями в тих зонах розселення, де розселяли Керемли. Да? І так само був геноцид уже євреїв, це Холокост. І це робили саме загарбники, які приходили на нашу українську землю. І це якраз ціна нашої бездержавності. Нам її треба цінувати. І те, що зараз відбувається, Росія хоче знищити нашу державність. Зараз вона почала з Керемли, відхопивши Крим. І те, що вона там робить, це просто терор проти народу, активних людей відокремлюють, строки приписують. Це називається показательні казні. Звичайно, щоб залякати, щоб комплекс жертв випрацювати. І от це вона робить, повторює те, що вона і робила. А нам треба опиратися, тому що інакше, втративши свою незалежність, повториться те, що було в минулому столітті знову. Самое жуткое во всех этих историях крымских то, что есть ощущение того, что началась действительно более широкая волна репрессий, и после Крымской платформы, вот они же не арестовывали Наримана довольно долго, хотя могли арестовать когда угодно. Они взялись за, повторю мысль, за членов Меджлиса, а это большая горизонтальная, вертикальная структура пирамида такая, да, избранных людей, которых избирают в поселках, в местах компактного проживания, в селах, в городах, в районах. Непризначенные люди. Да, это выбранные люди, это наше самоуправление. То есть мы коренной народ Украины, вот что важно в этом законе написано, да, мы коренной народ Украины, который имеет все структуры самоуправления, имеет свой представительный орган на всех уровнях причем, да. И сейчас вот местные меджлисы, понятно, что они находятся в оккупации, понятно, что им там невозможно что-то делать публично, как раньше, там меджлис это делал, то делал, там, да, для людей. Сейчас само слово меджлис под запретом. Это якобы террористическая экстремистская организация. Вот сейчас они хотят доказать, что Меджлис что-то там взрывает в Крыму, да, и через это начать задерживать новых и новых людей. И, знаешь, так срезать слоями людей, которые... Вот, если захотеть привязать до Меджлиса любого крымского татарина, то это вообще без проблем, да. То есть мы имеем дело с начавшимися, вот правильно Бабченко написал, широкомасштабными этническими чистками. Они к этому готовы. И как сказал адвокат у меня в эфире наш Эмиль Курбединов, когда я спросил, задал очень банальный вопрос, такой отчасти риторический, какая цель задержания Наримана, и ребята этих, он говорит, а цель простая, чтобы нас тут не было. Так. Це їхня надідея. Але знаєте, друзі, я хотів би говорити, знаєте, більше про надію. Чому? Тому що от мій досвід пізнання Керемли – це така, знаєте, така кристалізація проявлення. Я людина радянського виховання, закінчив радянську школу. Ми ж ровесники, до речі. Так. І що я знав про Керемли? Ну, от з отої літератури, вихолощеної, написаної під заказ, історії, написаної під заказ. Що це там, розбійники, ісконні розбійники і більше нічого. І якось так воно в мене десь було фонове таке якесь знання. А вже коли я потрапив в армію, в радянську армію, служив в Середній Азії, селище Черчик, я знаю, що воно відоме для кримців. От. І нам там, коли я був в учебці, це 90-й рік, що нам тоді говорили, ви обережно, коли виходите в увольнення, там, да, бо тут декілька років тому дуже серйозні були такі протестні, це там 88-89 рік, саме Керемли. І от якось я так здивувався, а чому там вони виявилися? Потім я потрошку став пізнавати. Потім в армії так само зіткнувся з ставленням до кримців, наприклад, тих же мусульман. Для мене це було відкриттям, там, узбеків, таджиків, що ви не вони. От ставлення до Керемли було таке якесь, ну, теж негативне з їхньої сторони. Для мене це дивно було. І потім потрошку стало складатися розуміння того, що насправді, що переніс кримський народ.
Потім трошки почав знайомитися з історією, що це за народ, як він формувався. І звичайно, в чому тут надія? Що вас не зламали. Оті всі віки, 250 років. Криваві репресії, оті переселення не зламали народ. І я впевнений, що не вийде у них і зараз. Не вийде у них зараз, тому що і інший час, і інші можливості. І от зараз ми на телебаченні, кримському телебаченні, яке говорить правду, власне, да? То я думаю, що і вже і у нас, і у українців є розуміння, що все ж таки ми потерпаємо від єдиного ворога. От Господь попускає нам пройти оцей важкий шлях для того, щоб ми врешті-решт, і ми це вже розуміємо, що ми тільки разом переможемо, що нам разом жити на цій землі. Богом дані нам землі, всім етносам, що тут проживають. І треба цінувати нашу незалежність, державність, в якій ми будемо реалізовувати свої можливості і права. І от, повертаючись до 90-х років, да, погано ставились, негарно ставилися, я це визнаю і я це бачив, погано ставилися до тих керемли, які поверталися на свою батьківщину. І землю не давали, не дозволяли строїти і так далі, і тому подібне. Але все ж таки це була наша держава. І ми зараз бачимо, що змінилося, коли її немає. Зараз взагалі нема прав. І от я думаю все ж таки, що нам треба цей шлях пройти поруч. У мене друзі, керемли, які воювали в полку Дніпро-1, зараз і проживають в Дніпрі, мої друзі. І це народ, який не зламати, який розуміє, що треба народжувати дітей, виховувати їх в своїх традиціях, поважати друзів, поважати Україну, поважати українців там, і всі народи, що живуть тут в Україні, і разом виборювати незалежність нашу. У меня мурашки по коже просто, если честно. Я не так уж прям чувствительный человек. Но то, что ты говоришь, это очень важно. Ты даже, я же понял, что каждое слово, которое ты говоришь, ты осмыслил. Ты говоришь «крымский народ». Да, ти говориш Кремли. Я не хочу говорити кримські татари, тому що це штучний штамп, придуманий знову-таки загарбниками. Ну да, они татарами же называли всех. Да, вокруг азербайджанцев татарами называли и так далее. То есть ты вот как раз тот человек, который сам, ты сам к этому шел? Вот тебе самому стало интересно? Ну так от, тому що, якось так, і в родині у нас, якби, хоч і батьки були звичайними працівниками, багато читали, але у нас в родині не було там, знаєте, такої повної довіри оцій пропаганді радянській, що навіть я там щось з школи бувало приходив, розповідав щось, а мені там батько з ухмилочкою там, чи мама розповідала, мама у мене якби так із сільської України, да, от, кругом Дніпра, а батько він сам з Дніпра, із робітничої родини, але українець. І от вони багато речей якби так давали, мене трошки попускали від тієї пропаганди, і я починав задавати питання. І я для себе це зрозумів. Для мене втрата Криму – це також така, знаєте, зараз, наприклад, для мене Крим – це просто така рана, там, де катують керемли, скажімо так. Да? Наприклад, Росія... Ні курорт, ні море, ні вкусні чебуреки, ні я не повернуся в Крим, допоки він не повернеться в Україну. Тобто не буде, допоки ми його не звільнимо. Да. Росії взагалі для мене немає. Це така сумірічна зона, от як от знаєте, Мордор, от просто сумірічна зона. Хоча також багато часу я там свій час був також і працював, і служив в армії, і людей багатьох знав. Але от після цієї війни якось, знаєте, така... Як померли, да? Чи як перетворилися на якихось інших людей? Ну, якісь привиди, да, якось от щось таке. От. Хоча я розумію, що люди також різні, але ми зараз говоримо, знаєте, от коли йде час війни, відтінків немає. І не може бути відтінків. Ми потім переосмислимо багато чого. Нам треба просто вижити. Нам треба вистояти, нам треба перемогти, а потім ми будемо вже робити висновки, будемо вже полутона давати, да, будемо говорити там про, намагатися простити все ж таки. Ну, это слова священника, конечно. Да. Но я хочу спросить, вот как у тебя отношения складываются с исламом и с мусульманами? Почему хочу тоже расставить все точки над «и», потому что много инсинуаций, много всяких вот эти черные, вот они вот эти экстремисты, террористы. И Россия, она же спекулирует на вот этих общих мифов, выставляя нас террористами, нас, которые ни разу ничего не взрывали, не стреляли, ничего. Мы понимаем, что мы должны бороться мирным путем. У нас другого пути нет, нас не так много, и огромные превосходящие силы вооруженного врага, да? У нас другое, у нас моральная борьба, у нас борьба вот именно, ну, по сути, она имеет такой религиозный смысл, да? Это духовная борьба. Повернення додому. Да, это борьба и за Крым, она тоже духовная, да?
Вот. Что про ислам можешь сказать и про мусульман? Для мене було одним із таких відкриттів про Керемли, що саме їхній опір, він ніколи не був таким терористичним і силовим. Самий перший народ, який вийшов на Червону площу, це були Керемли. Ти ж це пам'ятаєш, знаєш. Ну так, звичайно. 87-й рік. Так, тобто і вийшли з мирним протестом. 300 человек приехало в Москву или больше даже. И там эти стоят менты советские, такие, как вы знаете, ударенные по голове. Они не знают, что делать с ними, потому что до этого было 7 человек в 68 году, когда в Прагу русское войска, уже прошло столько лет, и тут раз, демонстрации, женщины, дети, мужчины, плакаты. А тогда у ментов даже дубинок не було. Ну от власне, да. І потім якби теж таке, знаєте, іслам також різний є, так само, як і різне християнство. Есть, например, такое извращение, как Русская Православная Церковь, о чем мы чуть позже поговорим. Річ у тім, що також певні, так як цікавився, були стереотипи там з дитинства якось, ті, що теж нав'язували нам. Але потім я так для себе побачив, що, скажімо, ті території там Близького Сходу, там території там пограничні між християнством і ісламом, зазвичай на горизонтальному рівні люди жили мирно, и мусульмане с христианами. Особенно в Крыму, где не зафиксировано ни одного в истории, всю историю. Знаешь, Россия была хозяином Крыма, ну, как империя. 6% его письменной истории. Письменная, подчеркиваю. То есть это вообще никакой не русский. Это очень временная оккупация. Да, всего вместе. Вот эти 250 лет, там это всего лишь вот столько. Да? Значит, при этом нет ни одного источника, ни письменного, ни устного, ни в турецких хрониках, в османских, ни в российских, ни в России там ничего не писать, читать не умели, нигде ничего нету про будь-який конфлікт релігійний чи національний в Криму. Були, звичайно, якісь звичаєві такі там закони звичаєві, тобто там, ну да, там якісь налоги там були, але взагалі стосунки були мирні. Використовували політики різність в вірі, різність використовували тільки політики в своїх цілях. І, на жаль, велися. Для мене, до речі, також стало певним відкриванням уже в 2014 році, після, вірніше, 14-го, я до кінця 14-го визрів з такою думкою, що, на жаль, війна, яка зараз триває, вона стала можливим саме тому, що ми, українці, розірвані в багатьох площинах, в тому числі релігійній площині. Да? Там якісь там історична площина є, там мовна площина, релігійна, і релігійна площина. І я подумав там на своєму рівні, знов-таки там в тому ж Дніпрі, починати налагоджувати такі горизонтальні контакти з різними а у нас їх багато. У нас і мусульмани є, у нас є і юдейська громада, у нас християн багато різних. І ми там зробили такий спочатку проєкт, який називався там «Отче наш». Да? Всі християни, ми в прощену неділю прочитали молитву «Отче наш», потім кліп дуже гарний зняли. Кожен там по строчці в своєму храмі, в своїй зібранні прочитав строчку цієї молитви «Отче наш» і «Амінь» ми сказали разом там на площі там в Дніпрі. Потім у нас такий проєкт з благословення Преосвященнішого владики Симеона, керуючого Дніпровської єпархії ПЦУ, такий проєкт, як «Сходи». Теж така ідея була, ми збиралися, представники різних релігійних спільнот, і спілкувалися, в тому числі там у нас 2 громади мусульман таких, різно, скажімо так, підпорядкованих. І ми говорили не на релігійні теми, ми там говорили про поезію, про мистецтво, про... Ну, про те, що об'єднує, да. Ні, про різні речі, але кожен говорив, сходячи від свого релігійного досвіду особистого. І я впевнений в тому, що якщо політики не вмішувалися, чи була б у нас стійкість, випрацьовувалася стійкість проти політиків, у нас не буде релігійних проблем. У нас точно не буде. І до мусульман у мене абсолютно повага. Це щирі дисципліновані люди, дисципліновані в плані поведінки, стосунків. Но все-таки в плане, наверное, в плане морали. Главное, что религия любая, если человек искренне верующий, хотя я, допустим, религиозный человек, но я знаю, что вот мой покойный дядя Сервер говорил, я помню, это на всю жизнь запомнил, я говорю, а с какими ты людьми предпочитаешь иметь дело? А у него был небольшой бизнес. Он говорит, я предпочитаю с верующими. Я говорю, почему?
Ну, говорит, вот если человек искренне верующий, он точно не обсчитает, не обманет и не сорвет поставки. Или что. Я вот что хочу сказать про вот это уродливое онкоментальное образование на теле Украины, как Русская Православная Церковь. Вот я цитирую одну мою знакомую, это пост закрытый, поэтому я имя называть не буду. Вот это просто послушай. Гітлер – це незаконнорождений син Ротшильдів, бо його мама у них там служила. Вони давали йому багато грошей, щоб він убивав одних жидів, щоб почистити рід других. А з наших русських пацанів в АТО роблять тушонку. Це не басня дідуся Панаса, а наша мама з'їздила в Почаїв, в Почаївську лавру РПЦ. І поговорила з інтелігентною бабкою з Харкова після того, як у неї перестало дзвеніти в вухах. Бо всі прихожани стали навколо великого дзвону, щоб отримати благодать від першого бамкання. А стати треба поближче, але так, щоб не вдарило колоталом. Да. От то, думаємо, мабуть, зарано мамі вухо розклала. То есть я видел такие вещи. Я, конечно, редко захожу в храмы РПЦ, захожу как в музей. Вот в Чернигове, например, захожу. Там храм старейший, один из старейших в Украине храмов. Но только, вот, наверное, София старше, а может и не старше. И вот захожу туда, и там у них же есть вот эта зона политинформации. Перед тем, как ты в храм войдешь, и как это у вас в церкви называется? Вот. Притвор. Притвор, да? И вот есть притвор, там у них доска оголошена, знаешь, как в ленинской комнате. И, значит, там понятно, что этот, по-моему, этот патриарх их там, путинский. Так. И тут объяснение, что Майдан — это черти, дьявол. Ну, так и было. Так. Значит, здесь едят русских людей, то есть украинская армия — людоеды. Это рассказывают на полном серьезе образованным типа людям в Харькове, прихожанам РПЦ. Ну, я не знаю, мне кажется, что вот эту войну, вот с этой заразой, да, мы пока проигрываем. Ну, те, що стосується Російської Православної Церкви в Україні, отак би я називав би правильно, да? До чого, до речі, зараз оцей закон їх примушує зробити, щоб вони назвали себе правдиво, так, як вони називаються. І я дійсно впевнений в тому, що однією з таких ключових причин, чому стала можливою війна в Україні, це саме діяльність Російської Православної Церкви України. Половина вини на них, коли ідея руського міра, от саме оцей термін «руський мір», його проносили там, знаєте, там плекали там такі маргінали, як там Дугін, там оті, от знаєте, всякі разні. Вона сприймалася так само несерйозно, ну були маргінали, які її слухали. Але коли патріарх Кирило про це сказав там на початку там 2010 чи там 2009, він сказав це як ідею «руський мір», патріарх Кирил сказав, то багато людей дійсно сприйняли цю ідею як релігійну. І ця ідея почала нав'язуватися. Власне, чому я в українській церкві? Я десь почав оцерковлятися, теж моя історія така, да? Почав оцерковлятися десь біля 30 років мені було. Ну, тобто вже свідомо став в церкву ходити. Я хрещений був, став ходити, сповідатися, там, тобто, ну, оцерковлятися став. Такий поклик у мене був. І почав я ходити в ту церкву, яка поруч з моєю хатою, де я живу, це в Нових Кадаках, в Дніпрі, там Миколаївський храм, там, де я хрещений був, там, де мої бабуся, дідуся співали в хорі колись. І потрапив, і там через деякий час також на оцій доскі, як ви кажете, політінформації, потрапив мені в очі такий Почаївський листок називається, така от пропаганда їхня. І там така собі пряма мова від людини, типу він офіцер радянської армії, пенсіонер, який проживає тут в Україні. Він, така стаття була «Як у мене украли родину». І от там на такому, тобто це в храмі, тобто там взагалі про... Це ж наратив Путіна. Головна геополітична катастрофа 20-го віку. Це було початок 2000-х років. Це було, я кажу, чи 2000-й, може, 2001. Робота йшла давно. Діще, от, да. І я от мені тоді одрізало, я в мене задав собі питання, а що тут спільного з церквою? І там потім якраз потрапило з Божого промислу, в тому ж районі у нас там відбудовувався храм Київського патріархату тоді, і я вже став там в той храм ходити, і вже там через деякий час став там діаконом, потім священником. От. І я абсолютно побачив вже під час війни, наскільки шкідлива діяльність. Було декілька сценаріїв, таких наративів, які проголошувалися саме в Російській Православній Церкві в Україні. Це спочатку почалося з Майдану, ну вже активно, от коли я беру вже 13-14 рік. Майдан – це неправильно, це все там американці і так далі, тому подібне. Коли почались Гіркіни, Стрілкове, Крим,
то стали говорити, ну, якщо Майдан можна, то чому нельзя? Люди теж проти виступають. Це такі наративи були в церкві. Потім, коли почалась уже АТО, вже проголошено було, говорили, це братоубійственна війна, не благословляємо йти воювати і так далі. Тобто зривали мобілізацію. Зривали. Коли вони побачили, що це не вдалося, коли пішли перші загиблі наші воїни, вони відмовлялися масово відспівувати. Тобто таким чином також в релігійну площину робили такий удар про те, що ну, церква не ховає військових, не ховає тільки самогубців. Тобто прирівнювала наших військових до якихось проклятих людей, які абсолютно не церковні. То есть это даже они относительно хуже, чем к преступникам, потому что преступников не отпевают. Так. Да. От, коли вони побачили, і це не працює, вони стали говорити, навіть така десь от декілька людей я чув з різних місць, говорили про те, що ну да, Путін не прав, но он сильный, а мы же православные. А любая власть у нас. Нам надо быть смиренными, да, поэтому надо подчиняться. Вау, это вот я не слышал, это последнее то, что они наработали? Ні, це було десь 15-й, вже десь 15-му році, коли вже ми вистояли оті страшні Дебальцево, Іловайськ, аеропорт, зиму ту 15-го, такі наративи. Они поняли, что русский мир уже не придет сюда, и в риторику поменяли. Так. Да. І от що ще характерна така особливість. Дивіться, на всіх храмах Російської православної церкви в Україні, на всіх було до війни написано «Українська православна церковь Московського патріархата». Так і було написано. Така це єпархія. Они гордились этим, да. І от я замітив десь уже з 15-го року, ці таблички починають зникати з усієї України. Вони лишилися тільки зараз на Донбасі. Ну, власне, я по весні ще їх бачив. Ці таблички, що Українська православна церква, Московська, вони ховаються, вони маскируються. Агентура должна обезопасить себе. Тобто, про що я хочу сказати? Що як структура, дійсно, вона шкідлива. Хоча у мене багато священників, які працюють, які чесні, які працюють, але... Як так можна? Ну, але вони, виходить, заручники системи. Слушай, минуточку. Как можно служить в храме, быть гражданином Украины и, как ты говоришь, порядочным человеком и не отпевать солдат? Расскажи мне. Ну, це взагалі для мене... Вот как? Вот этот храм просто, где не отпевают защитников Родины, его надо просто, вот не отпели, вешается замок и отдается нормальным людям. Бачите. Вот это Почаевская лавра. Там просто надо зайти из СБУ с агентурой, там, все это задокументировать, всю эту подрывную деятельность и закрыть их. Ну, бачите, тут ми можемо говорити, бажати, але это прямой вред государству. Это прямой вред во время войны. И причем они настолько обнаглели, они действительно... Был какой-то период испуга, ты верно сказал. Так. А сейчас они поняли, что... Ничего, можно как-то пропетлять, да? И это единственная пророссийская институция, которая осталась, действует, открыто. Да, они чуть приховались там, да? Ну, зараз у них інші наративи, вони зараз ганімає церкву, начебто. На відміну, знову-таки, давайте повертатися до Криму. Буквально от, ну нехай не зараз, а от буквально декілька... Ну, ты же знаешь про нашего архиепископа Климента. Владика Клімента, і буквально от десь пару тижнів тому, десь місяць, можливо, там увірвалися, там єдина, там декілька лишилось всього лише громад Православної церкви України, увірвалися прямо під час богослужіння, я район там не пам'ятаю. Вигнали людей, наклали штраф, тобто під час богослужіння. Вот. Оце ганіння, а не те, що у нас. Я знаю, ну так подожди, ну так, наверное, надо призывать власти к зеркальным мерам. Если они наши гоняют... Це справа власті, бачите. Ну, я тут думаю, бачите, ми все ж таки маємо демонструвати певну дійсно цивілізованість і відмінність від тих методів, якими Росія впроваджує свої. Я про то, что есть закон. Вот если просто туда зайдет, в эту общину человек, он там услышит всю русскую пропаганду со всеми Путинами. Я думаю, так. Если бы работали по этим направлениям, то уже несколько лавр были бы свободны, например. Ну, бачите. А что у вас в Днепровской епархии с переходом в ПЦУ? У нас масово не переходили, але декілька таких і міцних громад, і декілька священників перейшли. У нас там в Рубанівському перейшла така міцна громада. Настрої нормальні.
настрої нормальні в плані от того, що дійсно вже усвідомили, що заднього ходу вже не буде. На жаль, просто, на жаль, так відбувалося оці ось, ну, вже не 30, хай там, ну, менше років. Там, ну, будемо брати навіть там до там 25 років, да, умовно, незалежності. Відбувалося так, що якісь рішення приймалися, впроваджувалися якісь там зміни, але потім все поверталося на круги своя. І от такий самий настрій був, коли от був Об'єднавчий собор, коли Томос нам дали, був настрій такий, що, ну, та знаєте, нічого, зараз вони там, і все потім повернеться, але воно не повернулося. І це розуміння зараз Більш є. того, патріарх Константинопольський Варфоломій приїхав, і тут просто, ну, було дуже круто, я просто пишався тим, що він приїхав. Я не релігійна людина, тим більше я мусульманського походження, але мені приємно, що просто правда торжествует, понимаешь? И я почему-то думаю, я надеюсь, посмотрим, сам расскажешь, как процесс будет происходить, что все-таки, если ты говоришь, есть священники с совестью, но все-таки будут переходы и дальше. Потому что, ну, невозможно жить во лжи священнику, ну, мне так кажется. Більшість розуміє, що цей процес незворотній, і ми то розуміємо, що процес об'єднання, він також, це не рік, не два. Взагалі-то церква не живе категоріями там 2-3 років, навіть десятиліть. Церква живе категоріями століть. І, в принципі, той шлях, який зараз проходить Україна в плані об'єднання церков, то ми, в принципі, локомотивними такими методами йдемо, беручи до уваги. Але ми повинні розуміти те, що ви говорите, що оцю структуру завжди будуть використовувати. Это фактически не церковь. По повній програмі. Она церковь только с виду. Чтобы ликвидировать в Украине, надо просто доказать, что это не церковь, что это организация, замаскированная под церковь. Слушай, наркопритоны могут маскироваться под какие-то магазины, там, извини меня, там, база отдыха, или там какой-нибудь там под публичный дом и так далее. То есть здесь замаскированная агентурная организация, которую просто нужно ликвидировать не людей, не там священников каких-то честных, да, а вот именно сеть, как сеть. Я думаю, що от таким чином, що зараз оцей закон про те, що має бути внесені зміни в статути, і цього треба добитися. І тут уже, знаєте, тут уже це дуже гарний такий крок, і якщо він відбудеться, тут уже прийдеться їм обирати для себе, власне. Хто вони? Російська православна церква в Україні, себе назвати. Да, і сказати своїм ось цим прихожанам, хто ми є насправді. От ми Російська православна церква України. І тут уже вибір людини, куди ходити. І тут уже оця духовна гігієна. Для мене, наприклад, коли запитують значення Томосу, я людям не пояснюю. От роз'ясні, дуже важливо. От Дмитро Поворотний, в чому значення Томосу для Української православної церкви? Багатошарове. Це багатошарове явище, яке можна пояснювати. Я говорю простим мовою для людей, для простого розуміння, навіть не релігійним людям. Да? Перше за все, це духовна гігієна. В тому сенсі, що таким чином, коли є церква, незалежна православна церква своя, така, як має майже всі православні народи. Румуни, греки, болгари, грузини, поляки православні, чеських і словацьких земель церква маленька, але вона незалежна, розумієте? Тобто це така собі гігієна від впливів інших країн. От як ми бачимо, що було впродовж 20-30 років із сторони Російської православної церкви України. Сейчас слышишь, что в Македонии происходит? Сербской церкви. Да не будем в это углубляться, но там они пытаются, в Черногорії. Інший, скажімо так, таке значення, що, скажімо так, ті люди, які визнають себе вірними православної церкви України, от по останнім опитуванням щось порядка 18 мільйонів. От ви уявіть, ці 18 мільйонів людей в Україні були дискриміновані за релігійною ознакою. Клеїли ярлики, неблагодатний, неканонічний, розкольник і так далі. Вони були, ми були... Для віруючого чоловіка це страшно. Якщо ти віриш, допустим, в загробну життя, то це страшно. 18 мільйонів, от уявіть. І Томос зняв оцю дискримінацію. У нас зараз всі рівні. Навіть Російська православна церква в Україні. Вона абсолютно, віряни їхні рівні, вони не дискриміновані по цим ознакам приналежності своєї. Тобто оце зняло Томос. Потім наша церква почала виходити на такий міжнародний релігійний, такий, знаєте, в контекст, тому що дуже такий є в світі дуже
така впливова релігійна течія, яка приймає участь в вирішенні там глобальних проблем, там подолання СНІДу, гуманітарних якихось катастроф, які відбуваються по різним країнам і по різним континентам. І Україна, на жаль, в цьому контексті була всього лише частиною Російської православної церкви, яка говорила за всіх. А тепер ми говоримо про свої проблеми. У нас є свій голос. Звичайно, є свій голос. І от навіть я вже не говорю там про еклезіологічні речі, там про канонічні, це для фахівців, скажімо. І тут комар носу не підточить. Греки чітко все зробили. Да, вони розуміються, вони писали ці канони. Тобто вони знають, як правильно. Да? Але от ці речі у нас немає дискримінованих. У нас зараз всі люди православні віряни. Давайте приєднуватися, давайте молитися. Хочете бути в своїй церкві, російській православній, називайтеся. Називайтеся Російська православна церква в Україні і будьте рівними. Вони звикли, що вони були в кільваторі влади завжди. Да. І от буквально ці минулі 5 років, коли вони втратили оцей вплив на владу таку тотальну, да, от вони стали в рівних з іншими, в рівних абсолютно умовно. Да, причем их никто не притесняет. И даже на День независимости этого пригласили, он там стоял тихо где-то в уголочке сидел, но пригласили. Їх немає. Да. От їх немає. Чому? Тому що вони рівні. Тоді вони були особливими. Проханными и так далее. Слушай, так это же история, чисто русская история. Это, почему русские, это россияне, как назови, как угодно, так бесятся сейчас? Потому что они не хотят быть равными. Да. Они хотят быть сверху, они хотят быть хозяевами, Особенно, да, рабовладельцами, особенные. Чтобы от них залежало. Да. Вот это главное. Это же, по сути дела, это же есть философия фашизма, когда нация какая-то говорит себе, что она особенная, что она может решать судьбу крымских татар. Вот так на их родине приходить, заселить родину, таскать людей, унижать и так далее. Вот это их, вот тут они живут, они дышат своим воздухом, вот этим спертым, да, они хотят, даже сами будучи рабами, они хотят... Поневолити ще інше. Да. Ну це ж, як хтось говорив, я не пам'ятаю, хто це говорив, що раб не хоче бути вільним. Да. Раб хоче, щоб у нього були раби. Да. А вільна людина хоче бути вільним і хоче спілкуватися з вільними людьми. І оце наша відмінність. І це наша надія. Это ключевое отличие. И это наша надежда. Знаешь, вот ментальность, она прослеживается на уровне каких-то мелочей часто. И вот я вижу там опросы какие-то или там темы программ на российских либеральных всяких сайтах, типа, они пишут, вот давайте дискуссию проведем. Должна ли украинская власть отказаться от возвращения Крыма? Причем тут власть? То есть они для них власть это все, да? Да. Мы не согласны. И мы выбираем эту власть. Вот в чем мы не согласны. Источник власти, правды, силы, достоинства я, ты, мы. И мы делегуем владе. Да. Она бывает плохой, бывает очень плохой, бывает ее меняют, бывает там ее выгоняют, бывает по-всякому. Но мы источник здесь. Община любая, там вот просто сообщество людей, единомышленников, религиозное, любая. У них даже нет представления о том, что есть такой фильм, я всем рекомендую зрителям посмотреть, документальный фильм, 20 минут, называется «Трансформатор». Это черно-белое кино, снятое одной камерой там на плече в течение какого-то времени. И там два таких героя, типичных таких россиянинов, глубинных, они пытаются поднять трансформатор, который упал с какой-то платформы, но, в общем, они пьют все время. Вот, значит, но дело не в этом. Там есть фраза такая, вот они сидят друг с другом, камера просто подсматривает, они сидят друг с другом, рассуждают о жизни. И вот один говорит, команды-то не было, а другой на него поднимает, они сидят, их там бросили, не знают, что делать. Они пьют, и время замерло. И один другому говорит, ну, надо же кому-то подчиняться. Ты понимаешь? Вот это, где мое ярмо, ой, барин, не бросай, где ярмо, а что, ты меня сегодня в пятницу пороть не будешь, да, розгами, да? Так. И что, жену мою не будешь, да? Да ты что, как такое может быть? Как там Салтыков-Щедрин, да, стоит на коленях, да, знает, что бунтует, да, все равно стоит, да. Не, мне кажется, вот такого рода, это опять, я какой из меня богослов, но просто ментально, мне кажется, вот эта позиция раба, с одной стороны, религия же говорит, да, что ты раб Божий, да, но мне кажется, раб Божий, это как раз то, что дает свободу от рабства равных тебе. Це найбільша свобода, да. Это форма выражения свободы. То есть нет тут мне хозяев на землі. Да? Нет тут мне Звичайно, да. Нікому я не підкоряюся, тільки Богові. Да, це найвища свобода. Врешті-решт, ну, якщо там говорити там богословськи, то ми люди, на жаль, ми є
чомусь рабами. Да? Хтось своїм звичкам, хтось своїм примхам, хтось людям. Але от рабство Богові – це якраз найвища свобода. Це як паралелі там із давнього світу. Якщо ти раб чиїсь, то інші тобі не господарі. И вот мы смотрим на этих людей, да, которые безоружные вышли, вот женщина пожилая плачет, вот там люди, ну мы их знаем всех фактически, многих людей. Ну, да, и сколько раз уже, сколько уже больше 150 человек посадили, все равно новые люди выходят. И мне позавчера говорил в эфире, знаете, они думают, что мы вообще замолчим, да, но это все пополняется, мы не можем сидеть дома, мы не можем, ну как бы мы же имеем достоинство, мы же не рабы, мы же не вот это вот все, да, вот. И это невероятно важно, что вот эти люди, как бы не сильно веровали, в кого бы они не веровали, да, они все равно вот ведут себя так, как любая религия говорит. Ты и Бог, то есть совесть твоя, Бог там твой, он же и совесть твоя, да, и все такое прочее. Правильно я понимаю? Ну, я думаю, так. Звичайно, ми не знаємо мотивів, наскільки вони такі прям високі. Але дотично того, що люди виходять за свою гідність. Гідність – це той Божий дар людині. Гідність – це Божий дар людині. Да. Людина може цю гідність прийняти, цей Божий дар, може і не прийняти. Може ждати команди, а може без команди бути. І, в принципі, це мені дає надію, знаєте, що ми інші. Нам важливо утримати от нашу єдність, нашу державу, нашу незалежність утримати. Ми вистоїмо. Утримати, щоб повернутися і щоб ці люди знали, що вони не покинуті. І оце ось важливо. Вони там борються своїми методами. Ми маємо боротися своїми методами. І я думаю, ми устоїмо. Для мене, я ж повторюю, що Крим – це колись тільки туди ми і відпочивати їздили, особливо в мене там моє улюблене місце було, це така Кімірія, да, там між Коктебелем і Феодосією, там ото селище Орджонікідзе, не знаю, як зараз перейменоване. І от я завжди, воно в пам'яті, ми там більше 10 років там відпочивали. І це також оці спогади. Агресор украв у мене, мій Крим украв він, да? І через оцю свою втрату я розумію, яка у вас втрата, втратити батьківщину, яка от-от тільки поверталася, ви тільки повернулися, ви тільки розпочали розвивати своє життя. Знаешь, как мой друг Паша Фельдблюм, наш друг, написал, ты знаешь его точно, так. Он гениально написал в 2015 году на еврейскую Пасху, он написал текст, он до сих пор стоит, наверное, на сайте «Эхо Москвы», может, убрали, который назывался, он про крымских татар был, на еврейскую Пасху текст. Он назывался «Египет догнал». Это, знаешь, вот эти два слова, Египет догнал, они отражают все. Вот все, что мы здесь видим, да? Это вот за нами пришла эта империя, это империя смерть, это империя тюрьма. Это посмотри, как они обращаются с женщинами, как женщины на них смотрят, да, и кто эти животные, предатели ли они, из России или их привезли там. Совершенно не имеет значения. От біда якраз в тому і полягає, що, знаєте, ми не знаємо цих людей. На жаль, чому я говорю про єдність і про що ми маємо вистояти, тому що, на жаль, багато людей безпринципних навіть із... Беркут, бачиш? Да. Із нашого середовища, які можуть це робити, тому що ті репресії, які були в 20 столітті, на жаль, їх виконували не якісь там іншопланетяни. Да? Це часто були сусіди, не знаю, односельці і так далі. Каїн і Авель, це ж історія. Звичайно, да. От тому от нам треба оцю плекати, оцю єдність. Особливо, я ж кажу, що в релігійному сенсі, тому що це такий подразник, який може дійсно спалахнути. І ворог також буде бити по цьому. Я хочу тебе такой общефилософский вопрос задать. Ты очень хорошо все объясняешь, мне нравится, и, наверное, зрителям тоже. Я вот все-таки каждая религия, любая, вообще любая, да, она все-таки говорит о том, что мы особенные, а те, кто не мы, они имеют какие-то недостатки. Они неправильно понимают Бога, они не так одеваются, они не так питаются, они это... То есть в этом есть тоже вот мы какой-то элемент... вот этой теории исключительности, да? Но с современным миром это никак не вяжется, потому что много религий, много народов, уже многие страны мира поняли, что надо жить дружно, что, как бы толерантность другая, да, ко всему. Начиная от социальной, сексуальной, там, гендерной, там, религиозной и так далее. Вот как сейчас священник объясняет, с одной стороны,
превосходство своей, не превосходство, ну хорошо, вот особенность своей церкви и религии, при этом не унижая других. Ну дивіться, от у мене теза, от коли я почав над цим думати, що нам треба гуртуватися і дружити. І оті от проекти, що були там у нас в Дніпрі, вони більше були і для нас, для учасників цього проєкту, да, що ми бачили один в одному не конкурента, не супротивника, а людину, яка має свій погляд. Ми таким чином свідчили прихожанам своїх церков, мусульмани чи християни, що ми нормально спілкуємося, у нас немає якихось табу тем чи образливих тем, які б ми що ми ображаємо один одного. Дивіться, апостол Павло, ще апостол Павло 2000 років тому говорив, такі слова у нього. Я завжди проводжу цей приклад людям, які говорять, ну от мусульмани не такі, юдеї не такі, чи там християни не такі. От я завжди кажу, апостол Павло говорив, якщо можливо і залежить від тебе, будь в мирі зо всіма. Він не сказав, з юдеями будь в мирі, з християнами будь в мирі з усіма. Тобто в традиції у багатьох, навіть у християн східних є така традиція вітатися. Салам алейкум, шалом, мір. Тобто ми маємо жити мирно і навіть свою віру свідчити через мир. Тому що для Бога Бог бачить твоє серце, і твоє суперництво з іншим в релігійному сенсі, воно не має сенсу. Немає сенсу. Для тебе воно не має сенсу. Ти віриш, якщо у тебе віри немає, і ти хочеш якось утвердитися, собі щось довести, то можливо когось принизити за рахунок когось. Так, звичайно. А моя віра і мій Бог, він прийшов для всіх. І навіть ми не знаємо, як ми будемо судимі християни за свої вчинки, да, і за свою ненависть якусь, яку ми проявляємо до інших там людей іншої віри. Ми не знаємо, як ми будемо судимі. Є притча про страшний суд. Господь там казав прості речі. Він не говорив, він не судив, як ти вірив, а вірив ти так, а ще не так, а яка догматика у тебе була. Скільки раз ти молився? Так? Він говорить так, якщо ти не зробив, не накормив, не напоїв, не відвідав хворого, не провідав ув'язненого, не допоміг, то ти мені не зробив. Все, крапка. Наші добрі справи. І він не говорив, кому ці добрі справи. Всім. От і все. І тут на цьому я повторюю, що скоріше просто той час був, давній світ, трошки інша була парадигма співіснування, тоді племінні ті стосунки різні, народі. Да. Зараз людство – це великий котел, скажімо так, да. І ми маємо також відповіді мати тут, релігійні люди, от в цьому контексті. Але ми живемо в іншому світі трошки. Але слова, які були сказані 2000 років, вони актуальні. Якщо залежить від тебе, да, будь в мирі з усіма. Апостол Павло говорив. З усіма. И все. Редакторы говорят, что мы можем заканчивать. Заканчивать мне не хочется совершенно, потому что ты совершенно замечательный человек. И дякую. Все должны быть такими нормальными, спокойными, достойными. И как вот эти люди, которых я сейчас вижу, это не люди. Человек, скрывающий лицо, не является человеком. Да? Это орудие в чужих руках. Це орудие, да. От вони нас намагаються, от ще проблема яка, вони намагаються нас дегуманізувати. Да? От є російське слово таке обезчеловечить, да? Тобто обезлічить, скажімо так. Але я думаю, повторю ще, хочу говорити про надію. Ми вистоїмо. Немає сумнівів жодних. Дякую, що прийшов. Я хочу, как это ни странно, попросить режиссеров показать. А нету, да, этого видео? Ну, печально, что нет. Зайдите тогда ко мне на Facebook и посмотрите русскую пропагандистку Скобееву, как она рассказывает про то, кто такие россияне. Вот. И это очень вас повеселит сегодня на фоне всего того, что мы наблюдаем. Но главное, что мы не рабы. Никто, ни я здесь сидящий, ни люди, сидящие в тюрьмах, никто, мы не рабы, ни солдаты в окопах, мы не рабы. Вот и все. Это самое главное, что нас отличает. И тому нас хочет знищити. Ну вот как-то хочется, перехочется, я думаю. Так.
Вот, что еще хочу сказать, я прощаюсь с вами, хочу напомнить, что есть Patreon канала АТР, не надо лишних слов, давайте к делу, надо помогать друг другу, как верно сказал Святой Отец, сегодняшний гость, и любой религиозный деятель, и наш муфтий Айдер говорит и так далее, надо помогать друг другу всегда, не только по праздникам, но и регулярно. Подписывайтесь на Patreon, канал АТР, мы — это наше общее оружие, не будет канала АТР. Я даже не представляю мир без этого, без нашего канала, потому что все полетит в тартарары. Поддерживайте то, что нас объединяет, и то, что дает нам силы в борьбе, и это приведет нас обязательно к победе. Всего доброго, смотрите АТР, не переключайтесь. До побачення. Відтепер телеканал АТР є на Patreon. Patreon – інтернет-платформа, що надає незалежним проектам можливість прямої фінансової підтримки від небайдужих людей за системи підписок. Стати частиною великої родини АТР дуже просто. Крок перший – зайти на сайт patreon.com. Крок другий – у пошукове вікно ввести телеканал АТР. Крок третій – обрати рівень членства. Їх 6. Перший рівень – наречений-наречена – $5 щомісячно. Другий рівень – дядько-тітка. Третій рівень – брат. Четвертий рівень – батьки. П'ятий рівень – бабуся-дідусь. Шостий рівень – ата-предок – $200 щомісячно. Крок четвертий – авторизуватись. Крок п'ятий – переказати кошти. Просимо кожного з вас, де б ви не проживали, чим би ви не займались, долучитися до спільної справи і стати частиною великої родини АТР. Підтримайте нашу спільну боротьбу за повернення Криму. Маарифчы, нешырчы, драматург ве публицист Асан Сабри Айвазов Алупка көйінде майысының 6-сында 1878 сенесі дүнияға келді. О елке тасыны иптидайы мектепте алды. Медреседе оқыды. Медреседе оқуыны бітіріп, мектеплерде муалlimlik yaptı. Sonra bilgi seviyesini yükseltmek maqsadымен кетіп, İstanbul ve Каир университетlerinde tahsil aldı. Асан Сабри Айвазов çetel memleketlerden qaytып келген соң, башта Баку şehrinde neşr etilgen Hayat adlı gazetada muarir olup çalıştı. Sonra Karasu Bazar şehrinde Abdurashid Midiyev ile beraberlikte Vetan Hadimi namında gazeta çıkardılar. Асан Сабри Айвазов Vetanı Kırımға avdet olgan soң 1913 senesinden başlap Kadimi Bahçesaray'da İsmail Gaspralı tarafından çıkarılgan Tercüman gazetasında çalışa başladı. İsmail Gaspralı 1914 senesi vefat etken sonra Асан Сабри Айвазов tercümanın baş muariri oldu. Sonra o Ahmetçit şehrinde Millet dep adlandırılgan gazeta neşr etti ve aynı zamanda Kırım Milli Kurultayı reisi vazifesinde bulundu. Асан Сабри Айвазов publitsist olmak ile beraberlikte hem yazıcı, hem dramaturg, hem de acayip edebi tercüman edi. Anneciğim neredesin? Kel, neden bu alga kaldık? Gibi bedi eserlerle bir sırada Ivan Turgenev, Anton Çekhov, Lev Tolstoy, Avrupa edebiyatından Knut Gamsun, Longvili gibi müelliflerinin işlerini Kırım Tatar tiline tercüme etti. Асан Сабри Айвазовның icadi umur faaliyeti gayet gürlegen vakitte o Bolşevikler tarafından represiyaga uğrab 1938 senesi aprelinin 17'sinde vahşice öldürüldü. Асан Сабри Айвазовның Neden bu alga kaldık piyesasından küçük bir parça. Seyitbek, şimdi biz ne işleyelim? Avrupalılarının kulturası fenadır diye cahil mi kalalım? Abdülislam, hayır evladım. Hoşa sim hoşa. Hazreti Fahir-i Kainat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem beşikten mezara kadar ilim aranız buyurdukları gibi ilim nerede olsa da gidip alınız buyurmuştur. Avrupalılarının ilimi ve marifini, fenoni ve sanayisini alınız. İhtirat ve keşfiyetlerini de öğreniniz. Milli mekteplerimize sokunuz. Ana lisanınızga tercüme ediniz. Binaenaleyh Avrupa'ya gideceğinizde birbirinize lisan-ı milli bulunur ise size büyük bir siladır. Her yerde sizi selamete çıkarır. Elinizde İslamiyet, lisan gibi bir kuvvet olur ise
Авропанын атешы сызы яхамас. Мамафих не Франкистанның Парижі, не Алманияның Берліні, не де Ингилтерияның Лондрасы, не де Авропа майышеті миллет ве қавмиетіңізі ұныттырамыз. Иште бізім факырымыз бұдыр, евлятларым. Дерендір денізін, суында қайық. Не güzel адасын, мақтавға лайық. Юксектір дағларын, серіндір аван. Білмейім, не вақыт, бақылыр даван. Саварма туманым, башында чатырдақ. Көрерма окунны, менің башым сақ. Селам алейкум, хайрлы акшамлар, сайгылы АТР телеканалының телесерджілері. Бүгін информацион программасыны сейретесіңіз. Студияда сізлер үшін мен Гульсум Халилова чалшам ве невбетеки бөлігімізні біз Қырым татар Украин тілінде алып бара жақмыз ве юз берген сон кей адеселеріні жанлы яйында тақдим етіп, хаберлеріні тақдим етіп, музакире етежекміз. Мен хатырлатам, біз жанлы яйында чалшамыз, экранларыңызға режиссерларымыз телефон номерасыны тақдим етелер 067-63-46-130 Вайбер вастасылия студиямызға телефон açmaға имканыңыз бар, яда скайп адресімізні қолана білесіңіз atr.tv бұйырыңыз, біздерге телефон açınız, сізін сесіңіз біздер үшін чоқ мұйым ве садыжы мұнда біздер үшін дегел, шымды аписханеде ве Мапүсте бұлынған сесима бұсер үшін бұл сес ақатынде чоқ мұйым. Елімізден бір шей yapmaға имкан олмаса да, мевжудиетімізнен дестек ете білеміз. Сесімізнен дестек ете білеміз ве бұл енді бұл бір ярдымдыр деп айтмаға мүмкін. Чүнки бұл саба işgal етілген Қырымда кені күн түнтувлерінен башлады. Күн девамында біз Эльдар Месейтов ақында хаберлеріні береміз, чүнки оның евінде сабадан işgal етілген Қырымда сабадан işgalcilер тынтуф кечірділер ве білі олмаған истихамет бойы алып кеттілер. Бұақта өзінің Facebook сайфесінде ем ватандаштық тешкілеті Қырым бірдемлеген де бір чүгдігер фаалер ве милимежіс азасы Қырым татар ресурс бергезінің елбасшысы Ескендір Ағабариев білдірді. Келіңіз бері-берілікте оның цитатасыны шымды деңмейік. Сегодня ночью в ПГТ «Молодежная» Симферопольского района после следственных мероприятий задержали Менситова Эльдара, председателя Молодежнинского местного меджлиса и члена Симферопольского регионального меджлиса. Во время следственных действий силовиками были заблокированы все телефоны в доме. Эльдар и члены его семьи даже не успели предупредить близких. Сейчас Эльдар находится в здании УФСБ. 18 июня 2021 года он давал в армянском городском суде показания в качестве свидетеля защиты по делу Мустафы Джемилева, которого судят в Крыму заочно. Шымды біз аман-аман бір саат евелсі Эльдар Месейтовның адвокаты нен лаф еткен едік ве оның айтқанына көре аледа, яғни сабадан ватандашымызны евінден алып чықтылар. Венді саатлер кечті, онлар же саат девамында ватандашымызның қайда олғаны елі бағылы ешбір малюмат йоқтыр. Оның адвокаты енді işgal етілген Қырымның чешіт түрлі сөзде құқық қорчалайжы органларының инстанцияларына мұражет еткен, фақат анда
Элдар бейнің қайда олғаны еле бағлы малуматларға сайып олмағанлары еле бағлы месаж бере екенлер. МФСБ дәрежелігі полис биналары ве илахре анда Элдар бейнің қайда олғаны ақта малуматларны бермейлер, білмегенлеріні айталар, әді айтмаға істемейлер ве бұл вазиет телукелеріні доғырғанын да айтмаға мүмкін, чүнки Элдар ватандашымыздың нерде олғаны білмегеніміз ве бұл малуматқа сайып оламағанымыз, она шымды бірде-бір басқы керчеклештірілгенінің испаты ола біледеген фікірлеріні адвокат жанлы яйынымызда ифаде етті. Біз бұл вазиетні тақып етеміз ве яйынларымыз девамында бірде-бір хаберлер олса сәғылар қадашлар сізлерге шубесіз білдірейжекміз. Бұл адисейлер иле бағлы өзінің фікірлеріні Туневін ақшам прайм программасында адвокат Николай Полозов айтып кешкен, ады дегеніне көре, яғни обойле прогнозлар берді, дегеніне көре ішгілжілерді да бұл репрессивді алғаны көчілештіре білеве, бүгін янып тынтувның олғаны, оның сөзлерінің не язықке таздықлады, зира малым олғаны ке бұл 3 ве 4 сентябрь күнлері ішгілжілер 5 ватандашымыздың евіне тынтувнен басып кірді, олар içerisinde Қырым татар сесетчісі, марифчісі, белі жемат iştirakçısı, milli hareket iştirakçısı Нариман Ағаджели Алдабар ве оларны 4 ноябрьке қадар шымды аписке ташладылар учынуде, Асан ве Азиз Ахтемовлар қардашларыны учынуде сөзде диверсияда қабатламақталар. Олармен берабер тұтылғанда екі ватандашымызға есе құқық органларға итаат етмегенлері маддесі бойынша 15-14 геже апис жазасы үкімі шығарылды. Milli hareket iştirakçısı ve veteranı деп айтажам енді Зевжет аға Куртумеров өзлешімді жанны бақта телефон вастасы еле. Зевжет аға, ассаляму алейкум, мерабаңыз. Алло. Алейкум селям. Зевжет аға, сіз біледірсіңіз, көресдірсіңіз Қырымда, ватанымызда олып кешкенлеріні. Не айтырсыңыз, яғни сіздің фікіріңіз же бұл яны репрессиялар далғасы ненен бағлы? Біріншіде бұл етші бағлы біздің талапларымыз үле, чүнки біз тоқтамадымыз бөле бұл жерлетке қаршылық көстеріне, чүнки біздің қанунлар біз үшін чап. Алло. Алло. Бахузулды Ғалиба, Зевжет Куртумеров, Milli hareket ветераны мізле жанлы бағдайды, шымды онен да бір кере бағланмаға тырышажақмыз ве Milli hareket ветеранларымыздың işgal етілген Қырымда өзберген бұл дешетлі вазиетіле бағлы фікірлерінің неден ибарет олғаны огренмеге шақсен мен істер едім, чүнке бұл инсанлар Milli hareketінің не олғаны яқшы білелер. Өз вақытында да яш олғанлары екенде чешет түрлі зорлықлар ве дешетлі вазиетлерінен қаршылашқан олар. Шымдыки вазиет өгінде анги бір әрекетлеріні керчеклештіре білеміз деген суалімізге белки де бір жауап берірлер деп умут етем. Чүнки көргенімізге көре әр бір Қырым татар халқының неслі башына чух бойле не язықке ағыр зорлықлы, зүлімлік япылған маниялар ве имтианлар туше ве бүгінке несліміздің огунде бойле işgal деген имтиан бардыр ве мұйым олғаны бұл имтиан огунде аңлымыз ақ, көксіміз пек еле кечмектір ве бұл имтианларыны шереф еле кечірмектір. Бүгін işgal етілген Қырымда япылғанлар шубесіз ке Қырым татар халқыны, тамыр халқымызны қорқытмақ саясетіне кіре ве дегер бойле халқымыздың фаал сымаларыны, фаал юздеріні бастырарақ, сесіні кесерек, дегер адесемедешерімізні, халқымызны тамамы или бой сындырмаға ве сындырмаға тырышмақта işgalciler, яғни олар бұл стратегияны енді соңғы 7 ел içerisinde тақып етелер ве көргенімізге көре бұл стратегиядан вазгечмейжеклер. Зевжет аға Куртумеров бізге шымды қайтты Ғалиба. Зевжет аға, алло? Алло? Шытеміз шымды. Зевжет аға, бұйырыңыз, лütfen баштан башлаңыз, чүнки біз фикіріңізні ешітіп оламадық. Бұйырыңыз.
Bu atelde internet biraz slavıcı diye onun için olalım. 53 yıldır yaşayın. Ben bu kadar kanun taptap, bütün halkara kanunlarını taptap, konstitusyon taptap, böyle bizim halka karşı cinayet işini yapan devletin daha korunduğunu bu birinci diye. İkinci de bu Kırım'da bu anda bu başka kabiliyetli insanlar. Bunda ise bizge daha ağır çünkü ben şimdi Türkiye'deyim. Daha ağır çünkü barıp da bir şey koç yakışısı etmeye, bir yardım göstermeye, bir şey etmeye çarem yok. Onun için benim yüreğim daha da ziyade aşağıla bu bizim halkımız için. Çünkü ben bu bağların hepsini tanıyayım, hepsini bileyim. Onların çok meşguliyette bolhan edim. Ben belirlesem bundan bu mahsus etilgen işler bizim halkın boysundurup olamaylar, iyi olamayacaklar. Onun için mevli hareketlerini bizim tinçlandırmaya tırışacak bunlar. İşte biz bütün talaplardan vazgeçsek, işte bütün ümitlerimizi unutsak, onun için bir türlü hareketler yapmayız. Şu sebeple ben isteyeyim, ümitim pek büyük, biz bundan da geçerek inşallah çok şeyler gördük. Yok bizde zulümlüklerin bu kadar ebet olmadı. Ama bundan da geçerek inşallah bizim balalar hepsi evine kaytıp evlerinde korantasını birlikte yaşap serbest fırında serbest olup yaşarız inşallah. Zevjeta xanımna siz eşittim. Ya Aziz Hasan Ahtemov kardeşlerini yaxşı tanıyediniz mi? Yani onlar hakkında ne aytabilirsiniz? Sonra Nariman Ağacılal'da hakkında birkaç sualim olacak. Bu bakma, Hasan'ı elbette ki yaxşı tanıyım çünkü Avdel gazetini alma barğanda yer vaxtı ne konuşuyorduk, çok subitleşiyorduk, türlü laflar etedik özümüzden bizim yaşayışımız hakkında bu bugünkü siyaset hakkında öğrenildi. Aziz'di ben elbet tanımaydım, o ziyade yaş bilinen bayağı da. Ama babasını bilem, koyayım, tanıyordum. Babası beni de korse tanır. Onun çok meşguliyetler ettik. Belli bir yerde halkımız toplanan yerlerde. Nariman için etmeye ben o kadar çok şey atıldı. İlk yapasılan çünkü Nariman pek yaxşı bileyim. Ailesini bileyim, balacıklarını bileyim. Onun için böyle koranta. Ben de bir yerde ne etmem kayda ayttım bizim liderlerimizge. Nariman da insanı yaşlar arasında akıllı balalarımız pek çok. Böyle namuslu, böyle siyasetçi, böyle analiz yapmaya bilgen siyasetini analiz yapmaya bilgen insan tapmak bekleyince bulur. Onun için Nariman'ı biz her vakit onun yanında olup ona bir tayanç olarak hep öyle fikirlerini yaşayalım. Bugün de öyle fikirden inşallah biz ona tayanç oluruz. Biz ona yardım etmeye her taraftan tartışacağım. Zevjeta xanımna sizin fikrinizce milli hareketimiz ve davamız için Nariman Ağacılal gibi bir insanın, mühim böyle bir figuranın ve sımanın tutulması, apiske taşlanması ve ilahiri ne managa geliyor? Yani halkımız için bu ne demektir Nariman Ağacılal gibi insanın sesi şimdi kesilmesi? Bilirsin, bizim hareketimizde çok yer olgandı. Bilirsin, 16 yıl Mustafa Ağamız Afganiye oldu. Başkalarını aldılar, birçok adamlar can verdi, kurban oldular bu milli hareketimizde. Bu milli hareket bir vakit toktamadı. Onun için yerine başka insanlar peyda var. Başka insanlar başlayıp çalışırlar. İnşallah bu sefer ben belirtsem biz Nariman'ı kurtaracağız. Çünkü bunda haksızlık öyle büyük. Bunu niye dünya anlayacak, niye bir kimse anlayacak, bir kimse bunu kabul etmeyecek, gitmeyecek. Herkes kayda olsa da kırışacaklar. Bana Türkiye'de de benim de anlamında insanlarla fikirleşim. Onlar da pek bu şeye karşılıklı göstermeye çalışırlar inşallah. O için
Nariman'ın geleceği inşallah bizim kolumuzda olsa biz onu ek bir çıkaracağız. Sizin fikriniz mına sizin fikriniz Zevjet ağa şimdi biz nasıl hareketler yapmalımız? Yani biz ne yapmalımız? Mına Ukrayna ana kıtasında bulungan Kırım Tatarlar liderlerimiz men şahsen olsun Gülsüm Halilova olarak ya da başka bizim semiydeşlerimiz elimizden sizin fikrinizce nasıl hareketler şimdi yapılmalı da Nariman ağa Celal ve diğer siyasi mahpuslarının azat etülüvü serbest kalınması tezleşsin. Birinciye bakın, Ukrayna Yukarı Şurası'nda şimdi kanun hazır. Onu Mustafa Ağamız, Çigoz, Rüstem Umerov hazırladılar kanun Kırım'da bu vaziyetine hakkında nasıl onu etmeye, onu küreşmeye. Evet bu küçücük bir dünyada olacak. Bizler de ise bizim teşkilatlarımız evet müraddatta bulunmak gerekir. Bu 46 devlet Kırım platformasına iştirak etti. Onlarga hatiyen mektuplar yazmak gerek Rusya'nın başlığına, Aydos'a hatiyen. Mında korantalarını hepsini biz özümüzün boynumuza alıp onlarga yardım birinci göstermek gerek mi? Yani bu teklifinin öyle bir çıkan ki buna bizde Putin Gençlerimize onlar bin verir ki biz saylığa barıp onu saylayız. Buna bu 10 binsiz bir yaşap olur. Başlayan gerek çevirmeyi milletimizge vereyip ki ondan bu korantalan biz hepsinin ortmegin aşın, suyun, bütün şeyi bakarız inşallah. Ya halk sizin fikrinizce nasıl şekilde hareket etmeli şimdi Kırım'da olsun? Çünkü buna biz gördük, siz de görgendirsiniz 4. sentyabr konu demek Nariman ağa Celal ve diğer vatandaşlarımızın kayda alıp ketkenleriyle bağlı malumatlar olmagan vakit vatandaşlarımız FSB idareciliği binası yanında toplaşmaya başladı ve o gün gece 58 vatandaşımızı tutup polis bölüklerine alıp kettiler. Yani toplaşmaya böyle imkan vermemeye tırışmaktalar. Mına sizin fikrinizce şimdiki harekette bu gibi toplaşu faaliyetlerini yapmak gerek mi? Manası var mı toplaşmaya, bağırmaya, kıçırmaya, çıkmaya mahkeme binaları o güne ve daha da böyle kütlevi şekilde narazılık bildirmeye? Narazılık bildirmeye her vakit gerek. Ya bak haydi Nariman alındı, 5 bala alındı, başkalar alındı. Şimdi Minseyit Öfelder yarın onu kenet İzbrani represisi mahkemesi olacak, bir şey olacak. Biz anda barıp anda korunmasak direkt bu bizi haramlardan unuttum demek gerek, anlayacaklar. Onun için hep de barmak gerek. No herhalde evet, evvelikte bu bizi büyük mitingler ya da bir şey yapmak şimdi çaremiz yok. Çünkü onların kanunları her şeyi uydurulan. Ben daha bir şey etmek isteyeyim bilirsin. Nariman Kiev'den kayıtkanda ben ona telefon açaydım. Telefonda ettim Nariman bu şimdi Kiev'de bazı insanlar aylar sizin graniçada tutarlar bir şey. Bakın nasıl akıllı cevap verdi bana. Dedi de bence bu Kırım platformasının iştirakçısı değilim. Kırım platformasının iştirakçısı sayılı insan kayısı imzalayacak onu doğru dokumenti. Bende öyle parlamoki yok onu imzalama. Onun için ben Rusya'da misafirim. Россия kanundan yazılan участники мероприятий, направленных на подрыв безопасности Российской Федерации. Demek bu tarafta da gelişmiyor. Bazıları da anda bargan için aldılar onu diyor. Anda o bir kanun bozmadı. Bu просто milleti yapılan zulümdür. Ona bakacak olsak mı Zevjet ağa, ona bakacak olsak işgalcilerinin Nariman ağa Celal'ını tutmak için binlerce sebebi var idi. Bundan evvelsi. Zira Milli Meclisini bile alacak olsak 2016 senesi Rusya onu yasak etti. Ve 2016 senesinden bu günge Nariman ağa Celal hiçbir vakit Milli Meclis'e ait olan bir insan olganını gizlemedi. Açık şekilde Milli Meclis reisinin birinci muavini olarak çalıştı. Yani eğer onlar isteseydiler
ediler, bu madde boyunca bile onu tutar edilir. Ama şimdi bu maddeni bırakıp, çünkü bu madde siyasi ya, yani siyasi olacağını direkt anlayabilir benim anlaganıma, düşünceme göre. Şimdi ise böyle diversiya maddesi boyunca yaparlar. Yani mahsus mu böyle şiddetleştirirler ve siyasi olacağından mı sakındılar? Niye sakındılar? Nasıl düşünüyorsunuz? Onlar birinci millete sakıntılar olan yok. Просто terörizm, ekstremist sözlerinin de sındırdılar yerge. Ama diversiya sözü da netlik daha diversiya boyunca ayrıca kanunlar var. Şimdi bizim dünyaya göstermek gerek. Biz kuru teoretik bugünümüzde terörist ekstremist. Biz daha buna şimdi başladık. Hatta omurga geçirmeye bu terörizm usullarını diversiya yapmaya. Biz bunu bir zaman yapmadık, yapmayacağımız inşallah yapmamız. Bunu bilge ne kadar yapıştırlar, bizim halka bu yapışmaz. Zaten siz öz milli hareketiniz vaxtında ve diğer bizim milli hareketçilerimiz, bizim metodlarımız barışık yollarla olganını zaten ispatlagan ediniz ve bu güne kadar da metodlarımız değişmedi, değil mi? Aynen. Yaxşı anlamadım bir yerin ne cevap vereceğim. Ben sadece işte sözlerinizge ilave olarak ayttım. Çok sağ olun Zevcet Ağa ve son olarak halkımızga bu vaziyette ne aytar ediniz? Nasıl müracaatta bulunar ediniz? Bir yüzde sabır. Her şey geçe bu dünyada bir şey böyle işsiz kalmaz. Kalmayız. Tarihte böyle çok bir hatırladık olsak. Onun için bundan da buzusunu çıkacağımız. Ben her vakitten kim tepkisine uğraşan tepkisine asasının dişlerini satsın, ballarını baksın, okusun. Koy bakkanı koyun baksın, ballarını baksın, okusun. Kim kayda çalışsa o yerde çalışsın, yaxşı çalışsın da ballarını okusun. Ne kadar ziyade biz onlardan üstüne otamız bilgi alıp o kadar ziyade bizge yengil olup görüşmeyiz. Onun için halkta ben sabır. Bu tarafını indi bakarak nasıl yardım etmeye dostlarınkalarına. Evet. Yani çoktan on kapitenciyim bakayım. On komisyonda ciğer. O tarafların şimdi hepsini bastırmak gerek olacak. Bir şey olacak. Olsun tapılacak inşallah. Çok sağ olun Zevcet Ağa, vakit tapı bizle bağlanğanınız için. Zevcet Kurtumerov, Milli Hareket veteranı, bizle canlı bağdaydı. Sevgili arkadaşlar, sonki haberler sırasında şunu da kaydetmek isterim. Jurnalistikanın uğraşkanı için bizim semideshimizni Ayder Kadırov'nu işgalciler takip eteler. İşgalciler seyitlerde yaşayan cemaat jurnalistinin daimi şekilde çalışkan Maşina Tamirlev stansiyasına teşkeruvnen keldi. Sabadan yerli polis xadimleri kelip onu polis bölügüne barıp laf etmege davet etkenler. O karşı çıkan son bir saat içinde kelmesi için resmi celpname yazıp berdiler. Hazırlanıp advokatla beraber barmak için vakit az olğanı için advokat barmamağa tavsiye etken. Bundan son STO'ga Cinayi Kıdırov merkezinin xadimleri kelip Tamirlev merkezi kanunsuz çalışkanı hakkında şikayet alganlarını bildirip teşkerüv keçirmege başlaganlar. Ayder malum olğanı gibi sentyabrının 4'ünde cemaat jurnalisti olarak Ahmetjit'te FSB idaresi o günde hırsızlangan 5 Kırım Tatarının kayda olğanı bilmege tırışkan insanlar sırasında edi ve o konumen hatırlatam 58 kişi tutuldu. Olar sırasında Ayder Kadırov'nun özü de var edi. Çok insanlarını karantin kaideleri bozganlarında kabatladılar ve onlara karşı memuri dava açtılar. Bu memuri dava boyunca verilebilecek ceza bu para göremesidir. Herkese karşı protokoller tizildi ve endi bu günlerde 9 sentyabrdan galiba aytkanlarına göre advokatlarımız endi bu mahkeme davalarının bakılması planlaştırıla. Ayder Kadyrov özü onun STO'suna kelgenleri hakkında böyle bir izahat berdi. Keliniz onu dinleyik. Говорит проверять документы. Я говорю, на что и с какой целью? Он говорит, выборы скоро. Мало ли, может, вы тут взрывчатку делаете или что-то такое. То есть кто ваши люди рабочие, кто оформлен, кто не оформлен. Я говорю, ЧП оформлено, все, как бы документы есть. Он говорит, покажите документы. Я говорю, они у отца. Я говорю, он привезет. Потом я опять списался
с адвокатом, она говорит, без соответствующих бумаг на проверку в плановую и неплановую не имеет права. Вот теперь приехал сотрудник ОБЭП, правильно я понял? Суханов Вадим Юрьевич. И говорит, что поступила жалоба. Жалоба, да, вы сказали? Информация поступила о том, что мои ИСТО работают нелегально, без документов и без всего остального. И вот он говорит, сейчас сотрудники полиции приедут с дежурной части, соответственно, с бумагой, да, о том, что поступила жалоба. И вот они будут осуществлять проверку. Как-то так. Но я расцениваю это как давление конкретно в отношении меня, как крымского татарина, как журналиста. И, соответственно, иначе они не могут сделать, административные протоколы мне выписали 4 числа, хотя не имели права, они меня задержат, так как я являлся журналистом. У меня есть соответствующие документы. Они решили надавить на мое место работы. Соответственно, они сюда приехали и сейчас будут устраивать здесь, в кавычках, цирк с проверкой документов и всего остального. А это просто, ну, грубо говоря, да, это запугивание. Что я бросил свою профессиональную деятельность, я не знаю, может, в качестве СТО я их устраиваю, но в качестве того, что я являюсь журналистом, то этого точно их не устраивает. Эльмас Кырымлы фаал ишгал етілген Кырымдан бізле шымды жанлы бағда. Эльмас ханым, селям алейкум. Алейкум селям. Эльмас ханым, тарифетіңіз бізлерге сонки хаберлер неден ибарет мына Эльдар Бей Минсеитовның мисали оларақ қайда олғаны еле бағлы енді хаберлер бар ма, жоқ ма, бір саат евелсі адвокатнен лафеттік жоқ деді, белки де сіздің яны малюматларыңыз бардыр. Жоқ, мен де білмеймін, Гүлсім ханым, қайда Эльдар аға, білмеймін. Бұнен бераберлікте бүгін алынған хаберлерге көре 4 сентябрь күні тұтылған бізім Ахтемов қардашларымыздың евінде да бір кере тінтуф кечірілген ғалиба бұл ақта малюматларыны емсіз Қырым бірдемлігі тешкілаты Facebook сайфесінде яйынлады. Мұна тәфсилатларыны тариф етіңіз лютфен, не вақыт насыл шекілде келділер, не үшін кене тінтуф кечірелер, етмедімі япылғанлар, не істейділер? Бүгін saat 12'lerde ulledешті. Олар келділер бірқач машина saat 12'de еді, я. Бұл следственные мероприятия. Обызгідегі следственные мероприятия кечерілгені. Бұны білеміз. Білмеймін, біршілер қыдырдылар. Бұны білмейік. Ама чоқ адам еді. Мына Эльмас ханым, мен білем ке сіз чоқ яқшы танышсыңыз Ахтемовлар қардашларыңыз. Мен сізні тақип етем Фейсбукта yazғанларыңызны бөлі біз мұнда бұтын муариреттен оқуымыз, огренеміз. Ве кеченлері мұна Туневын ФСБ оларының санки дерсін бөйле қабатлавларына қабыл еткенлері иле бағлы видео яйынлады. Мен емінім оны затен чоқсыларымыз енді көрді. Мұна сіз Ахтемовлар қардашларыны білген бір инсан оларақ. О чекілген видеоға насыл қимет кесесіңіз, оларының насыл лаф еткенлеріні білесіңіз, тұшынгенлеріні, насыл жүмле тізгенлеріні біледірсіңіз дост олғаныңыз үшін. Яғни, сіз dinlеген sonra бұна асылда бірде бір шекілде инанма кібі бір шей олды ма сізде? Жоқ, бет мен бұл видеоға іч инанмайын. Мен білем, менің достарым олешелеріні yapmacaklar, олешелеріні айтмacaklar, олар лаф етмейлер. Мен бұны керчек білем. Мен bu балаларны яқшы таныйым. Bu ветан первер, мераметлі, инсафлы адамлар. Олар іч олей әрекетлерде қол тұтмажақлар. Мен білем, олар өзлері бұны айтмадылар. Бұнен бераберлікте оларының санки дерсін адвокатларından vazgeçkenleri haberini de aldık. Yani бұларның епсіні бір араға топлайacak olsak, yani оларға қаршы böyle ciddi ve şiddetli bir baskı yapılganını neticesine gelmek mümkün mü sizce? Evet, bu baskı Gülsüm Hanım şüphesiz baskı edi. Çünkü Hasan ve Aziz özleri o advokatlardan vazgeçmeyecekler. Bu baskı için öyle yaptılar.
Allah yardımcı olarга olsun. Hakikaten de Allah yardımcı olsun. Umut etemiz ki ya advokatlarının kayıtması bir şekilde bizim yani serbest mustakil vatandaşlarımızın onların davasını alma ihtimalları var mı bir şekilde ya da onlar sözde sanki dersin vazgeçken sonra endi böyle bir şansı yoktur. Yok, ben bileyim Aydar Hazamatov bugün konuşken Aziz'le bu belli, bu belli. Ve onlar bilirler, Aziz ve Hasan bilirler, bütün halk onlara kol tutar, bütün dünya onlara destek gösterir. Onlar bunu bilirler, onlara ayttılar. Hakikaten de çok doğru. Biz de bundan elimizden gelgence yardım etmeye tırışamız. Elmas Hanım ya aytınız bizge aslında bunda bizden nasıl bir destek beklenili? Men olsun Gülsüm Halilova olarak ya da başka bundaki liderlerimiz, vatandaşlarımız ve ilahiri buna serbestlikte, müstakillikte bulungan bizler dünya şimdi nasıl etip destek edebiliriz? Ne yapabiliriz? Nasıl beklentiler şimdi bizden var? Aytınız biz yapayıq. En mühim destek biz için unutmanız, ballar için unutmanız, vakit onlar için aytınız, yazınız, gösteriniz. Bunda Kırım'da ne olganını gösteriniz lütfen. Bu bize balaban bir destek olacak. Bu bizim vazifemiz. Zaten çok sağ olun Elmas Hanım bizle bağlanğanınız için. Bir hadiseler, vaziyetler, yana haberler olsa bizlerge lütfen haber beriniz. Biz yayınlarımızda aydınlatırız. Mutlaka Elmas Kırımlı faal bizle canlı bağdaydı saygılar arkadaşlara. Katinde dehşetli vaziyetini Elmas Hanım'ın böyle ilk nutuklarından beraberlikte yaşattık. Çünkü o şahsen hem Hasan hem Aziz beylerini tanı edi ve sözde sanki dersin Tunev'in FSB tarafından aydınlatılgan bu onların sanki dersin kabahatlavlarını kabul etken videolarının ne kadar yalancı ve açık şekilde yalan olganını bizlerge da bir kere tasdiqladı. Eldar Mensitov'un ise kayda bulunganı ile bağlı hala da haberler olmaganını aytıp geçmege isteyim. Men hem Facebook sayfamı hem de advokatlar çeşitli türlü bağlarını takip eteyim. Bakam hiçbir haberler ne yazık ki hala da yok. Men hatırlatam bu sabah işgal etilgen Kırım'da Eldar Mensitov'un evinde işgalciler tintuf geçirdiler. Ve bu tintufdan sonra Eldar Mensitov'unu belli olmayan istikametke alıp kettiler. Hala da onun kayda olganı ile bağlı hiçbir malumat yoktur. Ukrayna Yukarı Şurası'nda millet vekilleri işgal etilgen Kırım'da yüz bergen dehşetli hadiseler ile bağlı böyle bir постановление kabul etmege planlaştırıla ve bu maruzada böyle maddeler mevcut. Келiniz beraberlikte dinleyik. Засуджуємо здійснені 3 та 4 вересня 2021 року незаконні обшуки, викрадення та арешти кримських татар, представників корінного народу Криму. Вимагаємо від Росії як держави-окупанта виконувати свої зобов'язання відповідно до норм міжнародного гуманітарного права, припинити переслідування корінного кримсько-татарського народу та негайно звільнити Ельдара Одаманова, Азіза Ахтемова, Хасана Ахтемова, Шевкета Усінова, Нарімана Джеляла та інших затриманих представників кримсько-татарського народу. Наголошуємо, що цинічне викрадення і незаконне затримання кримських татар – це розправа за участь у Кримській платформі. Звертаємось до національних урядів і парламентів іноземних держав, міжнародних організацій та їхніх парламентських асамблей із закликом засудити нову хвилю репресій. Kurultay Merkezi Seçim Komisyonu'nun reisi Zayraga Smidla bizle şimdi canlı bağda. Zayraga selam aleyküm, merhabanız. Aleyküm selam. Zayraga sonki haberler sizden de işitmege isterdim. Nasıl şimdi vaziyet Kırım'da Eldar Mensiyitov ile bağlı sizin bir malumatlarınız var mı? Çünkü biz kun devamında takip etemiz. Galiba hala da onun kayda tutulganı ile bağlı kimse bir şey bilmiyor. Men bilsem Eldar Mensitov'un hakkında haberler yarın sabaha alınır ve Nariman Cilla ve başka bizim semendeşlerimiz karşı nasıl olgan edi, bunda da aynı şekilde olacaktır. Bunun için de Eldar Bey'in Facebook adımları
evden kettiler ve o sebebinden bir yer başka bir yerlerde, binalarda, odalarda olmamak mümkün. Bu onların hareketleri ve bu onların programmaları. Ve ben belesem Eldar Minsiyetini belki de bu işe değil, belki başka bir yana bir cinayi iş yapıştırmağa tırışanlardır ve endi Nariman Cilavga ve bu adamlar değil, belki başka Kırım Tatar Meclis azalarına, başka bizim faalcilerge karşı öyle bir hareket, pis hareket hazırlanıdır ve bir uydurma cinayi iş yapıştırmadır. Şahsen Eldar Bey'ni tanıyordunuz mu Zahiraga? Nasıl tanıyordunuz? Elbette o Ahmet Regional Meclis azasıydı. Молодежный koyun meclisinin reisiydi. Ben meclisin katibiyette çalışkan zamanda elbette konuşuyorduk. Biliyordum ve biliyorum işte. Ben nasıl iş olacak ama ben tekrarlayayım. Bu bütün bizim Nariman Cila olsun, başka bizim semindeşlerimiz hapishanelerde oturan soyunları, kimlerge terörist, ekstremist, yani diversant degen onlarını asmağa çağır. Hiçbir ömür boyunca böyle hareketlerine bakmaz ediler ve bu demek zorbalıksız, barışıklık hareketlerin yolunda daima tırar ediler. Milli hareketimiz nasıl o yolda olup bu adamlar da aynı şekilde aynı yolda tutan adamlar, insanlar. Zahiraga, böyle bir şey soramağa isteyeyim. Sizin fikriniz meraklı. Mına malum olğanı ki Rusiya bizim temsili organımızın o'zining territoriyasında ve işgal etilgen Kırım'da 2016 senesi yasakladı ve o günden bu günge Nariman Ağacıla olsun diğer bizim sadık milli meclis azalarımız ve ilahri bu makamlarından hiçbir şekilde vazgeçmediler ve faaliyetlerini devam ettirdiler. Yani eğer ki işgalciler onların bu maddeler boyunca tutmağa imkanları olsaydı, tutmağa isteseydiler zaten bunu yapar ediler. Ama şimdi böyle bir diversiya sebebinden bunu yaparlar ve böyle bir olmayacak mesnetsiz bir şekilde, hakaretli şekilde böyle bir diversiya tamgasını basmağa isteyirler. Kırım Tatarlarımızga, Nariman Ağacıla ve bizim diğer vatanperver evlatlarımızga. Sizin fikriniz ne için böyle? Birinciden Rifat Ağa Çubarov'a bu cinayi iş açılgan zamanda ben o zaman Nikolay Polozov'a aytkan edim, bizim dostlarımızga da aytkan edim. Bu dedim şimdi Milli Meclis'in statusunu değiştirmeye hakaretlep, aşağılap bütün halkaran o güne görsetmeye bakınız. Kırım Tatar Milli Meclis ekstremist değil, o terörist öyle bir teşkilat. O biz teşkilat böyle cinayetlerinin siz nasıl iş yaparsınız, nasıl hareketlerini yaparsınız, siz niçin onların leykalarını dinleysiniz, çıkışlarını dinleysiniz ve birinci böyle demek pis hareketler hem de Rifat Çubarov'a karşı cinayi iş açılgan zamanda ve o yerge mahkemeye koşulgan bizim şartlarga da endi yavaştan aytılgan edi. Bakınız, siz Kırım'da rahat yaşamak istemiyorsunuz. Sizge problem gerek. Siz niçin bu mahkemeye gelip şartlık yaparsınız? Başta demek baskı endi Rifat Ağa mahkemesine iştirak etken adamlarga karşı olgan edi. Baskı yok edi ama demek öyle endi anlatkan ediler. Ondan sonra Mustafa Ağa da mahkemesine siz ta anlamadınız ya Rifat Çubarov'un mahkemesine katıldınız. Şimdi bunda da katılmazsınız. Belki mende akılcıyasınız. Niçin degende bir gün pişman edeceksiniz. Ve bütün bu hareketler ben tekrardan demeyin bizim temsilci organı aşağılap, karanlap
pis olmayacak şeylerini uydurup demek terörist bir strukturanı көрсетмеге. Öyle hareketler Rusya'da olgan edi. Bu Çeçenistan milletine karşı, Çeçenistan devletine karşı cenk açkan zamanda başta demek yer yerde bu Rus kanallarda bu millet çalışma sevmiyor, cinayet, millet para çalarken hükümetten başka bir şeylerden bank falşivi avizo, falşivi paralarını yaparken ondan sonra ırgatlıkka başka milletten adamlarını kırsılap ırgat yaparkenler olmayacak pis propaganda albarılgandan sonra başına doğru demek ki bu millet terörist milleti son kendileri evlerin binalarını patlatıp cenkini açtılar ve bunun siyaseti songu demek maksadı imperiyanın siyaseti stratejisi nasıl olgan gibi biz Krimskih Tatar bunu tekrardan hayatlandırmaya tırışıyorlar. Ve 4. sentyabrda bu polis kadınlarını bunda binanın yanında durgan adamlarını kapatkan zamanda tümerleri bakıraydı. Ya мы вас поломаем, мы вас уничтожим. Bu neden çıkar? Öyle propaganda yaptılar. Onların maksadı koydular bizim milletini yok etmek. Ve Kümerlerin bu aydutların akılları o kadar yok. Nasıl aydutlar? Öyle de onlar bu kelimelerini kullanırlar. Onların stratejilerini, maksatlarını açıklamayırlar. Ya mına Zahiraga endiden son mına sizin fikriniz ne yapılmalı, nasıl hareketler yapılmalı? Çünkü bu sonki günler içerisinde yapılganlarını men aleda mına tamamıyla sonuna kadar hiç kimse ne kadar büyük bir darbe olganını da anlamay. Mına biz bu hadiselerin içerisinde bulunamız çok dehşetli olganını ama maştap yani kütlevi şekilde bu ne kadar büyük bir darbe olganını da beynimiz kabul edip olamadı. Çünkü Nariman Ağa Celal'ını alacak olsak o bütün dünyada Ukrayna ana kıtasında Kırım'ın sesi, Kırım'da ise dünya ve Ukrayna'nın buna serbestlik sesiydi ve şimdi onun sesinin kesilmesi nasıl şekilde bizim milli hareketimizge, bizim davamızga, kureyişimizge tesir edebilir, nasıl növbetteki hareketlerimiz olmalı fikrinizce? Bilirsiniz elbet Nariman Celal bugün azat olağanı tesiri olur, zararı olur. Ama nasıl olsa da milli hareket devam eder. Formalar değiştiler. Başka bir yollar bakılacak bu informasyonun nasıl bütün dünyaya bildirmeye. Ve hep bu 21. asırda çare olmaz bu yönde doğrusunu saklamaya, adaletini saklamaya olmaz. Bütün dünya bilir. Adaletsizlik olan, cinayet hükümet tarafından bizim milletimizge karşı olan cinayeti bütün millet hep bir öğrenecek, bilecek. Ama son zamanda bugün Kırım'da yolbaşlık yapan kimseler onlar ta ziyade baskı yapacaklar. Nariman'dan gayrı başka bizim seminderler ta kapanacak. Biz onu bilemiz. Biz bilemiz bugün yarın bizim evlerimizge gelecekler. Ama bir şeyini bilmiyoruz. Nasıl cinayi iş bizge yapacaklar. Kim nasıl bizim seminderlerimiz koteklep bizge karşı demek bir şeylerini gösterip aytacak. Biz onu bilmiyoruz. Ama baskı olacağını biz hepimiz bilemiz. Ve çare olgan kadar biz bunda olacakmız, hareket yapacakmız. Evet, son bilesiniz, bana Nariman Celal bugün bunda ben bir şey denetim, onu son başka taraflara da etmem mümkün. Ben ondan şüpheleneyim işte.
Onlar öyle yaparlar. Bugün endi bir taraftan böyle onların kuchini deportatsiya yaparlar. Adam az kuchlarni ama deportatsiya yapar. Bizde endi 100'ge yakın semiydaşlarımız Rusya hapishanelerinde yatanlar. Onlar değiller, onlar azad değiller. Başkaları kimlerini değiştirdiler. Onlar da vatanda yaşamayınlar. Kimselerge yaşama çare vermediler, deport yaptılar. Onlar da vatanda değiller. Ve bizim endi onlarca binler bizim yigitler, kadınlar, kızlar mecburlar başka yerlerde ekmek kazanmak için de bir yerde ne insan şekilde yaşama verirler, ne aşama verirler, ne rahat bir koranta tuzmaya. Biz onu bilemiz, duyamız kendi demek sınırdan bu erkun geçe bu haberler erkun kapıda sabah uyanıp bakasın geldilerim gelmedilerim. Mınat neon mene de poliske çağırdılar. Tekrardan bu prilasterijeniyeni yoğağından son çevre chetinde polis arabalarının yürüp benim hakkında konuşmalardan malumat toplayamıyor. Nasıl eken, nenin uğraşa, kaydan para alma eken böyle sualler neler bugün konuşmalara verirler. O bozbuten değil de ve yarın öbürsü günü bu 58 bizim 4. sentyabrda kapalgan adamların mahkemeleri olacak. Ve ben eminim, ben bileyim, o yerde adalet olmaz. O yerde, buna sözden videonu bakarsınız. 99% bizim vatandaşlarımız maskalar nenediler. Ben de maskalar nenedim. Ben de chatte turaydım. Benim yanımda 1,5 metro değil, 2,5 metro yanımda adam yok idi. O tarafta bu tarafta biz kahve içip chatte turgan zamanda gelip anas böyle eken kanunu bozgan ekensiniz. Men bozgan şeyim yok. Keçiniz avtobuska. Ben yaxşı dedim. Eğer öyle etseniz ben bararım ve görem. Onda genç bizim vatandaşlarımız onlara kümerşilerini advokatlar yanında olmayan zamanda kümerşilerini ayıtıp anlatmak gerek. Onlar öz-özüne şartlık yapmasını var özüne karşı ve avtobusta olganda, poliste olganda ben bu suallerini biraz tırışaydım bizim genç vatandaşlarımızga anlatmaga özüne bir türlü kabat almanız, bir şey aytmanız, anlatmanız, 51. maddeni kullandınız. Son avukatlar da geldi Allah'a şükürler. Onlar da tekrardan anlattılar nasıl davranmak gerek. Ve ben bileyim işte bir kimse o yerde özüne karşı bir şey yazmadı. Ama yarın mahkemeler adaletsiz olur. Kabatlerler bilmiyorum ne kadar. Bu demek memuri iş boyunca mümkün demek birinci предостережение yapmağa, предупреждение. Aman onu buraya kullanmaz. Ne için degende onlara bu aydutlarga para vermek gerek. Bütçetini doldurmak gerek. O sebebinden menimce 5.000'im, 10.000'im öyle ceza parası olacaktır. Takip edeceğimiz bu hadiselerini yarın da yayınlarımızga umut etem bağlanıp bu meselelerini müzakere etemiz. Çok sağ olunuz Zahiraga stüdyamızga bağlanıp sonki haberlerinden paylaşkanız için biz de bu hadiselerini muhakkak yayınlarımızda aydınlatacağımız. Kurultay Merkezi Seçim Komisyonu'nun reisi Zahir Smidlia bizle canlı bağdaydı. Sevgili dostlar, men size Rus tiline geçeyim. Bizim yayınımızga şimdi Невбетеке Мусафир bağlanacak. С нами сейчас на прямой связи политический аналитик Олег Саакян. Пане Олеже, вітаємо вас. Салям алейкум.
Пане Олеже, сейчас мы в прямом эфире говорили с главой Центральной избирательной комиссии Курултая крымско-татарского народа Заиром Смитля, который находится непосредственно на территории временно оккупированного полуострова. Мы с ним говорили о тех последних репрессиях, которые происходят в Крыму в отношении наших соотечественников и, в частности, крымско-татарского политика, первого заместителя председателя Меджлиса крымско-татарского народа Наримана Джиляла. Как вы смотрите на все, что происходит сегодня в оккупированном полуострове? На ваш взгляд, осознает ли сегодня украинская власть, Украина, насколько это был нанесен болезненный удар по крымским татарам? Потому что если мы говорим о Наримане Джиляле, то это был голос Украины и мира в Крыму, и в Украине и в мире голосом Крыма. На самом деле, я думаю, что украинская власть осознает этот момент, украинское государство. Осознает ли общество? Я думаю, что информация относительно того, насколько это значимый был человек в структурах и системе самоуправления крымско-татарского народа, и насколько сейчас это серьезный удар его заключения под стражу россиянами, его захват фактически, и инструментально для представительства крымских татар, крымчаков в Крыму и в целом для международной арены, конечно, я не думаю, что есть полноценное понимание этого. Здесь еще необходима разъяснительная работа, необходимо прояснять, необходимо работать над тем, чтобы было лучшее понимание, что происходит. Я вот буквально сегодня столкнулся с ситуацией, меня пригласили прочитать лекцию в одном из университетов, и мне при пояснении, почему стоит это сделать, один из преподавателей говорит: понимаешь, у нас на первый курс сейчас пошли дети, которым тогда было 9 лет, когда началась оккупация Крыма. Они вовсе не были в Крыму. Большая часть из них не знает вообще, что такое Крым, кроме как в атласе по географии со школы. И это, конечно, огромная проблема. Поэтому если нам кажутся какие-то вещи очевидными, это не значит, что они для всего общества очевидными. Конечно, дипломатия украинская уже работает, мы видим эту деятельность. Также и на уровне топ-политиков освещается. Надо отдать должное, что и украинское общество, и украинский политикум отреагировал буквально за несколько часов на эту ситуацию с господином Джиляловым. И для меня это показатель здоровый, очень здоровый. И то, что эта ситуация, ее не удалось россиянам загнать под ковер. Я думаю, что в ближайшие дни мы увидим, что эта тема будет набирать оборотов и в международном пространстве, поскольку Россия, конечно, таким образом, как всегда, запугивает. Причем это продукт даже не навне, это продукт вовнутрь, поскольку если бы в Крыму так бы все уже действительно поддерживали Россию и их пропаганда была права, то репрессии устраивать, демографическое замещение в Крыму не было бы необходимости. Но Россия прекрасно понимает, что эта ситуация, она не навсегда с оккупацией, она будет иметь свой конец, как бы веревочка не вилась. И поэтому пытаются себя обеспечивать такими репрессиями, запугиванием, возможностью удержания Крыма. А как вы считаете, с чем вы связываете эту последнюю волну репрессий в отношении крымских татар и, в частности, Наримана Джилялова? Потому что если мы говорим о представительском органе крымских татар, то Россия незаконно его запретила еще в 2016 году. И, в принципе, по сегодняшний день у оккупантов была масса поводов задержать Наримана Джилялова, который не отказывался от своей публичной журналистской и политической деятельностью. А сегодня якобы их обвиняют в какой-то диверсии, абсолютно абсурдное обвинение. Что произошло? Почему именно сейчас? С чем вы связываете такую новую волну репрессий? На самом деле, конечно, больно говорить об этом, потому что если говорить об этой теме серьезно, то, конечно же, она будет звучать несколько негуманно, поскольку Россия абсолютно негуманно действует в этом случае. Но Россия пытается дрессировать международное сообщество и Украину. Как только упоминается Крым, как только создаются инструменты дополнительные по возвращению Крыма, по поддержке крымских татар, по поддержке в целом населения Крыма вне зависимости от этнической принадлежности, сразу же Россия усиливает репрессии, сразу же кого-то из знаковых пытаются задержать, либо пропадают люди. В общем, усиливает запугивание. В данном случае условный месседж российской спецслужбы здесь очень понятен. Будете пытаться вернуть Крым, будет больше репрессий, будет больше крови. Для украинского общества, для украинцев, для даже мирового сообщества, хотя, конечно же, они не знают в лицах, скажем, у нас у любого человека, который был в Крыму, есть крымчане, как украинцы, так и этнические русские, так и крымские татары среди знакомых, поэтому для тех, кто, как я, например, имел связь с Крымом, это всегда еще и история в лицах, всегда история в воспоминаниях. Но и даже для международного сообщества человеческая жизнь все равно имеет ценность. И Россия этим пользуется. Они пытаются сказать, что крымский вопрос якобы закрыт, а если кто-то хочет сказать, что он не закрыт, то значит Россия будет еще больше репрессировать, сажать, пытать и запугивать. Но
почему я сказал то, что это несколько негуманно, тема, если они серьезно поднимать вопрос. Но, к сожалению, это не должно останавливать Украину и мировое сообщество в том, чтобы возвращать Крым, поскольку это лишь единицы репрессий, а на самом деле их намного больше. И каждый день российской оккупации он кратно больше, нежели вот такие акции запугивания. И это сломанные миллионы судеб и десятки, сотни, тысячи людей, чьи жизни Российская Федерация фактически прервала преждевременно. Где-то прямо пытками, задержаниями, убийствами, а где-то через подорванное здоровье родственников и членов семей тех, кого она тягает по тюрьмам и по кому проходится каток российских спецслужб. Ну, так или иначе, что сейчас мы должны делать? Стоит отдать должное, действительно, президент Украины, Зеленский, Министерство иностранных дел, постоянное представительство, политики украинские сразу же отреагировали на происходящее в Крыму. Уже есть реакция Соединенных Штатов Америки, Европейского Союза, Канады, наших западных партнеров в целом с осуждением того, что происходит на территории полуострова. Но, очевидно, этого недостаточно. Очевидно, слова обеспокоенности, поддержки, они сегодня недостаточны. Какие конкретные шаги, чего мы можем добиться конкретного для защиты прав наших граждан на территории временно оккупированного полуострова? Возможно ли сейчас уже поднимать вопрос об ужесточении санкций, о чем, собственно, идет речь в декларации Крымской платформе? Не помню, в одном из пунктов говорится, что в случае ужесточения стороны должны инициировать и обсуждать вопрос внедрения новых санкций в отношении Кремля. То есть это уже повод поднимать этот вопрос, нет? Конечно же, и вы абсолютно правы в этом. И в Крымской платформе необходимо вырабатывать уже инструменты для того, чтобы данные декларации они становились прикладными. И любые репрессии России сразу же должны практически в автоматическом режиме оборачиваться для них усилением санкций. По крайней мере, от тех стран, которые готовы сейчас идти на это. Поскольку тут также, опять же, надо смотреть здраво на международную ситуацию и не тешить себя иллюзиями. Значительное количество стран, в том числе и западных, не готовы к более активному давлению на Российскую Федерацию в силу множества обстоятельств. Наличие лобби, российской спецслужбы у себя, пророссийских элит, экономическое влияние. Но те страны, которые готовы, у них тоже есть инструменты. Если маленькая Чехия сейчас, маленькая имеется в виду и экономически, и демографически, и по военному потенциалу по сравнению с Российской Федерацией, но тем не менее может сейчас наносить достаточно хлесткие, не смертельные, но болезненные удары для России, то, конечно же, и у других стран есть еще инструменты, как можно действовать. И тут надо было согласовывать позиции, надо было бы, чтобы в дальнейшем подобные действия России вызывали уже заранее подготовленные реакции и заранее подготовленные санкции. Также, конечно же, есть еще и симметричные инструменты, как Украина может влиять. Экономическая разведка, например, может находить российские грязные деньги, в том числе на территории других государств, помогать разведкам других государств в этом, и с тем, чтобы, возможно, не публично, мало освещаемо, но тем не менее бить по кошелькам Кремля на Западе, бить по их агентурной сети в других странах, в том числе в ответ на репрессии на оккупированных территориях как Крыма, так и Востока. Дякую вам дуже, пане Олеже. Чухсагу, що наше время і підключились к нам в ефір. Олекс Саакян, політичний аналітик, був з нами на прямому зв'язку. А буквально несколько минут назад председатель Меджлиса крымско-татарского народа Рифат Чубаров опубликовал открытое обращение президенту Украины Владимиру Зеленскому и президентам и главам правительств государств-учасниць Кримської платформи. Цитирую. Щодо термінового проведення міжнародних консультацій у рамках Кримської платформи по ситуації, що склалася в тимчасово окупованому РФ Криму, на тимчасово окупованій Російською Федерацією території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя розгортається новий виток масових репресій і переслідувань корінного кримсько-татарського народу. Всі затримані 5 кримських татар, включаючи першого заступника голови Меджлісу кримсько-татарського народу Нарімана Джелялова, піддалися тортурам та іншим формам жорсткого та принижуючого гідність поводження. Протягом тривалого часу їх утримували в наручниках з надітим на голову мішком без надання води і їжі. Допити, що проводилися без допуску адвокатів, супроводжувалися
Росія погрозами на адресу членів її сімей і особистими образами. Свої злочинні дії російські окупанти намагаються закамуфлювати терміново сфабрикованою справою про диверсійний акт, нібито організований Головним управлінням розвідки Міністерства оборони України за участю Меджліса кримсько-татарського народу. Результатом беззаконня і свавілля, скоєних російськими окупантами 3-4 вересня 2021 року, стало пред'явлення першому заступнику голови Меджлісу кримсько-татарського народу Джелялову, а також Азізу Ахтемову і Асану Ахтемову підозри в нібито скоєння ними злочину, передбаченого 281 Кримінального кодексу РФ диверсія, що передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 12 до 15 років. Шановний президента України, шановні президенти і глави урядів держав-учасників Кримської платформи, є очевидним, що новий виток репресій в Криму, здійснюваних російською окупаційною владою стосовно корінного кримсько-татарського народу, до всього іншого переслідує не тільки мету розправи з кримськими татарами, включає делегатів Курултаю кримсько-татарського народу і членів Меджлісу кримсько-татарського народу, які брали участь в інаугураційному саміті Кримської платформи, але і є перевіркою на міцність і рішучість держав-учасників Кримської платформи у відстоюванні ними цілей і принципів підписаної Кримської декларації, з метою запобігання катастрофічним наслідкам репресій, що розгортаються в ці дні в Криму по відношенню до корінного кримсько-татарського народу і звільнення всіх кримських політв'язнів, позбавлених волі російськими окупантами, Меджліс кримсько-татарського народу закликає вас до термінового проведення міждержавних консультацій в рамках Кримської платформи по ситуації, що склалася в тимчасово окупованому РФ Криму у зв'язку з незаконним затриманням першого заступника голови Меджлісу кримсько-татарського народу Нарімана Джелялова і інших представників корінного кримсько-татарського народу на тимчасово окупованій державою-агресором Російською Федерацією території Автономної Республіки Крим та міста Севастополь. Председатель Меджлиса кримсько-татарського народу Рифат Чубаров. Сәлғар arkadaşlar, işte böyle müracaat ile Milli Meclis Reisimiz Kırım Platformasının iştirakçıları ve Zelenskiy'e müracaat etti. Onu biz canlı yayında okuduk birkaç dakika evvelsi. Yayınımızın ise şimdi Zaman İnformasyon Programması devam etemen zaten onların 2 dakikasını aldım. Sonra bu stüdyada meslektaşım Osman Paşaev sizlerini selamlayacak. Bu ve diğer mühim hadiselerini, haberlerini stüdyada misafirlerinin müzakere edecek. ATR ile olunuz. Koşkinci. Відтепер телеканал АТР є на Patreon. Patreon – інтернет-платформа, що надає незалежним проектам можливість прямої фінансової підтримки від небайдужих людей за системи підписок. Стати частиною великої родини АТР дуже просто. Крок перший – зайти на сайт patreon.com. Крок другий – у пошукове вікно ввести телеканал АТР. Крок третій – обрати рівень членства. Їх 6. Перший рівень – наречений-наречена – $5 щомісячно. Другий рівень – дядько-тітка. Третій рівень – брат. Четвертий рівень – батьки. П'ятий рівень – бабуся-дідусь. Шостий рівень – ата-предок – $200 щомісячно. Крок четвертий – авторизуватись. Крок п'ятий – переказати кошти. Просимо кожного з вас, де б ви не проживали, чим би ви не займались, долучитися до спільної справи і стати частиною великої родини АТР. Підтримайте нашу спільну боротьбу за повернення Криму.
Новий обшук і знову викрадення. Окупаційні силовики увечері 7 вересня пройшли з обшуком до будинку Ельдара Мінсітова, який проживає у селі Молодіжне Сімферопольського району. Після облави його вивезли у невідомому напрямку. Він може утримуватися у будівлі ФСБ у Сімферополі. Обшук почався о 9 вечора і тривав до опівночі. З будинку Мінсітових забрали мобільні телефони та іншу електроніку. За даними родичів, слідчі дії проводили співробітники ФСБ, і вони пов'язані з так званою справою про диверсію на газопроводі. 51-річний Мінсітов – інвалід 3-ї групи. Він голова місцевого меджлісу та член Сімферопольського регіонального меджлісу. 18 червня Мінсітов свідчив у суді по справі проти лідера кримсько-татарського народу Мустафи Джемілєва на боці захисту. Його місце знаходження намагається встановити адвокат Рефат Юнус. Він подав заяву на викрадення людини до окупаційних силових органів. Много раз я должен сидеть. Переслідування через журналістську діяльність. Окупанти навідалися на місце постійної роботи громадського журналіста Айдера Кадирова. В Сейтлер, Нижньогірському, він має СТО. Туди зранку прийшли співробітники окупаційної поліції і запросили його до райвідділку на розмову. Після відмови вони виписали йому офіційну повістку. Менш ніж за годину треба було з'явитися до відділку. Адвокат порадила не йти на цю бесіду, оскільки його мали запросити завчасно. Після цього на СТО навідалися співробітники карного розшуку. Вони нібито отримали скаргу, що СТО Кадирова працює незаконно, і вони мають намір це перевірити. Савенко Иван Геннадьевич, оперуполномоченный уголовного розыска, говорит проверять документы. Я говорю, на что и с какой целью? Он говорит, выборы скоро. Мало ли, может, вы тут взрывчатку делаете или что-то такое. То есть кто ваши люди рабочие, кто оформлен, кто не оформлен. Я говорю, ЧП оформлено, все, как бы документы есть. Он говорит, покажите документы. Я говорю, они у отца. Я говорю, он привезет. Потом я опять списался с адвокатом. Она говорит, без соответствующих бумаг на проверку в плановую и неплановую не имеет права. Вот теперь приехал сотрудник ОБЭП. Правильно я понял? Суханов Вадим Юрьевич. И говорит, что поступила жалоба. Жалоба, да, вы сказали? Информация поступила о том, что мои СТО работают нелегально, без документов и без всего остального. И вот он говорит, сейчас сотрудники полиции приедут с дежурной частью, соответственно, с бумагой, да, о том, что поступила жалоба. И вот они будут осуществлять проверку. Айдар Кадиров, як громадський журналіст, 4 вересня знімав біля будівлі ФСБ у Сімферополі, де зібралися люди, які хотіли знати, де 5 викрадених кримських татар. Того дня 58 людей були затримані, серед них був і Айдар Кадиров. Багатьох звинуватили у порушенні карантинних обмежень і склали адміністративні протоколи, які невдовзі розглянуть окупаційні суди. Журналист. Но я расцениваю это как давление конкретно в отношении меня, как крымского татарина, как журналиста. И, соответственно, иначе они не могут сделать, административные протоколы мне выписали 4 числа, хотя не имели права, они меня задержат, так как я являлся журналистом. У меня есть соответствующие документы. Они решили надавить на мое место работы. Соответственно, они сюда приехали и сейчас будут устраивать здесь, в кавычках, цирк с проверкой документов и всего остального. А это просто, грубо говоря, да, это запугивание. Что я бросил свою профессиональную деятельность, я не знаю, может, в качестве СТО я их устраиваю, но в качестве того, что я являюсь журналистом, то этого точно их не устраивает. Да, молодой человек? Раніше окупаційний Нижньогірський райсуд визнав Айдара Кадирова винним у нібито неповідомленні про злочин. На думку окупантів, він буцімто листувався з таким собі Уміджоном Дададжоновим, який за версією ФСБ брав участь у діяльності ІДІЛ. За це Айдару Кадирову присудили штраф у 30 тисяч рублів. На питання, чи били, у відповідь отримав ствердний кивок. Наріман Джелял підтвердив катування окупаційними силовиками іншого бранця Гасана Ахтемова. Про це йдеться у листі від незаконно затриманого першого заступника голови меджлісу, який опублікував адвокат Микола Полозов. Згідно з текстом, Наріман Джелял встиг поспілкуватися у будівлі ФСБ з Гасаном Ахтемовим, якому окупанти закидають диверсію на газопроводі. Бранець підтвердив, що до нього застосували тортури.
Ближе к 4 утра мне устроили очную ставку с одним из ребят. Я успел спросить, в порядке ли он, на что он помотал головой. Били, в ответ утвердительный кивок. В ходе этого мероприятия я наконец-то услышал, что рассказали ребята. Про катування затриманих братів Асана та Азіза Ахтемових заявили адвокати. На судилищі захисників не допустили до бранців. Нібито вони самі відмовилися від послуг адвоката. Після засідання бранці майже не реагували і навіть не піднімали голови, розповіла адвокат Софія Шабанова. Напередодні з'явилося відео з нібито зізнанням у диверсії. Бранці плутаються у свідченнях та затинаються, вимовляючи складні терміни. Погрожуючи і маніпулюючи, окупанти хотіли змусити до псевдосвідчень и Наримана Джеляла. Меня, не снимая мешок и наручники, повели в какое-то здание, в цокольное помещение. Оно было светлым. В комнате находились минимум 4 человека. Меня посадили на стул спиной вперед, после чего мужчина властным голосом сразу начал обвинять меня в подрыве газопровода. Используя громкие эпитеты, он стал говорить о том, что я подставил молодых ребят. Используя свой авторитет, сподвигнул их на преступление и тому подобное. После чего мягким голосом разговаривал добрый дядя. Спрашивал, не жмут ли наручники, рассуждал о ситуации в Крыму. Его сменял злой. Говорил, что ребята все рассказали, и он обо всем в курсе, но хочет услышать от меня. Угрожал, что у меня 2 пути – плохой и очень плохой. Я не хотел навредить ребятам. Стал осторожно говорить, оттягивая как можно дольше. Злой в итоге не выдержал и стал говорить то, что известно. Еще раз напомнил, что все может пойти по-плохому. И я подтвердил его информацию, надеясь, что это не навредит ребятам, но в то же время спасет меня от пыток или иного применения силы. Нарімана Джеляла також тестували на поліграфії. Його завели до окремого кабінету, де був психолог та кілька силовиків у балаклавах. Як раніше заявив адвокат Микола Полосов, ця процедура була незаконною. Азіза та Асана Ахтемових, а також першого заступника голови Меджлісу Нарімана Джеляла окупанти викрали з власних домівок 3 і 4 вересня. Братам Ахтемовим закидають диверсію на газопроводі у Перевальному під Сімферополем, а Нарімана Джеляла звинуватили в нібито підбурюванні до цього. Український воїн зазнав вогнепального поранення на Східному фронті. Повідомляють у штабі Об'єднаних сил. Бійця терміново ушпиталили, нині він у задовільному стані. Минулої доби російські окупанти 7 разів обстріляли українські позиції. З гранатометів, великокаліберних кулеметів та іншої зброї провокували оборонців вздовж всієї лінії фронту. Від Причепилівки на Донеччині до Водяного на Приазов'ї. Окрім того, російські найманці здійснили дистанційне мінування протипіхотними мінами ПОМ-2 ділянку місцевості біля населеного пункту Катеринівка. На обстріли противника наші захисники відкривали вогонь у відповідь. Про дії збройних формувань Російської Федерації повідомлено представників ОБСЄ через українську сторону СЦКК. Станом на 7 годину ранку, 8 вересня, порушень режиму припинення вогню з боку російсько-окупаційних військ не зафіксовано. Не визнавати Російську Думу легітимною закликала світ Верховна Рада України. Звернення до Радбезу і Генасамблеї ООН, ОБСЄ, НАТО, ЄС, парламентів та урядів держав-членів ООН підтримали 318 парламентарів з усіх фракцій, окрім ОПЗЖ. Вибори до Держдуми Росії відбудуться упродовж 3 днів з 17 до 19 вересня. Зокрема, й на окупованих територіях Донеччини, Луганщини та Криму. У зверненні Верховної Ради це називають грубим порушенням міжнародного права та суверенітету України. Крім невизнання легітимності таких виборів, нардепи закликають світ застосувати санкції проти російських урядовців та представників окупаційних адміністрацій, які залучають українських громадян до незаконного голосування. Все це вони роблять в момент, коли вони знищують людей в Криму, коли Наріман Джелялов і інші активісти Меджлісу кримськотатарського народу їх просто знищують за їх участь в Кримській платформі і за підтримку України. В таких умовах наше з вами завдання сказати ні. Крим – це Україна. Те, що зараз Росія робить, ніякі не вибори, а державна дура, тобто Дума, нелегітимна.
В Афганістані з'явився новий уряд. Угрупування «Талібан» призначило прем'єром Хасана Ахунда. Це соратник нині покійного засновника руху Мохаммада Омара. 20 років тому, наприкінці 90-х, коли таліби були при владі, Ахунд був міністром закордонних справ і заступником прем'єра. Тепер уже його заступником стане Гані Барадар. За даними ООН, на Барадарі лежить відповідальність за напади на сили коаліції. Також він відсидів 8 років у пакистанській в'язниці. Пізніше став одним із найвизначніших політичних лідерів угрупування і брав участь у мирних переговорах зі США. А Міністерство внутрішніх справ Афганістану очолить Сираджудін Хакані. У США його внесено до списку найнебезпечніших терористів. Він керує мережею Хакані, найрадикальнішим крилом Талібану, і провів низку диверсійних і терористичних атак. Ісламський Емірат вирішив призначити і оголосити тимчасовий Кабмін для просування важливих справ. Посадових осіб із решти міністерства, відомств і установ представлять після подальшого обмірковування і поступово. Водночас у Кабулі лунали постріли. Сотні чоловіків і жінок вийшли на демонстрацію, вигукуючи гасла «Хай живе опір». У відповідь бойовики відкрили вогонь у повітря. Ці люди дуже несправедливі, їх і людьми назвати складно. Вони не дозволяють нам проводити демонстрації. Вони не мусульмани, а невірні. Бачите, у якій ми ситуації? В ООН наполягають, що тривалий мир в Афганістані може встановити лише уряд, який сформують шляхом переговорів. До нього мають увійти усі сторони. Національний музей Голодомору геноциду презентував оновлену експозицію. На ній історії, зібрані під час експедиції Україною. Вони розповідають про долі багатьох людей у роки Голодомору. Це і історія про те, як людина рятувала дітей і за це була засуджена. Це і історія про те, як українці чинили опір комуністичному тоталітарному режиму і якими речами вони були вбиті. Це і щоденники, записки. Алісон Маршал привезла з Великої Британії листи, які знайшла декілька років тому в речах свого дідуся. Той отримав їх від інженера Джері Бермана, який у часи Голодомору працював в Україні. Жінка каже, що прочитавши ті спогади, була шокована. Він докладно описав, скільки хліба видавали на кожного, скільки грамів на людину. Його давали росіяни замість плати. І було неважливо, чи маєш ти сім'ю. Тобто, якщо в тебе були діти, то потрібно було ще й з усіма поділитися цим шматком. Днями на виставці Олександра Петровська знайшла прізвища своїх загиблих родичів, які тоді жили в Полтавській області. Ну, там погибло 6 человек, там было дети даже были, то есть там были по 2, по 4 года. И они умерли от Голодомора. Саме на молоде покоління й спрямована оновлена експозиція. Тут з'явилася анімація з використанням технології 3D-мапінгу, система направленого звуку, тач-панелі та інше. Меседж – це пам'ятати, що бути далі, бути незалежними і цінувати свою країну. Оновлення експозиції проходило в межах будівництва другої черги музею. Відтепер телеканал АТР є на Patreon. Patreon – інтернет-платформа, що надає незалежним проектам можливість прямої фінансової підтримки від небайдужих людей за системи підписок. Стати частиною великої родини АТР дуже просто. Крок перший – зайти на сайт patreon.com. Крок другий – у пошукове вікно ввести телеканал АТР. Крок третій – обрати рівень членства. Їх 6. Перший рівень – наречений-наречена – $5 щомісячно. Другий рівень – дядько-тітка. Третій рівень – брат. Четвертий рівень – батьки. П'ятий рівень – бабуся-дідусь. Шостий рівень – ата-предок – $200 щомісячно. Крок четвертий – авторизуватись. Крок п'ятий – переказати кошти. Просимо кожного з вас, де б ви не проживали, чим би ви не займались, долучитися до спільної справи і стати частиною великої родини АТР. Підтримайте нашу спільну боротьбу за повернення Криму.
Hayırlı akşamlar, доброго вечера. Bugün yayını ATR'de iki saat devamında sürecek. Sizden ben Osman Paşaev bu stüdyoda çalışacağım. Programın Ukraynaca varacağımız bugünkü misafir, birinci saat misafiri Українці bizden laf edecek. Я хочу нагадати, що ми живемо четверту добу в новій реальності. Російська окупаційна влада завдала ударів по ключових фігурах кримсько-татарського національного опору в Криму. 4 вересня зранку зник перший заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу Наріман Джелял. Майже за добу стало відомо, що він перебуває в будинку ФСБ по Криму. Окрім нього були затримані ще 4 кримських татар, серед них брати Ахтемови. Так звані їхні зізнання в диверсії на газогоні в Перевальному ФСБ оприлюднювало сьогодні. І знову новий обшук і затримання. Це Ельдар Менсітов, теж непересічна людина, колишній голова Меджлісу селища Молодіжне, член регіонального Меджлісу Сімферопольського району. Цитата у нас Ескендера Барієва. Сегодня ночью в ПГТ «Молодежная» Симферопольского района после следственных мероприятий задержали Менситова Эльдара, председателя Молодежнинского местного меджлиса и члена Симферопольского регионального меджлиса. Во время следственных действий силовиками были заблокированы все телефоны в доме. Эльдар и члены его семьи даже не успели предупредить близких. Сейчас Эльдар находится в здании УФСБ. 18 июня 2021 года он давал в армянском городском суде показания в качестве свидетеля защиты по делу Мустафы Джемилева, которого судят в Крыму заочно. Чимало наших спікерів протягом цих днів говорили, що ці нові затримання, помста за успішно проведену кримську платформу в українській столиці 23 серпня. І про це говорив і лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв, і адвокат по політичних справах Микола Полозов. І от якщо я постійно нагадую нашим глядачам, що в підсумковій декларації, досить м'якій декларації Кримської платформи, була така фраза, що в разі загострення ситуації країни будуть обговорювати подальші санкції щодо Російської Федерації. І вже є звернення голови Меджлісу кримсько-татарського народу Ріфата Чубарова до країн-учасниць Кримської платформи. З метою запобігання катастрофічним наслідкам репресій, що розгортаються у ці дні в Криму по відношенню до корінного кримсько-татарського народу і звільнення усіх кримських політв'язнів, позбавлених волі російськими окупантами, Меджліс кримсько-татарського народу закликає вас до термінового проведення міждержавних консультацій в рамках Кримської платформи по ситуації, що склалася у тимчасово окупованому Росією Криму у зв'язку з незаконним затриманням першого заступника голови Меджлісу кримсько-татарського народу Нарімана Джелялова і інших представників корінного кримсько-татарського народу на тимчасово окупованій державою-агресором Російською Федерацією території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Обговорюємо цю ситуацію з народним депутатом України 4 скликань, з 3, 4, 5, 6 скликань, і з українським політологом Тарасом Чорноволом. Доброго вечора, пане Тарасе. Доброго вечора, салям алейкум. Можливо, це буде запитання як до сина політв'язня В'ячеслава Чорновола. В радянський час теж була стаття за антирадянську діяльність, але брали по різних кримінальних справах. Таким чином дисидентів намагалися судити по кримінальних справах. Отут у росіян є можливість судити там того ж Нарімана і Ельдара, якого сьогодні затримували, як політиків. Вони визнали Меджліс екстремістською організацією 16-го року. Судять політиків як політиків, вони їм хочуть прив'язати якийсь газогон, якісь вибухи, організовані разом з головним управлінням розвідки. Чому, навіщо російська влада повторює ці радянські сценарії звичайних кримінальних справ до політиків? Насправді тут питання риторичне. Путін досить відверто, навіть не приховує, демонструє, що він хоче повертатися до певного сталінського зразку управління в Росії на окупованих територіях, на тих територіях, які Росія хоче захопити. Якраз це Сталін не вагався, коли називав шпіонами, там японськими, австрійськими, британськими. Так, тільки він називав шпіонами людей, які шпіонами не були. Так. Людей, які були іноді могли бути політичним опонентом. Іноді взагалі могли ні до якого відношення не мати. Це можуть бути абсолютно надумані речі. Але, беремо навіть той перший період, там ліві україністи, праві україністи, тощо. Але це були політичні справи. Так, але потім їх почали називати тим, чим вони не були. Шпіонами іноді одночасно двох ворогуючих країн, яким одночасно не можна було служити. А потім диверсійні справи пішли.
пішли дуже масово. І саме пізній період Сталіна, особливо вже післявоєнний, друга половина 40-х років, початок 50-х, там діло отравителей, діло адвокатів, діло врачей і тому подібне. І зараз, мені здається, що Путін десь вертається в той пізньосталінський період по тій поведінці. Спроба такі речі робити, саме судження за кримінальними статтями, навіть в пізньому Радянському Союзі, вже там Брежнєвському, Андроповському, не толерувалося. В Російській Федерації таких справ не було. Це був винятковий приклад, спроба пера в Україні, в УРСР. Її зробив тодішній керівник КГБ Федорчук, коли всіх членів Української Гельсінської правозахисної спілки, групи, вибачаюся тоді ще, всіх пересадили за кримінальними звинуваченнями. Причому Що закидали тоді? Які могли бути ці кримінальні злочини? Що вигадували? Що ліпили людям? Стандартні спроба зґвалтування, зберігання холодної зброї. Ну, класичний приклад. Маленький такий був чоловічок, інвалід, 30 років за УПА, за інші ще речі відсидів, якого засудили, такий маленький, згорбаний, ледве його вітром хитали, його засудили за те, що він до півсмерті нібито побив 2-метрового, здорового, такого навіть дебелого поліцая, міліціонера. Тобто вигадував іноді навіть спеціально в насмішку для знущання тощо. Тобто вибір був простий: тикнути пальцем будь-яку статтю кримінальної частини і по ній судити людей для того, щоб було і приниження, і зневага, і відверта розправа, і плюс, щоб їх не концентрувати на так званих політичних зонах. У нас вважалося, ніби політичних формально не було, але були зони особливого або строгого режиму, де збирали якраз саме політичний елемент. І зараз їх розсіяли після того по всьому Союзі. І зараз в Росії, видно, приглянулися до того досвіду, частково того, що був при пізньому Сталіні, а частково і того, що був у РСР Федорчуківського, тому що куди вся верхівка українського КГБ змилася після того. Ну, наприклад, я знаю львівський начальник обласного КГБ, Малік був такий, до речі, кажуть, навіть не найгірший серед них, він закінчив своє життя в Москві. Федорчук, по-моєму, теж в Москві. Тобто основна маса, ну, крім Марчука і ще буквально кількох, всі перебрались до Москви і передали той досвід. І я думаю, що зараз у Путіна використовують саме цей досвід, яким пробують відбитися від звинувачень, що вони роблять політичне переслідування, представити всіх, ну, фактично диверсантами тощо. Причому тут особлива цинічність і апеляція до сталінського періоду, що навіть немає прямих доказів. Для вас це не Брежнєвський період, це саме сталінський, Ні, да? це все-таки сталінщина. Тому що, ще раз повторюсь, за брежнєвських часів дозволити собі садити не за політичними статтями політичних опонентів, а саме за кримінальними, був тільки експеримент, тільки в УРСР, тільки по одному проєкту. Тільки по справі Української Гельсінської групи. Решта всі політичні. Решта тих, кого садили, вони дістали політичні. Ну, як політичні? Це формально називалося просто особлива частина Кримінального кодексу УРСР. Це антирадянська агітація, пропаганда, там державна зрада, там підривна інша там робота і тому подібне. Тобто, насправді, те, що робить зараз Путін, ну, це такий, знаєте, особливий цинізм, особливо тоді, коли факту, знаєте, як можна сказати, чи був склад злочину по підривній якійсь роботі, по якихось там диверсіях у цих людей, яких засудив. Ну, зрозуміло, що не було. Ну, це люди, які займаються ідеологічною роботою. Вони не закладали вибухівки. Але є дані, що не було факту злочину. Що той газопровід, там біля Привальського чи десь, який ніби був підірваний, а він, виявляється, не підірваний. Тобто навіть самої диверсії не було, але її намалював. Оце вже класична, типова сталінщина. І коли зараз ми вертаємося до Кримської платформи, знаєте, в мене є трошки тут незгода і з Рефатом Чубаровим, і багатьма іншим, особливо там з пулу навколо президента. Вони дуже, ну, я так розумію, що треба декому навіть трошки віддути шок і показати, от яка була значива Кримська платформа, як вона добре пройшла, як її бояться. Насправді, репресії проти кримських татар тривають від моменту окупації Криму. Кілька великих хвиль уже проходила. Ця хвиля, яка зараз відбувається, це третя хвиля, на мій погляд. Така, ну, була справа Хізбут Тахрір, була справа за отой мітинг під Верховною Радою Криму, яка взагалі абсолютно в правовому плані, вона просто абсурдна. За російським сприйняттям, офіціозом російським, Крим на той момент був український. Як ви можете судити людей за те, що вони
в українській державі, яку ви вважаєте на той момент українською ще, захищали там якісь свої права. Ви не можете їх тими статтями судити. Але було оці дві великі хвилі, вони накрили велетенську частину кримсько-татарського народу, а зараз розгортається. Вона не почалася зараз. Вона почалася тоді, коли почались перші переслідування і щодо Мустафи Джемілєва, якого зараз судять заочно в Криму, інші, але вони розгорталися уже десь більше року назад, а зараз вони набувають особливої жорсткості. Це до знищення, повне викорчовування в Криму меджлісу кримсько-татарського народу. От саме по меджлісу, по місцевих меджлісах зараз це йде. Це не почалося від моменту Кримської платформи. Те, що кілька арештів зав'язано саме на Кримську платформу, на учасників її, так, це факт. Але насправді це ми мусимо розуміти, тому що зараз появиться така, ніби, знаєте, захисна адвокатська тема, не адвокатів кримських татар, а адвокатська проросійська, що, мовляв, Путіна спровокували, а навіщо було, от є деякі канали в Україні, які це кажуть, а навіщо було проводити Кримську платформу? Ми ж цим провокуємо Путіна, от кримські татари за це потерпають. Насправді Путіна не треба провокувати. Путін знищує цей народ. Путін його знекровлює. Будь-якою активність його представників Путін пробує викорчати, пересадити на гігантські терміни, на 10, на 20 років ув'язнення тільки за те, що вони свідомі кримські татари. І Кримська платформа не була фактом провокування Путіна. Вона просто визначила прискорення процесів по 2-3 людях. А знищення кримсько-татарського меджлісу у всіх його рівнях, аж до містечкових меджлісів місцевих, це той процес, який починався і розкручувався десь в останні півроку, кілька місяців, і зараз він дуже активно ведеться. Тобто, насправді, ми маємо справу з таким, знаєте, реальним російським махровим фашизмом, коли знищується, по суті, народ. Український парламент теж реагує на ситуацію в Криму, на нові затримання кримських татар і лідерів меджлісу. І народні депутати на чолі з представником фракції «Голос» Рустемом Умєровим, ще 30 депутатів зареєстрували постанову від імені Верховної Ради України. Засуджуємо здійснені 3 та 4 вересня 2021 року незаконні обшуки, викрадення та арешти кримських татар, представників корінного народу Криму. Вимагаємо від Росії як держави-окупанта виконувати свої зобов'язання відповідно до норм міжнародного гуманітарного права, припинити переслідування корінного кримсько-татарського народу та негайно звільнити Ельдара Одаманова, Азіза Ахтемова, Асана Ахтемова, Шевкета Усінова, Нарімана Джеляла та інших затриманих представників кримсько-татарського народу. Наголошуємо, що цинічне викрадення і незаконне затримання кримських татар – це розправа за участь у Кримській платформі. Звертаємось до національних урядів і парламентів іноземних держав, міжнародних організацій та їхніх парламентських асамблей із закликом засудити нову хвилю репресій. І на Європейський Союз теж не справило враження намагання Російської Федерації притягувати кримських татар за кримінальними злочинами. Європейський Союз назвав ці затримання, які відбулися 3-4 вересня, політично мотивованими і незаконними. Європейський Союз засуджує обшуки в незаконно анексованому Росією Криму, в результаті яких Росія затримала 5 лідерів кримських татар – Ельдара Одаманова, Азіза Ахтемова, Нарімана Джеляла, Шевкета Усінова та Асана Ахтемова. Європейський Союз вважає, що відповідно до міжнародного права затримання є політично мотивованим і незаконним. Політолог і політтехнолог Валентин Гладких, який був вчора в цій студії, на моє запитання, чи є ця ситуація з загостренням в Криму, про яке йшлося в декларації Кримської платформи, він казав, формально це є загостренням, але він був дуже скептичний на те, що Кримська платформа, країни зможуть якось реагувати, принаймні почати переговорну процедуру про нові санкції. Ви працюєте з європейськими політиками, маєте досвід, що думаєте ви, наскільки кволою буде реакція країн Кримської платформи щодо посилення санкцій через загострення в Криму? Знаєте, ми мусимо для себе зрозуміти, що реакція на будь-які порушення, масові порушення прав людини, які зараз є реально помічені в Криму, вона так чи інакше буде, але сама по собі вона з боку наших західних партнерів обмежиться заявами
про глибоку стурбованість. От та заява, яка прозвучала від Європейського Союзу, це десь приблизно те, що вони зроблять самі. А далі вони чекають реакції з боку України і української позиції. Кримська платформа, коли вона задумувалася, створювалася, я казав, це є хороша річ. Це дійсно хороша річ, але вона має бути дієвою. В ній має бути основне, от не в одному ефірі, я на цьому наголошую, має бути дуже добре відпрацьований, постійно діючий секретаріат. І це є наша проблема. Ніхто нам не буде сюди давати людей своїх до секретаріату з інших країн. Так, Латвія в себе передбачила, що там певних своїх службовців не наділять додатково. Ви маєте на увазі, секретаріат має бути суто український, чи все ж таки, якщо це міждержавне утворення, то в секретаріаті мають бути представники всіх 46 країн? Знаєте, це було би добре, але, як правило, так не робиться. Це є наша проблема, це є наш інтерес. Ми маємо створити відповідну структуру, ми маємо запропонувати, звичайно, іншим країнам, якщо вони хочуть долучити туди, делегувати до його роботи, навіть дистанційно, певних своїх представників. Ну, поки що ми мали зустрічну ініціативу тільки з боку Латвії, наскільки я знаю. З боку інших держав такого не звучало. Ми маємо створити робочий орган, який, він може бути не обов'язково і формалізований, тому що, на жаль, на Кримській платформі такий секретаріат затверджений не був. Було затверджено щось на зразок певної ініціативної групи по створенню, куди війшов ряд, зокрема, експертів, частині яких там ліпше би не бути. Це були там, зокрема, люди, які виступали жорстко проти тої ж самої енергетичної блокади Криму, які вважають, що терміново воду треба в Крим подавати і тому подібне. Тобто, насправді, там дуже сумнівна структура утворюється. Але експертами ви маєте на увазі? Так, по експертах, які далі продовжують з цим Кримською платформою працювати. І це погано. Але от може така структура, вона не може раз на рік відбутися і все, і закінчилося. Хтось має моніторити процес, хтось має розсилати звернення, і це має бути не Міністерство закордонних справ, це окрема абсолютно річ. Кримська платформа за підтримки, за допомогою Міністерства закордонних справ, але має Кримська платформа, її відповідний секретаріат, надсилати до країн-учасник повідомлення про те, що є. Саме в Кримській платформі мають напрацьовуватися можливі способи реагування, в тому числі санкційні. Ми маємо запропонувати, які могли б бути санкції. Скажімо, зі свого боку їх оголосити відразу з боку України і запропонувати європейським іншим державам. Перелік санкцій має бути ініціативою українською. Краще, щоб це було так, тому що в іншому випадку ми будемо дуже довго чекати. Давайте зрозуміємо маленьку одну деталь. Донбас і Крим. Вони з чим відрізняються? Крим, насправді, в правовому відношенні це набагато страшніший злочин Росії. Набагато, тому що це є незаконна анексія певної території. Бо Донбас, Росія там його заявляє. Формально не анексований. Так, вона його не анексує, вона визнає його українським, вони навіть не визнали його незалежними там державами, ті ДНР і ЛНР свої так звані маріонеткові. Тому там вона ніби співучасник, вона фінансує тероризм. А тут вона зробила злочин співрозмірний з злочинами нацистської Німеччини до початку Другої світової війни. Захоплення там Судетів, захоплення Австрії, Аншлюс і тому подібне. Це набагато страшніші злочини. Але там немає великого кровопролиття, на відміну від Донбасу. Крим не провокує, принаймні, можливості навіть хвилі мігрантів-тікачів. От на Донбасі почнеться спалах, російські війська попруть далі, і в Європі бояться, от звідти раптом можуть великі кількості з Харкова, там, з Дніпра людей рвонути на захід, втікати від наступу російських військ. А з Криму ніхто особливо не втікатиме вже. Люди, які мусили покинути Крим через переслідування, вони осіли в Херсонській області, у Львові, в Києві. І для Заходу це не є кривавоточива рана. Це не Сирія, це не Афганістан. Так, тому вони самі вибудовувати чогось не будуть. Ми маємо до цього підштовхувати. Звичайно, санкції, скажімо, по Донбасу реакція, вони напрацьовували самі. Перша санкція по Криму, у них була напрацьована самостійно. Але далі ми бачимо, що ті санкції дуже легко обходяться через дочужені підприємства. Я маю на увазі економічні санкції. Вже не треба напряму від Сіменса привозити. Сіменс привозить щось до Москви, яка не є санкційною. А далі через 2-3 фірми воно попадає, і вже ніби Сіменс ні при чому, і вже санкції обідані. І от ті речі, перше, маємо відслідковувати ми, і ми маємо давати з цього приводу пропозиції. Тому що в іншому випадку, щось чекати, кажу, в 2014 році вони самі спрацювали, а зараз вони вже самі не спрацюють. Ми ж після 2014, з 2015 року починаючи, українська влада напрацьовувала санкційні пропозиції, їх передавали, так ми з ними не дуже світилися. Ми не вихвалялися, що це ми придумали, тому що щоб це не було принизливо для партнерів. Це вони ніби ініціювали, але ми пропонували, що би могло бути. Ми вказували на болісні точки, на інші речі. І зараз іншого варіанту нема. А що стосується взагалі реагування на ті арешти,
Ну, мені здається, що тут Україна повинна зараз виконати оцей пункт декларації Кримської платформи, по яких має відбутися спільна реакція на загострені речі. Я якраз вважаю, що навіть формально я противник того, що згадується і в тому числі і в проєкті постанови, щоб прив'язувати репресії саме до проведення Кримської платформи. Ще раз повторюсь, мені здається, що цим пробують трошки додати ваги Зеленському його ініціативі. Але формально там заарештована принаймні одна людина, яка була офіційним учасником Кримської платформи. І розуміємо, що реальна причина арешту для нього конкретно саме його участь. І тому на цьому наголосити для західних партнерів дуже треба. Дивіться, ми разом сиділи за круглим столом. І одного з нас заарештували за те, що він був серед нас. І зараз іде розправа, плюс ще один момент, який дуже важливий для санкційного процесу. Іде не просто розправа над Меджлісом, а пряме зневажливе порушення рішення Міжнародного суду в Гаазі. Там же ж по репресіях в Криму в нас відкрито 2 провадження. Перше – фінансування тероризму на Донбасі. І друге – запобігання всіх форм расової дискримінації. Расової дискримінації в Криму, в першу чергу, саме по кримських татарах. І там є проміжне рішення, яке вимагає від російської влади припинити, не просто припинити репресії, а відновити умови для діяльності Меджлісу кримсько-татарського народу. А зараз його знищують репресивним способом. Я вважаю, що саме оцей момент прив'язці до рішення Міжнародного суду в Гаазі дає всі підстави Україні звертатися і від уряду влади в Україні, і від Кримської платформи, від імені, хоча я не зрозумів, хто там має звертатися, теж не напрацьовано. Розумієте, Кримська платформа дуже багато речей не напрацювала. Ми розуміємо, що у нас координаційним механізмом Кримської платформи є постійне представництво президента України в Криму, який Антон Кориневич очолює. Ну, ніби так, а з іншого боку, чи він уповноважений бути цим офіційним? Але безпосередньо його керівником є президент України. Ну, в тому то річ. Але це є представництво президентської гілки влади. У нас немає уповноваженого. Тобто Кримська платформа, коли вона засідала у вигляді серйозного засідання, добре представницької глави держав і міністра закордонних справ, і там деякі країни посадно представлені, вони не уповноважили конкретно цю людину, як бути їхнім уповноваженим від Кримської платформи. Тому, мабуть, посилаючись на декларацію, але все-таки від української влади, ми маємо вирулювати і бити саме по цьому моменту, зв'язаному з тим, що це є репресії проти Меджлісу кримсько-татарського народу, а це, оскільки це порушення Міжнародного суду ООН, це має тягнути за собою санкції. Тобто правова підстава для ведення нових санкцій саме через напад на Меджліс, мені здається, є абсолютно достатня. У нас на телефонному зв'язку Єгор Чернєв, народний депутат України, керівник делегації парламентської України в парламентській асамблеї Північно-Атлантичного альянсу. Доброго вечора. Добрий вечір. Пане Ігоре, ваша пропозиція – це створити спільну українсько-турецьку групу по політв'язнях. Чому саме українсько-турецьку? Чи можете свою ініціативу трошки розширити, розказати нам? Ну, по-перше, тому що дуже багато кримсько-татарських представників кримсько-татарського народу проживає на території Туреччини, і для Туреччини, в принципі, дуже важливо зберігати гарні стосунки з цією національністю, і особливо тому, що вони мають там родичів, в тому числі в Криму, і ми бачимо насправді, і до цього бачили виступи турецької сторони щодо захисту прав та свобод кримсько-татарського народу, і щодо в тому числі і по Меджлісу. Тобто така двосторонній такий пресинг на Російську Федерацію з України, не тільки з української сторони, але з боку Туреччини, я вважаю, буде більш ефективним і більш, ну, знаєте, таким голосним на міжнародній арені. А що ви думаєте про механізм Кримської платформи? Чи такий не двосторонній, а багатосторонній механізм можна залучити? Чи Кримська платформа поки не здатна буде це робити? Ні. Кримська платформа – це такий верхньорівневий інструмент, який також має бути залучений з боку дійсно там всіх держав, тобто залишити максимальну кількість держав-підписантів декларації по Кримській платформі. Але все ж таки на більш оперативному рівні, я думаю, що
двостороння така комісія з Туреччиною та Україною, між Туреччиною та Україною, вона буде більш ефективною, більш оперативною, скажімо так. Тому що я думаю, що узгодити зараз якийсь текст декларації чи текст осудження, чи якийсь документ з 46 країнами, там 43 країни, плюс там ще 3 міжнародні організації, це досить такий складний, повільний процес. Разом з тим, якщо це ми говоримо про там виключно двосторонні відносини, це можна зробити швидше. І я насправді на рівні тієї самої парламентської асамблеї, спілкуючись з представниками делегації Туреччини, бачив абсолютну підтримку щодо кримського питання. Я абсолютно чітко собі віддаю, розумію, що між Туреччиною та Російською Федерацією є там досить тісні стосунки, да? Тобто вони то досить теплі, то досить холодні, то там Туреччина збиває військовий літак, то вони там бойкотують, росіяни бойкотують Туреччину. Тобто тут то вони міряться, то вони разом щось роблять, але разом з тим, щодо питань Криму, Туреччина абсолютно однозначна. Скажіть, будь ласка, ваша ініціатива по цій спільній українсько-турецькій комісії, кому ви озвучували, на вашу думку, на якому рівні це має бути? Це Зеленський має запропонувати Ердогану? Чи достатньо, щоб Кулеба запропонував міністру закордонних справ Чавушоглу? Хто має створювати цю комісію? Чи озвучували ви десь всередині своєї політичної сили це? Це все ж таки, я бачу, що це все ж таки може бути на між урядовому рівні, тобто не потрібно для цього там спілкування двох президентів. Разом з тим, це може бути і функції омбудсменів, тобто якась така на рівні омбудсменів, які в нас є підконтрольними Верховній Раді, да, з прав людини, омбудсмен. Тобто я зі свого боку хочу це проробити на парламентському рівні, і вже підготовлені листи до голови та члена делегації парламентської асамблеї НАТО. Окрім цього, я пропоную підняти це питання знову ж таки з Туреччиною разом на найближчій парламентській асамблеї НАТО, яка пройде вже в жовтні в Лісабоні, щоб це було в адженді, в порядку денному цієї асамблеї. Щоб це не замовчувалося, а доносилося до всіх країн-членів НАТО. Дякую. Це був Єгор Чернєв, народний депутат України від «Слуги народу», від правлячої партії панівної і керівник парламентської делегації України в парламентській асамблеї Північно-Атлантичного альянсу. Така ініціатива є турецько-українську комісію створити. Окрім того, якщо ви слухали на Кримській платформі виступи, оці 3-хвилинні виступи лідерів держав або представників урядів, які брали участь, вони велика частина з 10 більше, можливо, говорили про потребу доступу до Криму і моніторингу міжнародних організацій, чого зараз не існує, до санкцій, чи можливий спільний тиск. От там були фактично всі країни ЄС, всі країни НАТО. Щоб цей моніторинг знову відбувся. Двічі Росія це дозволяла 15-го року. Це була місія Євросоюзу Штудемана і була турецька неофіційна така делегація. Чи дозволить, на вашу думку, Росія це зробити ще раз для міжнародного? Мені здається, що не дозволить точно, тому що вже про це було сказано. Та й 2 місії, які тоді були, давайте не забуватися, місія Штудемана була більше компліментарна. Провальна, і для нас була взагалі велика проблема, що ми ніби були поставлені перед цим. Росія це використала фактично як певний такий момент прориву дипломатичної блокади. Тобто вони завели їх з порушенням українського законодавства і інші речі, і ніби і тепер ви щось зробіть в Україні, зреагуєте. А інакшому випадку, от маєте прецедент. У випадку турецької, там Путін пробував після певних загострень знову загравати з Ердоганом. І ви ж знаєте, що він пропонує, щоб була побудована там в Криму мечеть найбільша і інші речі, щоб це був ніби вияв, як в Криму Путін
підтримці Ердогана, можливо, за турецькі гроші, з турецькими стараннями, відновлюють там права, можливості релігійні, зокрема кримських татар, правда, протиставляючи їх іншій частині кримських татар. Такий метод розділяй водарюй. Тому та місія турки змогли більше побачити. Да, ми почули фактично про порушення з боку турецької делегації, від якої, скажімо, не очікували стільки, скільки очікували від Європейського Союзу. Так. Тому насправді вони змогли більше, тому що Путін був реально залежний в цій ситуації від Туреччини. А Лавров нещодавно сказав, хочете займатися не політикою, а подивитися на права людини, їдьте через територію Російської Федерації. Тому то річ, оце є те, що з європейською. Тобто провокує на те, поруште спеціальні українські закони. Але ніби зробіть те, що хоче Україна. Хоче моніторинг, от заїдьте, погуляйте там. Вас, звичайно, не допустять ні до яких там, ні до зони обмеження волі. Вас будуть обмежувати, не допускати, або там, де ви будете, будуть попереджати, що там не появилися якісь там кримсько-татарські активісти, чи просто будь-які активісти їх будуть розганяти, хапати попередньо. І не допустять людей до СІЗО, тим більше, якщо людей вивозять дуже часто і до Ростовського СІЗО, а не тільки в Сімферопольському. Пам'ятаєте, якось вони дозволили і омбудсмену попередньому, здається, заїхати в Крим, коли вона відвідувала Чийгоза в СІЗО. Тобто Росія, тобто насправді іноді Росія йде на такі вони можуть на це піти, але це може бути дуже індивідуально, персонально, конкретно по відвідуванню певних громадян, які зуміли при тих абсолютно жорстких російських нормах набуття російського громадянства. Ви пригадуєте, що в Криму означало не отримати російське громадянство. Не просто не бути російським громадянином, коли тебе обмежують в всіх правах, а його не отримати. Там же треба було спеціально встигнути, пройти дуже важку бюрократичну процедуру для того, щоб його не отримати. І от люди, які вдалися від цього відбитися, так вони визнаються українські громадяни. Вони туди готові допустити українського консула або допустити українського омбудсмена. Тобто вони не заперечують про такі речі. І Москалькова, російська омбудсменша, туди виїжджала на окремі заяви, виклики, але вони це демонструють як особливо принципово для них, що це територія Росії, на якій вони дозволяють певні місії, як Росія поводиться зі своїми певними в'язнями чи певними групами, які там зазнають, як вважається, репресій. На вашу думку, зараз правильний шлях, який має обрати Україна? На мій погляд, основний шлях, перший пункт, має бути дуже жорсткий моніторинг всього, що відбувається. Другий пункт – дуже жорстка система доведення цієї інформації, ну, для початку, хоча б для всіх учасників Кримської платформи. Тобто, на жаль, оце все не відпрацьовано було під час Кримської платформи. Можна постфактум, зараз заочно це напрацьовувати, але має бути система інформування. Тобто, ми маємо домовитися, що, скажімо, ну, нехай від імені Кримської платформи Міністерство закордонних справ України або інший орган збирає, акумулює ці факти і їх спеціальними брифінгами надсилає всім цим країнам за своїми пропозиціями по реагуванню. Тому, перше, має бути все поінформовано. Коли є інформація, важче робити негативні дикі дії. Друге, кожен факт має дуже добре озвучуватися. По-моєму, не кримський татар, Козловський, політв'язень, який був в Донецьку, утримувався, він же сказав тоді, це час з'їзду було партії «Європейська солідарність», він виступив і сказав на одній панелі, знаєте, нас, дуже багатьох нас врятувало те, що наші імена повторювалися кожен день на всіх рівнях. Коли моє ім'я згадували в ООН, згадували в Європейському Союзі скрізь, мене тоді перестали бити, наді мною перестали знущатися. Розуміли, що я знакова постать, а тих, кого не згадують, над тим знущаються неймовірно. Імена, пофамільна ідентифікація і максимальне повторення. Тобто для нас, можливо, це не має значення, а для тих людей, які там зараз ув'язнені, те, що їхні прізвища регулярно згадуються, що випускаються спеціальні постери англійською, іншими мовами, всіма мовами Кримської платформи і розсилаються постери, в яких фотографії, короткі портфоліо з інформацією про арештованих людей. Всіх, їх уже сотні, Хізбут Тахрір. Багато десятків людей. По мітингу скільки. Зараз новий атака на Меджліс, це вже, я так розумію, що це вже пару сотень людей. По них всіх треба мати максимальну інформацію. От ми мали колись піднімали по тих перших в'язнях, які були російського режиму, там Гриб, Савченко, інші, і це діяло, це допомогло. Врешті-решт люди були звільнені. Так само і тут. От люди попали по Хізбут Тахрір, вони десь
в далеких зонах на Сибірі. Є така ще Їх річ, ніхто не згадає. я не буду закидати це як певний расизм, але це складно. Для українського вуха Олег Сенцов, або Балух, або Надя Савченко, це легко запам'ятовується. Я бачив серед навіть депутатів, коли вони не можуть згадати, вони кажуть, і кримські татари, знаєте, і отака, це така як братська могила імен і прізвищ. Так, але насправді для цього якраз і потрібно, щоб йшов цей масовий певний розгін цих матеріалів. Тому що насправді, так це є. Просто елементарно, а для мене теж, от я чийгось згадаю, я його ніколи не забуду вже. Я згадаю Джемілєва, я згадаю там Чубарова, а я багатьох інших теж не можу згадати прізвище. І мені дуже бажано, щоб ці речі, щоб я мав, скажімо, такий календарик, в якому вони записані. Щоб цей календарик був, чи там такий відповідний буклетик, чи відповідна карточки направилися кожному депутату, щоб вони повторювалися. Так вони будуть губити, так багато кому напчхати. А на третій, четвертий раз він такий його собі покладе, і він його вже не викине. Воно в нього буде лежати на столі, це буде згадуватися з певним нагадуванням, що це є певні зобов'язання, посилання на конституційні норми, які свідчать, що ти в силу своєї посади, або ти в міжнародних там певних структурах, в силу відповідальності перед міжнародним правом маєш цими речима займатися. Що це твій обов'язок перед справедливістю. І останній момент, це засоби міжнародного тиску, коли не спрацьовує інформаційний. Все-таки я більше віддаю цьому інформаційному аспекту, тому що я розумію, що тиснути на Росію, на жаль, це не дуже допоможе людям, які сьогодні ув'язнені. Росії плювати зараз на такі фактори тиску, вони іноді навпаки починають реагувати. Але, на мій погляд, напрацьовувати можливість додаткових санкцій саме за порушення прав людини. І ще раз звертаюсь до цього. Зараз розправа над Меджлісом. Її треба саме не акцентувати, що це розправа за участь в Кримській платформі, а розправа над Меджлісом, по якому є окреме рішення Міжнародного суду ООН. Оце має бути дуже чітким фактором. Оце є пряма підстава для введення санкцій. Більше того, те, що зараз почалася масова розправа над Меджлісом, є підстава скликання Радбезу ООН. Я вважаю, що українська сторона мала б це ініціювати. Мені шкода, що поки що такої ініціативи нема. Чому у вас такий оптимізм що правозахисна тема зможе підбурити до нових санкцій? Якщо ми бачили навіть, знаєте, що згадується? Оце цинічне вбивство на території посольства Саудівської Аравії в Стамбулі Джеміля Хашогі, опозиційного саудівського журналіста. І фактично весь світ знав, весь світ знав завдяки турецьким спецслужбам, що відбулося. Я думаю, що і американські спецслужби тут долучилися. Фактично верхівка саудівської влади брала участь в знищенні людини, яка була не просто під захистом американським, а була автором Вашингтон-Посту, постійним автором. І тим не менше, Саудівська Аравія – це важливий економічний партнер і важливий союзник. І минуло там менше 4 років всі забули про цю справу. На жаль, так. І тому дуже важливо, щоб були ті, хто будуть нагадувати. Для Америки це був ляпас. Але ляпас, який довелося переварити, тому що Саудівської Аравії не хотілося сваритися. А хто мав виступити в його підтримку? Національно. Саудити? Але вони зорієнтовані на свою монархію. Вони дивилися на нього як, на певного збурювача. Навіть ті, хто його були соратниками, не дуже хотіли піднімати цю тему. А в нас тут трошки інша ситуація. У нас є кримський народ, кримсько-татарський народ, який є жертвою фактично етноциду. Я ще не беруся ризикувати говорити зараз про те, що відбувається саме як про геноцид, але це етноцид. Коли народ пробують позбавити можливості жити на своїй землі. Коли народ переслідують і руйнуються його будь-які органи самоврядування і тому подібне. Це етноцид. І цей народ, він є ініціатором того, щоб не забути. От ви не хочете, щоб забулися ті прізвища. Мустафа Джемілєв не хоче, щоб забулися ті прізвища. Чийгоз не хоче, щоб забулися ті прізвища. Вони можуть апелювати, скажімо, до міністра закордонних справ Туреччини. Можуть. А наша влада, яка зараз 2 роки не згадувала про Крим, на жаль, не згадувала. А зараз згадала, і останні півроку на Кримі робиться певний піар, але це зобов'язує до чогось. Це означає, що саме наша влада в особі десь міністра закордонних справ, а десь і президента мала би теж про це згадувати. Тобто у випадку вбитого саудівця, а не було кому за нього стояти. А в нас є кому стояти за цих людей. Країна, яка воює проти України, вбиває, садить, арештовує, викрадає людей. І є народ, в якого представники викрадають, і є держава, яка відповідальна за цей народ, тому що кримські татари – це є частина нашої, як любив мій батько оцю фразу, українська політична нація.
українці і кримські татари є частиною української політичної нації, і ми відповідальні всі. Тому тут є кому нагадувати, на відміну від дійсно екстремальної ситуації з саудівським журналістом. Дякую. Це був Тарас Чорновол, народний депутат України 4 скликань, український політолог. Залишитися з нами. Після новини ми продовжимо ефіри Бугунь на АТРі. Дякую. Відтепер телеканал АТР є на Patreon. Patreon – інтернет-платформа, що надає незалежним проектам можливість прямої фінансової підтримки від небайдужих людей за системи підписок. Стати частиною великої родини АТР дуже просто. Крок перший – зайти на сайт patreon.com. Крок другий – у пошукове вікно ввести телеканал АТР. Крок третій – обрати рівень членства. Їх 6. Перший рівень – наречений-наречена – $5 щомісячно. Другий рівень – дядько-тітка. Третій рівень – брат. Четвертий рівень – батьки. П'ятий рівень – бабуся-дідусь. Шостий рівень – ата-предок – $200 щомісячно. Крок четвертий – авторизуватись. Крок п'ятий – переказати кошти. Просимо кожного з вас, де б ви не проживали, чим би ви не займались, долучитися до спільної справи і стати частиною великої родини АТР. Підтримайте нашу спільну боротьбу за повернення Криму. İlkbaharını müjdeleyen sarı tülpan. Bari solmasaydın hiçbir zaman. Güzel yosma, Goncan ile endamını erkün sever, öper adım, saygılarman. Gönlümüzünü hoşlandırdın sarı tülpan. Ben de seni elden, yelden kıskanman. Uzaklardan, kökten, yerden çok süyemen. Güneşlerinin, yıldızlarının közü yaman. Sarı tülpan, bahçamızı şenlendirdin. Pek az zaman, kırık gönlüm eğlendirdin. Yarın sen de kırılacak, öleceksin. Öleceksin, bu cihanga niçin geldin? Кичичик олғанда, ағам да мен де чечектен ятканда қардашым шейде. Құртқаға телі шал марама бергенде, бізім үшін ақ чеккен, сен де келмедің. Өзіміз межалсыз, бабам да пек қарт. Yok екен азбарда араба ве ат, құмшудан бір тілім, өтмекні сорап, ала алмаған бір қапым, сен де келмедің. Тек айлар да келде, yıllar da geçken. Қарт фақыр бабайым, açlıktan өлген. Сен де қартанайым, 60-та екен, біздерге көз тіккен. Сен де келмедің. Артық урве сербест олғанымыз вақыт, епіміз іш көріп, çalışқаны вақыт. Ашаған аққымыз ақ олғаны вақыт, ескісін сөйлеген. Сен де келмедің. Новий обшук і знову викрадення. Окупаційні силовики увечері 7 вересня пройшли з обшуком до будинку Ельдара Мінсітова, який проживає у селі Молодіжне Сімферопольського району. Після облави його вивезли у невідомому напрямку. Він може утримуватися у будівлі ФСБ у Сімферополі. Обшук почався о 9 вечора і тривав до опівночі. З будинку Мінсітових забрали мобільні телефони та іншу електроніку. За даними родичів, слідчі дії проводили співробітники ФСБ,
відомими, і вони пов'язані з так званою справою про диверсію на газопроводі. 51-річний Мінсітов – інвалід 3-ї групи. Він голова місцевого меджлісу та член Сімферопольського регіонального меджлісу. 18 червня Мінсітов свідчив у суді по справі проти лідера кримсько-татарського народу Мустафи Джемілєва на боці захисту. Його місце знаходження намагається встановити адвокат Рефат Юнус. Він подав заяву на викрадення людини до окупаційних силових органів. Много я должен сидеть. Переслідування через журналістську діяльність. Окупанти навідалися на місце постійної роботи громадського журналіста Айдера Кадирова. В Сейтлер, Нижньогірському, він має СТО. Туди зранку прийшли співробітники окупаційної поліції і запросили його до райвідділку на розмову. Після відмови вони виписали йому офіційну повістку. Менш ніж за годину треба було з'явитися до відділку. Адвокат порадила не йти на цю бесіду, оскільки його мали запросити завчасно. Після цього на СТО навідалися співробітники карного розшуку. Вони нібито отримали скаргу, що СТО Кадирова працює незаконно, і вони мають намір це перевірити. Савенко Иван Геннадьевич, оперуполномоченный уголовного розыска, говорит проверять документы. Я говорю, на что и с какой целью? Он говорит, выборы скоро. Мало ли, может, вы тут взрывчатку делаете или что-то такое. То есть кто ваши люди рабочие, кто оформлен, кто не оформлен. Я говорю, ЧП оформлено, все, как бы документы есть. Он говорит, покажите документы. Я говорю, они у отца. Я говорю, он привезет. Потом я опять списался с адвокатом. Она говорит, без соответствующих бумаг на проверку в плановую и неплановую не имеет права. Вот теперь приехал сотрудник ОБЭП. Правильно я понял? Суханов Вадим Юрьевич. И говорит, что поступила жалоба. Жалоба, да, вы сказали? Информация поступила о том, что мои СТО работают нелегально, без документов и без всего остального. И вот он говорит, сейчас сотрудники полиции приедут с дежурной части, соответственно, с бумагой, да, о том, что поступила жалоба. И вот они будут осуществлять проверку. Айдар Кадиров, як громадський журналіст, 4 вересня знімав біля будівлі ФСБ у Сімферополі, де зібралися люди, які хотіли знати, де 5 викрадених кримських татар. Того дня 58 людей були затримані, серед них був і Айдар Кадиров. Багатьох звинуватили у порушенні карантинних обмежень і склали адміністративні протоколи, які невдовзі розглянуть окупаційні суди. Журналист. Но я расцениваю это как давление конкретно в отношении меня, как крымского татарина, как журналиста. И, соответственно, иначе они не могут сделать, административные протоколы мне выписали 4 числа, хотя не имели права, они меня задержат, так как я являлся журналистом, у меня есть соответствующие документы. Они решили надавить на мое место работы. Соответственно, они сюда приехали и сейчас будут устраивать здесь, в кавычках, цирк с проверкой документов и всего остального. А это просто... грубо говоря, да, это запугивание. Что я бросил свою профессиональную деятельность, я не знаю, может, в качестве СТО я их устраиваю, но в качестве того, что я являюсь журналистом, то этого точно их не устраивает. Да, молодой человек? Раніше окупаційний Нижньогірський райсуд визнав Айдара Кадирова винним у нібито неповідомленні про злочин. На думку окупантів, він буцімто листувався з таким собі Уміджоном Дададжоновим, який за версією ФСБ брав участь у діяльності ІДІЛ. За це Айдару Кадирову присудили штраф у 30 тисяч рублів. На питання, чи били, у відповідь отримав ствердний кивок. Наріман Джелял підтвердив катування окупаційними силовиками іншого бранця Гасана Ахтемова. Про це йдеться у листі від незаконно затриманого першого заступника голови меджлісу, який опублікував адвокат Микола Полозов. Згідно з текстом, Наріман Джелял встиг поспілкуватися в будівлі ФСБ з Гасаном Ахтемовим, якому окупанти закидають диверсію на газопроводі. Бранець підтвердив, що до нього застосували тортури. Ближе к 4 утра мне устроили очную ставку с одним из ребят. Я успел спросить, в порядке ли он, на что он помотал головой. Били, в ответ утвердительный кивок. В ходе этого мероприятия я наконец-то услышал, что рассказали ребята.
Про катування затриманих братів Асана та Азіза Ахтемових заявили адвокати. На судилищі захисників не допустили до бранців. Нібито вони самі відмовилися від послуг адвоката. Після засідання бранці майже не реагували і навіть не піднімали голови, розповіла адвокат Софія Шабанова. Напередодні з'явилося відео з нібито зізнанням у диверсії. Бранці плутаються у свідченнях та затинаються, вимовляючи складні терміни. Погрожуючи і маніпулюючи, окупанти хотіли змусити до псевдосвідчень и Наримана Джеляла. Меня, не снимая мешок и наручники, повели в какое-то здание, в цокольное помещение. Оно было светлым. В комнате находились минимум 4 человека. Меня посадили на стул спиной вперед, после чего мужчина властным голосом сразу начал обвинять меня в подрыве газопровода. Используя громкие эпитеты, он стал говорить о том, что я подставил молодых ребят, используя свой авторитет, сподвигнул их на преступление и тому подобное. После чего мягким голосом разговаривал добрый дядя. Спрашивал, не жмут ли наручники, рассуждал о ситуации в Крыму. Его сменял злой. Говорил, что ребята все рассказали, и он обо всем в курсе, но хочет услышать от меня. Угрожал, что у меня два пути – плохой и очень плохой. Я не хотел навредить ребятам. Стал осторожно говорить, оттягивая как можно дольше. Злой в итоге не выдержал и стал говорить то, что известно. Еще раз напомнил, что все может пойти по-плохому. И я подтвердил его информацию, надеясь, что это не навредит ребятам, но в то же время спасет меня от пыток или иного применения силы. Нарімана Джеляла також тестували на поліграфії. Його завели до окремого кабінету, де був психолог та кілька силовиків у балаклавах. Як раніше заявив адвокат Микола Полосов, ця процедура була незаконною. Азіза та Асана Ахтемових, а також першого заступника голови Меджлісу Нарімана Джеляла окупанти викрали з власних домівок 3 і 4 вересня. Братам Ахтемовим закидають диверсію на газопроводі у Перевальному під Сімферополем, а Нарімана Джеляла звинуватили в нібито підбурюванні до цього. Крім нещодавніх затримань та викрадень людей, окупаційні російські суди продовжують розглядати справи раніше затриманих кримських татар за надуманим звинуваченням у тероризмі. У справі 3 кримських татар – Османа та Сейтуміра Сейтумірових та Рустема Сейтміметова, яких затримали торік у Бахчисараї та через нібито причетність до Хізбут Тахрір звинуватили у тероризмі, допитали 55 свідків захисту проти 2 свідків обвинувачення, які були приховані. Мы продолжили допрос свидетелей защиты, допросили 4 жителей Бахчисарая, это соседи, друзья, родственники, которые знают ребят на протяжении большого времени, которые посещали мечеть Тахтало Джами, рассказали подробности о том, что там никакие скрытые, какие-то законспирированные собрания не проводились. Ребят знают только с положительной стороны. Общее количество свидетелей, которые рассказывали о ребят, как они их знают, стало 55 человек. Это против 2 скрытых свидетелей, которые на наши вопросы в основном говорили, что ничего не помнят. А окупаційний суд Севастополя залишив під вартою Рустема Мурасова, якого окупанти схопили 17 серпня разом з 4 іншими кримськими татарами, також за сфабрикованою справою про тероризм. Окупанти обшукали оселю, яку винаймав незаконно затриманий Асан Ахтемов у селі Леватки під Сімферополем. Біля будинку кілька машин, зокрема автобус вибухотехніків. Навколо обійстя чимало озброєних автоматами окупаційних силовиків у камуфляжі, а ворота на подвір'я відкриті. Що шукали в оселі Асана Ахтемова, поки невідомо. Окупанти затримали його в ніч проти п'ятниці та звинуватили у диверсії на газопроводі у Перевальному під Сімферополем. Український воїн зазнав вогнепального поранення на Східному фронті, повідомляють у штабі Об'єднаних сил. Бійця терміново ушпиталили, нині він у задовільному стані. Минулої доби російські окупанти 7 разів обстріляли українські позиції. З гранатометів, великокаліберних кулеметів та іншої зброї провокували оборонців вздовж всієї лінії фронту. Від Причепилівки на Донеччині до Водяного на Приазов'ї. Окрім того, російські найманці здійснили дистанційне мінування протипіхотними мінами ПОМ-2 ділянку місцевості біля населеного пункту Катеринівка. На обстріли противника наші захисники відкривали вогонь у відповідь.
Про дії збройних формувань Російської Федерації повідомлено представників ОБСЄ через українську сторону СЦКК. Станом на 7 годину ранку, 8 вересня, порушень режиму припинення вогню з боку російсько-окупаційних військ не зафіксовано. Не визнавати Російську Думу легітимною закликала світ Верховна Рада України. Звернення до Радбезу і Генасамблеї ООН, ОБСЄ, НАТО, ЄС, парламентів та урядів держав-членів ООН підтримали 318 парламентарів з усіх фракцій, окрім ОПЗЖ. Вибори до Держдуми Росії відбудуться упродовж 3 днів з 17 до 19 вересня. Зокрема, й на окупованих територіях Донеччини, Луганщини та Криму. У зверненні Верховної Ради це називають грубим порушенням міжнародного права та суверенітету України. Крім невизнання легітимності таких виборів, нардепи закликають світ застосувати санкції проти російських урядовців та представників окупаційних адміністрацій, які залучають українських громадян до незаконного голосування. Це вони роблять в момент, коли вони знищують людей в Криму, коли Наріман Джилялов і інші активісти Меджлісу кримськотатарського народу їх просто знищують за їх участь в Кримській платформі і за підтримку України. В таких умовах наше з вами завдання сказати «ні». Крим – це Україна. Те, що зараз Росія робить, ніякі не вибори, а державна дура, тобто Дума, нелегітимна. В Афганістані з'явився новий уряд. Угрупування «Талібан» призначило прем'єром Хасана Ахунда. Це соратник нині покійного засновника руху Мохаммада Омара. 20 років тому, наприкінці 90-х, коли таліби були при владі, Ахунд був міністром закордонних справ і заступником прем'єра. Тепер уже його заступником стане Гані Барадар. За даними ООН, на Барадарі лежить відповідальність за напади на сили коаліції. Також він відсидів 8 років у пакистанській в'язниці. Пізніше став одним із найвизначніших політичних лідерів угрупування і брав участь у мирних переговорах зі США. А Міністерство внутрішніх справ Афганістану очолить Сираджудін Хакані. У США його внесено до списку найнебезпечніших терористів. Він керує мережею Хакані, найрадикальнішим крилом Талібану, і провів низку диверсійних і терористичних атак. Ісламський Емірат вирішив призначити і оголосити тимчасовий Кабмін для просування важливих справ. Посадових осіб із решти міністерства, відомств і установ представлять після подальшого обмірковування і поступово. Водночас у Кабулі лунали постріли. Сотні чоловіків і жінок вийшли на демонстрацію, вигукуючи гасла «Хай живе опір». У відповідь бойовики відкрили вогонь у повітря. Ці люди дуже несправедливі, їх і людьми назвати складно. Вони не дозволяють нам проводити демонстрації. Вони не мусульмани, а невірні. Бачите, у якій ми ситуації? В ООН наполягають, що тривалий мир в Афганістані може встановити лише уряд, який сформують шляхом переговорів. До нього мають увійти усі сторони. Національний музей голодомору геноциду презентував оновлену експозицію. На ній історії, зібрані під час експедиції Україною. Вони розповідають про долі багатьох людей у роки голодомору. Це і історія про те, як людина рятувала дітей і за це була засуджена. Це і історія про те, як українці чинили опір комуністичному тоталітарному режиму і якими речами вони були вбиті. Це і щоденники, записки. Алісон Маршал привезла з Великої Британії листи, які знайшла декілька років тому в речах свого дідуся. Той отримав їх від інженера Джері Бермана, який у часи голодомору працював в Україні. Жінка каже, що прочитавши ті спогади, була шокована. Він докладно описав, скільки хліба видавали на кожного, скільки грамів на людину. Його давали росіяни замість плати. І було неважливо, чи маєш ти сім'ю. Тобто, якщо в тебе були діти, то потрібно було ще й з усіма поділитися цим шматком. Днями на виставці Олександра Петровська знайшла прізвища своїх загиблих родичів, які тоді жили в Полтавській області. Там погибло 6 человек, там было дети даже были, то есть там были по 2, по 4 года. И они умерли от голодомора. Саме на молоде покоління й спрямована оновлена експозиція. Тут з'явилася анімація з використанням технології 3D-мапінгу, система направленого звуку, тач-панелі та інше.
Меседж – це пам'ятати, що бути далі, бути незалежними і цінувати свою країну. Оновлення експозиції проходило в межах будівництва другої черги музею. Відтепер телеканал АТР є на Patreon. Patreon – інтернет-платформа, що надає незалежним проектам можливість прямої фінансової підтримки від небайдужих людей за системи підписок. Стати частиною великої родини АТР дуже просто. Крок перший – зайти на сайт patreon.com. Крок другий – у пошукове вікно ввести телеканал АТР. Крок третій – обрати рівень членства. Їх 6. Перший рівень – наречений-наречена – $5 щомісячно. Другий рівень – дядько-тітка. Третій рівень – брат. Четвертий рівень – батьки. П'ятий рівень – бабуся-дідусь. Шостий рівень – ата-предок – $200 щомісячно. Крок четвертий – авторизуватись. Крок п'ятий – переказати кошти. Просимо кожного з вас, де б ви не проживали, чим би ви не займались, долучитися до спільної справи і стати частиною великої родини АТР. Підтримайте нашу спільну боротьбу за повернення Криму. Hayırlı akşamlar sevgili teleseyirciler. Bugün yayının sonki saati. Endi 3-4 gün devamında biz böyle yana alda yaşayımız. İzin günlerinde verilir. İşte cumartesinden başlap Kırım'da yana tentüler, yana tutuklanmalar. Bildiğiniz gibi 4. gün meclis reisinin birinci muavini Nariman Celal tutuklandı. Birinci 24 saat hayda olğanını belli olmadı. Sonra onun kaçırılğanını ve işte başına çuval giydirilip advokatların gösterilmesini biz advokatlardan öğrendik. Nariman Celal'ın mektubu endi peyda oldu. Bizim sayfalarımızda, Facebook'ta da ATR'ın sayfasında da okup olursanız bu mektubunu işte advokat Mikola Poloz'un vasıtasıyla dünyaya bildiriyor. Ve bugün yani tutuklanma, yani tentu, bu da meclis, regional meclisin azası Eldar Minsitov ve Mamalcoj'un eski meclis reisi onu da tutuklap bugün kaçırdılar. FSB, anladığımızga göre FSB temsilcileri Eskender Bariyev'in atıfı var bu hafta. Сегодня ночью в ПГТ «Молодежная» Симферопольского района после следственных мероприятий задержали Минситова Эльдара, председателя Молодежнинского местного меджлиса и члена Симферопольского регионального меджлиса. Во время следственных действий силовиками были заблокированы все телефоны в доме. Эльдар и члены его семьи даже не успели предупредить близких. Сейчас Эльдар находится в здании УФСБ. 18 июня 2021 года он давал в армянском городском суде показания в качестве свидетеля защиты по делу Мустафы Джемилева, которого судят в Крыму заочно. Evet, Eskender Bey'in atıfından biz öğrendik FSB'de olğanını, ama advokatı Rifat Yunus, Kırım'daki Eldar Minsit'in advokatı da daha belli değil, daha Eldar Bey'in görüşüp olamadı, qaysı binada qayda olğanını da belli olmadı. Meclis reisi Rifat Şubarov bugün Kırım platforması memleketlerine bir çağrıda bulundu bu hafta. З метою запобігання катастрофічним наслідкам репресій, що розгортаються у ці дні в Криму по відношенню до корінного кримсько-татарського народу і звільнення усіх кримських політв'язнів, позбавлених волі російськими окупантами, Меджліс кримсько-татарського народу закликає вас до термінового проведення міждержавних консультацій в рамках Кримської платформи по ситуації, що склалася у тимчасово окупованому Росією Криму у зв'язку з незаконним затриманням першого заступника голови Меджлісу кримсько-татарського народу Нарімана Джелялова і інших представників корінного кримсько-татарського народу на тимчасово окупованій державою-агресором Російською Федерацією території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Bu yana başkalar hakkında Milli Meclis azası Riza Bey Şevkiyev'le müzakere ettiğimiz bugün bizim stüdyamızda. Hoş geldiniz Riza Bey. Selamünaleyküm. İşte
Böyle birinci sual peyda ola, ne yapacağımız? Baskılar devam etti, baskılar hep basıp tura, hep ziyadeleşen ne yapmak gerek bu alda? Ne yapmak gerektiğini düşüngende başta bir analiz yapıp geçmek gerek. Ne için bu işler başlandı, yani represiyalar. Ben böyle düşüncem var. Bu apansızdan olan şey değildir. Buna FSB evvelden hazırlık başladı. Kırım platformasının adı çıkan son onlar hazırlık başladılar ve çeşit varyantlar hazırlık yaptılar. Haysi çalışacak. Birincide bu hazırlıklar yapkanda bizim halkını düşünüp, çet devletlerini düşünüp, Ukrayna devletini düşünüp, bu uç faktörünü düşünüp böyle hareketlerge başladılar. Birinci Kırım'dan çıkan bizim halkımız meclis muavini ve başka bir dostlarımız gelip misafir olup iştirak edip platformada onları alıp birinci onlar söz dinlemediler. 7 yıldan 8 yıl olup otura, onlar korkuzup oturalar halkımızı. Ama halkımız temsilcilerin bu platformaya yollap ketip anda gösterdiler. Korku bizim halkta yoktur. Anlaysınız mı? Ona bek açılı çıka, Rusya'nın açılı çıka. Onun için uydurup bu ballarını sanki diversant işin boyunlarına asıp çünkü politik taraftan tiyinseler bu halkara hükümetler ayakta duracaklar, öz başlarında test duracaklar. Ama bu diversiya yapkan son şu onu birden koterip olmayırlar. Biz iştirak ettiğimiz onu anlatmaya bütün dünyaya diversiya olmadan. Sizce dünya böyle gaz patlama diversiyasına inanacak mı? İnananları yok galiba. İnanmayacak. Biz Avrupa Birliği'nin buna beyannamelerinde koruyoruz. Amerikan da Kanada'nın bütün beyannamelerde onlar açıkça diler. Bu siyasi sebepten yapılan şeyler siyasidir yani. Evet ama onlar başta böyle niyetler. Bu diversiya bizim halkımız için de sindireler. Trobanı göstereler, teşvik olanı göstereler. Bazı anlamaganlar diyorlar belki bunlar andan böyle şeyler yapkandırlar diye. Anlarsın mı? Her taraftan böyle baskınlık yaparlar. Bu birinci halkımızı tutmağa, birinci halkımızı yani bu ballarını gecelerden alıp, kaçırıp, saklap, yani halkımızın yüreğine korku koyacak olup böyle hareketler başladı. Ondan sonra Ukrayna tarafına bakanda Ukrayna ve halkara bu hükümetler toplaşkanlarına onlara da başından bir galiba Zakharov aytkanaydı biz bu şeyini unutmamız. Bütün hepsini açıkça dediler cevabı olacak. Cevabı olacak deyip ayttı. Ana başladı Kırım Tatar halkından, Tamur halkından. Bizim Tamur halkımız o yerde bir belli bir yer aldı bu platformada. Bizim reisimiz, liderimiz çıkış yaptı. Onun çıkış yaptı. Herkes onu aplodismentle böyle karşıladılar. Beğendiler lafın. Tesirli laflar etti Mustafa'ya. Suhlandı demek bu konu. Dünya suhlandı bu çıkıştan evet. Evet. Son bu hükümetlerini korkutmak için bunlar bir iki adım ettiler ama biz sizin toplaşkanınızı, yapkanınızı aslında saymayımız deyip Rusya yana özünün betin gösterdi. Evet özünün betin göstergen son o bir taraftan da yaxşıdır. Bu toplanan hükümetler bütün dünya gördüler. Rusya'nın bir laf olup olmaz. Rusya birinin sözüne geçmez. Bir korku sakınmak yok deyip özün betin gösterdiler. O bir taraftan yaxşıdır. Mınaşı meclis taraftan bu bütün dünyaya bir Kırım platformasına müracaat yapıldı. Reisimiz imzalap yolladı. Bu platforma azaları kısmet olsa öz aralarına gelişip ya Kiev'de toplaşırlar o müddetem ya da öyle çok kolaylı iş değil kelime ama böyle online rejimden bir karara gelip
bir hareketler yapacaktırlar. Rıza, siz korku halkta yok değilsiniz ama buna karelerini koruyoruz. Bu Kırım'daki cumartesi yapılan işte çekilgen kareler bu FSB binasına işte binasının yanında Franco Bulvarı bu karelerini gösteriyoruz şimdi. Millet çıkmaya başlayanda binanın yanına gelmeye yani malumat almak için bilgi almak için Nariman Cilal ve 4 bala hakkında malumat toplanğanda hepsi 60 insanını avtobuslara bastırıp mahkemelerge alıp gittiler. Bir kereden bastırdılar böyle çıkıştı böyle maskeleri yok dediler işte bir mana tapıldı. Sizce bu yanı korku çıkarmadı mı milletin arasında? Çıkaracak olanlar. Çıkaracak olanlar. Ama milletten sonra kadar millet korkma içinden. Millet sakına. O anlay. O yere barsan onu tutacaklar, kapatacaklar. Onun için çetleşip dura. Onlar halkımıza bir taktik gerek. Ozgaramağa bundan halkımız adımlar yapaylar. Kureşmege bir yanı taktikanın. Mesela bu yere gelseler 50-100 adam onlarını alıp kapatıp çıkaracaklar. Ama bu yerde kelseydi 5000 adam onlar şaşmalacak ediler. Evet. Bir iki Dubinkan'ın urup aydacak ediler. Bir iki avtozeklerini doldurup alıp geçecek ediler. Ama halka temeli bütününü beceremez ediler. Son bundan da boy bir efekt çıkarıcı. Onun için çokluk halkımız böyle nelerden anlamak gerek. Bu çoklukunu korup olacağımız mı? En azından mahkemeler buna başlayacak. Mahkemelerde göreceğimiz mi bu çoklukunu yoksa bu korku sakınma değilsiz. Sakınma sözün bu sakınma evden çıkarmaz mı milletine? Bizim taraftan da böyle bir işte biz barmadık aman aman. Her zaman aytamiz bizim halkımız cenksiz, silahsız kureşeti deyip halkımızı alıştırdık böyle merhametlik olga tek lozungdan çıkıp olsa barışıyorlar yani. Ama şimdi öyle zamanlar geldi. Halkımız ayakta durmak gerek. Halkımız nasıl durmak gerek? Eğer bundan halkımıza öğretsek, televizyonda, Facebook'larda ve başka bir yerlerde halkımız böyle bir hareket başlasa bütün halk ayakta durup anda varacaklar. Öz başına. Onlarda kimse andan Kırım'dan çağırmayacaklar. Çünkü andan çağıran adam olsa o adamını alıp cezalap kapatırlar. Ama öz başına halk durup yakınlaşsa o çağrılan yerge FSB olsun mu, mahkeme yeri olsun mu? O yerge binlerden başlasalar toplanmaya, bu bizim bir yani taktika olur. Bu taktikaya halkımızı az bir şey öğretmek gerekmiş, anlatmak gerekmiş. Halkını öz arasına da öz dostlarının, soylarının bu kararga gelgeyler de böyle hareket olgan başlasalar onlar çıkıp yola çıkıp gitmek gerekli. Birinci yerde, birinci sırada esli başlar olmak gereklir, kısa ayaklar olmak gerek. Çünkü yaşlarını onlar tez alıp vurup netip ama yaşlarda geri kalmayacaklar, yaşlarda koşulacaklar. Böyle hareketler yapmak gerektir diye düşünüyorum. Ukrayna vaxtında yüzlerce yerel meclisler vardı. Yerel meclisleri her köyde, her kasabada, her rayonda, şehirde meclisler vardı. En azından o gördüğümüz gibi işte bu Rusiyanın mahkemesi meclisini yasaklaganda o vaxtda o göründü galiba en azından 2,5 bin insan yerel meclislerinde çalışıyordu. Bu en azından onların ayağa götürmek mümkün mü? Bu meclislerin Kiev'in bağı var mı yoksa bu bağlar tamamen koptu demek mümkün mü? Yok, meclis strukturasını çalıştırıp başlasak mesela onların hepsinin adları var olardı. Bir gecede ciğer kapatırlar bitti biz strukturamız joyar. Ben diyeyim doğrudan halka müracaat etmek gerek. Cemaat deyip. Cemaatini çağırmak gerek. Ayakta durunuz. O yerge bizim yaşlarımızı hırsladılar, kapattılar, hıyneler, öldüreler. Buyurunuz o yerge toplaşınız. İndemeyi varınız. Böyle bir taktika ben bilesem bir böyle alda başka ben yol top görmeyeyim. Bakın şimdi argumentasyası nasıl olmak gerek milletin?
laf etkende. Çünkü mında Kırım'dan Kiev'e kelgen insanlar arasında bu sanlar Kırım'a Kiev'e kelgenler demek bu aslı milletten kopmayan insanlardır. Onlar diler bile. Hiç bu tahrir işine uğraşmasan, siyasetke kirişmesen, pek itirazlarını bildirmesen aslında halkın yaşaşı başka taraftan rahat işte. İşini yapa, akçasını kazana, o kadarlık işte yaşamaya bu Rusya hükümeti pek zarar götürmüyor. Millet buna katlangandır deyip düşünmek mümkün. Şimdi siz bu rahat endi katlangan milletin nasıl götüreceğiniz de ne diyeceğiniz ve nasıl kanallarla alıp baracağınız bu işini? Bu işe bizim yazıcılar, şiirciler, politikler, eslibaşlar, anlatma propagandası başlayacaklar. Evet, Kiev'den başlayacaklar. Ukrayna bu materikten başlayacaklar. Çünkü anda sakınıp laf edecekler. Anda da bayağı fayda getirirler eslibaşlılar laf edip böyle tiyinmeyi anlaysınız. Sakınıp onlar da terbiye verir olurlar. Ama bundan çıkmak gerek onlara anlatmak gerek. Mal gibi yaşamak o güne aşın suğun olsa da aşağı desek bu nedir bu adamcılık mı? Yok. Adamcılık değil. Bu mal gibi yaşamak bizim halkımız razı olmaz. Bizim halkımız öyle bir boyuk bir yüksek halk idi aslında yarı dünyanı algan idi hem daha almaya çaresi var idi. Ama biz onların ballarımız o halkın, o padişahlarının. Onun için bizler ben belesem halkımıza anlatılsa ve bir yollar gösterilse halk durur, ayağa durur mutlaka. І у нас на зв'язку Нелі Яковлєва, народна депутатка України від «Слуги народу». Доброго вечора, пані Нелі. Доброго вечора. Два коротких питання. Перше по сьогоднішньому рішенню Верховної Ради, яка провалила звернення до Конгресу Сполучених Штатів щодо надання Україні статусу союзника поза НАТО. Чому так сталося з одного боку, але з іншого боку, чому це розглядалося, якщо таке подібне звернення з 2017 року вже було? По-перше, варто зазначити, що ці підписи збиралися ще 1 червня, або почалися збиратися ще травня. Відповідно, це було до поїздки президента Зеленського у Сполучені Штати і до підписання тієї рамкової угоди, яка була підписана в межах візиту президента. Відповідно, змінилася сама концепція загальнополітичного вектору. Ми маємо говорити про те, що зовнішньополітичний курс повинен бути послідовним. І якщо ми вже набули певного статусу з однієї сторони, досягли певних домовленостей по цій оборонній угоді рамковій, то відповідно ми маємо рухатися у відповідності до Конституції. Це те, що визначено у нашій преамбулі, що стосується курсу на НАТО та Європейський Союз. Пані Нелі, не можу не поставити питання по Криму. До речі, Верховна Рада буде розглядатися проєкт постанови, зареєстрований Рустемом Умєровим про цю ситуацію з арештами в Криму. У нас тут в студії був Тарас Чорновол, який сказав, посилався на колишнього політв'язня в Донецьку Козловського, пана Козловського, з відомого релігіоведа, науковця. І пан Козловський, який кілька років провів у цьому полоні, казав, що життя політв'язнів полегшувало те, що на всіх міжнародних майданчиках ці прізвища лунали. Лунали і прізвище самого Козловського. Він сам казав, що його перестали бити або знущатися. Як зробити, щоб кримськотатарські прізвища так само не забувалося і лунали на всіх майданчиках? Безумовно, це має бути скоординована діяльність усіх органів, в тому числі державної влади. З однієї сторони, Верховна Рада має прийняти постанову, з іншої сторони, по дипломатичним каналам має відпрацювати МЗС. Вже відомо, що пані уповноважена Верховної Ради з прав людини теж звернулася зі своєї сторони до комісара ООН з приводу цієї ситуації. Тобто має бути скоординована робота різних гілок влади щодо актуалізації цієї теми і постійного її підняття на усіх міжнародних майданчиках. Ми розуміємо, що іншого інструменту на тиску на Російську Федерацію ми не маємо, ніж, власне, ті міжнародні канали і ті наші заяви, які ми можемо робити.
На чому може останнє питання? На чому може сфокусуватися українська влада? На тому, що, наприклад, вимагати якоїсь місії міжнародної, яка відбудеться до Криму, чи все ж таки на згуртування країн Кримської платформи і спроби все ж таки посилювати санкційну політику по Криму? По-перше, ми маємо розуміти, що ці арешти, які сталися нещодавно, вони є реакцією на проведення саміту Кримської платформи. Асиметричною абсолютно реакцією, але в той же час реакцією. І тому ми маємо розуміти, що в цьому ключі нам необхідно в першу чергу як публічно про це заявляти, так і вести по каналам непублічної дипломатії. Ми маємо розуміти те, що Російська Федерація наразі швидко зараз не звільнить цих людей. Але чим частіше ми будемо говорити, як кожен суб'єкт і представник владної інституції, про те, що це є саме політичні переслідування, і навіть президент Зеленський, перебуваючи з візитом у Сполучених Штатах, передав Байдену ті списки політв'язнів, які у нас є зараз. Тому от якраз потрібно працювати комплексно і у різних напрямках. Дуже вам дякую. Анеля Яковлевна, народна депутатка України від фракції «Слуга народу», коментувала нам і останні події по Криму, і сьогоднішнє голосування по зверненню до Конгресу Сполучених Штатів Америки. Ми продовжимо бесіду з членом Меджлісу кримськотатарського народу Риза Шевкиев'im. Siz чесно, yaptırımlar mı en şimdi temel iş olmak gerek mi? Yoksa razı olmamız gerek mi? Kırım platformasında birçok çıkışlarda dediler, Kırım'a yani gözlemci misyası gerek, gözlemci heyeti gerek. İşte insan hakları nasıl aldı olğanını öğrenmek gerek. Gerek mi bu gözlemci misyası, yoksa endi gözlemci misyalardan vazgeçip yaptırımlarını, bu sanksiyalarını bastırmak gerek mi sizce? Bilirsiniz mi, bu yapan hareketlerini, FSB'nin yapan işleri, daha bir neleri vardır, bir fikirleri. Şimdi bu hareketler yapan son, bütün dünya mass medya efirleri doldu. Bu bizim ballarını hapiste alıp böyle kıynaganları. Bütün medyalar onun için laf ettiler. Bu yerde de hoşulalar pravazashitlikler, onlarını horçalamak gerek, çıkarmak gerek, kaç adam olganı gerek. Ya toktan. Platforma toplandı Kırım'ı işgallardan boşaltmak için, topraklarından işgallarını aydamak için. Onun için bu sual bir zaman unutulmayacak ve birinci yerde olacak. Eğer bu haksızları 3. 4. Sentyabr'da yapılan işlerini göz önüne tutmak gerek, aytmak gerek, ama birinci, ana bakın, onlar tınmaylar, asla kulak asmaylar bu platforma toplaşkanın, böyle kararlar alganların ve devam ettiler. Bu bizim meclis reisinin muavinin hapiste alıp kapatkanların söz dinlemegen bir hükümettir deyip bu yana aytıla tezce Kırım'ı işgallardan boşaltmağa. Doğru anlasam, Sıçrasında bana zirveyen geçirmeye yetiştirmediler, ama Rusya'nın şamarın düdük. Şimdi bu dünya, yani dünyanın güçlü memleketleri bunu bir can ağrısı gibi kabul etmek gerek. Bunu bir itibarsızlık gibi kabul etmek gerek. Yok, onlar betlerini çukurgen gibi etmiyor. Betlerini çukurgen gibi. Putin betlerini çukurdu. Onun için bunları anlamak gerektir. Daha tezce bir şeyler, bir hareketler yapmak gerektir. Onun nefesi tutulgaydı asla anlagay. Kırım'ı tezce boşaltmak gerek. İktidar partiyasının, işte bu Sluga Narodu İktidar Partiyasının milletvekili Igor Chernev hoşuldu geçken saat bizim yayınımızda. O da Ukrayna-Türkiye Komissiyasını kurmak gerek. İki memleket arasında bu siyasi mebusların kurtarmak için. Çünkü Kırım platforması 46 devlet pek çok bürokratiyası olur. Onlar toplanğanca, onlar bir karar alğanca bu uzanır, birileri kol tutar, birileri kol tutmaz, uzanıp kalır. Bu demek, biz şimdi böyle düşünsek biraz Kırım
platformasını da itibarsızlaştıramız. Yani daha doğmağa yetiştirmedi emin cevap vermeyecek gibi bir oğlu bala gibi kabul etemiz bunu. Yoksa bu teklifke kol tutmak gerek mi? Türkiye, Ukrayna Türkiye Komisyası ve bundan kurtarmağa ve bitirmeye gibi işte. Benim punktları A, B, V, G yeri var. Razrabotkalar. Olar platformanın işin başka tarafa çevirmeye de alıp ketmeye tırışalar, bu işler de ona da var. Bu yapan hareketler, bunlar niyetleri o da var. Platforma eğer avuçta başlasa tek bunun etrafında çalışmaya biz göreceğiz. Platforma yağılmasın, platforma tek deokupasya işine çalışmak gerek. Ama Türkiye'de biri çalışacak olsa ayrı ayrı var bakanlıklar, var prezidentler, ozaraları konuşsunlar, laf etsinler, o problemi yok. Ama platformanı böyle nege tarafa çekmeye gerek mi? Platforma tek işgallardan boşaltmak için. Putin'in altından ketmemek için onun yolundan değil, özünün yolundan koydular da deklarasyon. Aldılar, o deklarasyon yolundan ketmek gerekli. Şimdi bu iki cevabınızı da birleştirsem, bir taraftan siz platforma bu yoldan gitmemek gerek, platforma işgal meselesiyle uğraşmak gerek. İkinci taraftan insanların tutuklanması, Nariman Celal'ını, Eldar Mensiyet'ini ve diğer 4 balanın tutuklanması bu platforma bir tükürmektir, betlerine tükürmek. O zaman platforma nasıl adımlar alıp varmak gerek bu halde? Bilesin ben niye anlatacak olan? Platforma bu balların etrafına tek karar çıkarsalar, yazsalar da evlerine kaçsalar, rahat rahat otursalar, ben ondan sakınam. Bu adım yapılsın. Ama işgallıktan boşalmak o çetki kalmasın. Bunu adımını yapsınlar, bir zayıfledi, bir baskınlıklar yana yapsınlar ama hiç de unutmasınlar, Kırım'ı işgallardan boşaltmayacağız. Bu böyle hareketler daha devam eder. Hem daha beteri olmak mümkün. Rusya'dan her şey umut etmek mümkün çünkü onların politikası Kırım'dan, Kırım Tatarlarını, Tamur halkını çıkarmak, yok etmek de ondan son правосубъектность коренного народа anda bitecek. Onun için birinci işgallardan boşaltmak gerek topraklarını. Onlar tırışalar halkımızı korkutup çıkarmaya. Bu platforma tırışacak, baskın yapıp Rusya'ya öyle baskınlar yapacak da onlarını çıkartmaya asla Kırım'dan. Biz geçen efirde de sizden bağlanğanda baskılar hakkında Rusya'ya karşı nasıl baskılar yapmak mümkün degende siz o vaxt dediniz, hatırlaysınız, Amerika'nın sanda o harbi üssülerini kursa Kherson tarafta, işte Şarkı tarafta, Donetsk, Lugansk bölgesi tarafında üssüleri peyda olsa, en azından büyük harbi üssü olmasa ama idmancı üssüleri, yani Ukrayna askerlerini hazırlap olacak gibi üssüler kursa cevap olur. Ama buna Neil Ferguson'un ekonomisti makalesi çıktı. Bu belli bir tarihçi ve analitik ve yazar Amerika, birinci Amerika ve böyle nasıl atayım, zengin tok dünyanın halkı artık içinde kapalı, artık hiçbir dünyada bu demokrasi eksportun sistemi artık içinde kapalmak istiyor. İçin ozu rahatlığını düşünmek istiyor. Böyle zengin memleketler artık kapalılar. Yani teşebbüsçü memleketler, işte Çin, Rusya, Türkiye gibi, yani biraz öyle o kadar pek tok olmayan, biraz aç olan memleketler, onlar törge çıkmaya başlarlar. Sizce şimdi bu garbi memleketlerden gerçekten öyle yardımlar beklemek mümkün mü? Yoksa biz gün görüyoruz, yani prezident Amerika'da bir şey bekliyoruz ama yani prezidentin yanında daha yumuşamak görüyoruz, daha ziyade yumuşaylar. Özünden de gelir bu yumuşamaklar. Halkın isteğin iradesini duyuyorlar. Ozu saylavcıların, seçmelerin iradesine artık karışmak istemiyorlar dünyadaki problemlerle. Onlar bilirsin bekleyler abi bir Rusya aytalar ama ana tilde tırışayım aytmağa. Havur olgan horoz çekilemese bir yerin, onlar anlamazlar. Onlar anlayırlar ama aşmalar, hareketler yapmaya. Ama bir taraftan da bu Kırım platformasına Avrupa hükümetleri toplaştı.
başka dünya hükümetleri toplaştı. Amerika mecbur olacak saymağa bu hükümetlerini. O onlardan ayrılmaz, çetleşmez. Çünkü o çetleşse Kitay bu taraftan Amerika'ya, bu taraftan Rusya, onun işi pek yaxşı olmayacaktı. O öyle kapalı olmaz. Kapalgan hükümet gayip olan, mana Sovet hükümetin koruyup ne olganın, mana Severny Koreya o da kapaldı gan kibik ama yana da sonuna az bir şey etti. Onda o gek etmesi yoktur. Kitay öyle yapaydı, yana devam etti ama o bir ekonomik tarafların imperialist, kapitalist ekonomikasını sığındırdı hükümetke ve bu sosyalizm olsa da onlar da öyle görüngen gibi onlar çalıştırdılar, ekonomikasını çalıştırdılar. Hem koterttiler. Bir taraftan da totalitarny rejim de var. Onlar eğer aklınızda olsa Mao Zedong'un sitataların günde 5 kere namaz kılgan gibi ya da 10 kere oturup netip öğreniydi. O sitatlarının okuyan ballar aşı oluştular, hükümetini koterdiler. O zaman onlara öğrettiler, terbiye verdiler. Bu terbiyelerle onlar çalışırlar. Evet, vaktince bir ogik koterildiler. Ama yana da eğer totalitar taraftan tutsalar ya adam halkara prava человека onu bakmasalar o hükümet çok uzakta varmaz. Bizden Bağda Eldar Ministerinin advokatı Rifat Yunus, telefon bağımız. Добрый вечер. Рифат, да, вечер добрый. Вот у нас такая была противоречивая информация сначала о том, что Эльдар Минстей находится в ФСБ. Была информация от вас, что вы с ним не могли встретиться, и не было информации о том, где находится. Что сейчас известно на эту минуту? Да, мне вот буквально час назад супруга перезвонила, сказала, что Эльдар находится уже дома. Я по приезду сюда долго, правда, с ним не общался. Действительно, он находится уже дома вместе с супругой своей. Я в двух словах вам поясню. Значит, Эльдар немножко был подуставший за эти 2 дня. Просил меня дать немножко времени, чтобы он привел себя в порядок. Завтра сказал пообщаемся. С ним сказал, все нормально. Он был в распоряжении сотрудников ФСБ. У него отобрали там пояснения по известным ему обстоятельствам каким-то. Вот, известно, неизвестно. Вот по обстоятельствам, по перевальнинским событиям. Все. И после этого привезли сюда дальше к Молочному, высадили, и он дошел до дома. Он сейчас находится дома, приводит себя в порядок. А по перевальнинским событиям, я так понимаю, его пытаются тоже привязать к этому делу о газопроводе в Перевальном, по которому идет Нариман Джилял, и еще 4 крымских татар. В каком статусе находится тогда Эльдар Бей? Судя по тому, что он находится сейчас уже дома, я так понимаю, что с учетом того, что я смог от него услышать, узнать, да, это то, что его там опрашивали по известным ему обстоятельствам, известно, неизвестно, то в статусе свидетеля, как минимум статус свидетеля. Процессуальный статус мне неизвестен его, по крайней мере, по вот этим вот моментам. Известно ли, применялись ли пытки, какие-то другие методы воздействия за то время, пока не было известно, где он, и не было рядом адвоката? Ничего он мне вот здесь не сказал. Я же говорю, что у меня хватило времени с ним несколько минут там пообщаться. Я зашел до дома, увидел его, убедился, что он жив-здоров, по крайней мере. Вот. Эльдар попросил там времени немножко, чтобы себя привести в порядок, во-первых. Во-вторых, немножко отойти от всех этих сказал чуть позже отзвониться, либо я к нему подъеду, мы с ним уже там более тесно уже пообщаемся. Спасибо большое. Я спросил к нему так, применяются ли к нему там недозволенные методы, он пояснил, что пока нет. Нет. Спасибо. Это был Рифат Юнус, адвокат Эльдара Месситова, которого сегодня утром вывезли в неизвестном направлении. И вот сейчас мы от адвоката узнали, что он находился также в здании ФСБ, и у него также пытались получить какую-то информацию по этому якобы взрыву в готовившемуся 23 августа в Перевальном, по которому пытаются обвинить 4 крымских татар и первого заместителя
председатель Меджлиса крымско-татарского народа Нариман Джиляла, Кырым-татарчада tekrarlayam bizim mesela Türkiye'de dinlegen seyircilerimiz için Eldar Minsiyetov şimdi evinde advokatı bizge bildirdi. Eşiyle beraber evdeler. Öğrengenimizge göre ondan da FSB xadimleri bu sanki diversiya, yapılacak diversiya hakkında malumatlar bilmeyi istediler. Advokatı daha görüşmedi. Eldar Minsiyetov rahatlanmak için biraz teneffüs istedi ve advokatı Rifat Yunus yarın görüşecek ola Eldar Minsiyetov'in. Eldar Minsiyetov Молодежный kasabasının eski meclis reisi ve Ahmetçit rayonunun eski regional meclis asasıdır. Yüberdiler. Şimdi anlahanma göre Kozaydın herkesin tutuklamağa istemiyorlar. Anlahanmasa göre esas maksat Nariman Cilal'dır şimdilik. Öyle mi? Evet, Nariman Cilal'ını böyle alıp kapatsalar, onlar meclisin strukturasını da bozacaklar. Öyle neleri de var, niyetleri var. Bilmem, evet, ben belesem bu platforma hükümetleri, Ukrayna hükümeti, başka hükümetler koşulup onu azat ederler. Onu Rusya Nariman'la ve o ballarını. Çünkü o korunyu potara böyle diversiya olmuyor. Diversiya yapılsa başka Çigoz'un ilmi uyarının kurulması 2 yılga sürdü. Çigoz'un 15 senesi yanvarda tutukladılar. Çeyrek ilmi uyarının tutuklahan ediler. Onların yazda 2017'de yanılmazsam o vakti yazın kuzun başında o vakti azat ettiler. Türkiye'nin yardımıyla bu ne kadar sürerdi sizce Nariman kurtulması? Evet, başta bir bu дело sformiруют. Mahkemeye kadar ot gelecekler. Evet, karar çıkaracaklar. Bir kararga gelecekler de o zaman son bakılacak. Evet, onlar son razı olurlar. Onu Kırım'dan yani ezip çıkaracaklar. Ezip çıkaracaklar Ukrayna'ya. Ana kalganları tınğay, ana bakınız biz neler yapıp olamız deyip öyle bir neler belki vardır fikirleri. Onun için bek o Nariman'ı evet hapiste yengilik yoktur. Ama ben belesem onu bek kıynamazlar. Çünkü o bir belli adamdır. Halkımız içine Ukrayna içinde. Onlar evet FSB biledir. Diğer meclis azaları da belli. O çok sıkırımda yaşıyorlar. Şimdi sizce gidişat nasıl olacak gibi? Bunlar sesini çıkarmazsan oturup yaşa diyecekler mi? Yoksa yavaş yavaş hepsini oturtacaklar mı? Yani baskılar sürecek mi? Yoksa sesini çıkarmasalar, Ukrayna hakemisiler, medyalara çıkmasalar, bir yorumlar yapmasalar dokunmayacaklar mı o zaman meclis azaları? Her bir adımlar yapmak mümkündür. Böyle de onlara tek halka tesirlik etmeyeli meclis azaları ve başka bir strukturalar. Onun için ben bir yerde diyeyim taktikamız öyle olmak gerek. Bu materik taraftan Ukrayna'dan bizler onlardan bağlanmak gerekmiş. Onun için televizyon var, internet var, halka sesimiz varıp çıkay. Bu yani bir taktika almak gerekmiş. Çünkü böyle ne yapılsa onlar ağzını açan adamını tutup kapatacaklar. Sağ olunuz. Misafirimiz Milli Meclis azası Rıza Şevkiyev iştirak etti ve bugün sonki günleri bizde esas mevzumuz Nariman Cilal'ın ve diğer 5 Kırım Tatar'ın tutuklanması Kırım'da. Відтепер телеканал АТР є на Patreon. Patreon – інтернет-платформа, що надає незалежним проектам можливість прямої фінансової підтримки від небайдужих людей за системи підписок. Стати частиною великої родини АТР дуже просто. Крок перший – зайти на сайт patreon.com. Крок другий – у пошукове вікно ввести телеканал АТР.
Крок третій – обрати рівень членства. Їх 6. Перший рівень – наречений-наречена – $5 щомісячно. Другий рівень – дядько-тітка. Третій рівень – брат. Четвертий рівень – батьки. П'ятий рівень – бабуся-дідусь. Шостий рівень – ата-предок – $200 щомісячно. Крок четвертий – авторизуватись. Крок п'ятий – переказати кошти. Просимо кожного з вас, де б ви не проживали, чим би ви не займались, долучитися до спільної справи і стати частиною великої родини АТР. Підтримайте нашу спільну боротьбу за повернення Криму. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога. Вы знаете, что люди могут не вернуться. Зажав всю волю в кулаке, вас отпустить. И как-то утром с мыслями, но не о вас проснуться. И больше вас не ждать и не о вас грустить. Вы знаете, что люди могут не вернуться. Не выдержав свой мир, сломав, вас не простить. И со слезами на глазах от вас на 1000 ключей замкнуться. И понимая, что нет сил вас навсегда забыть. Вы знаете, что люди могут не вернуться. И могут не писать, не волноваться, не звонить. И никогда вам больше к ним не прикоснуться. Задумайтесь. А кто еще вас сможет так же полюбить? Меня зовут Нияра. Моя семья вынуждена была покинуть Крым. Это было утро после дня рождения моего двоюродного брата. После этого мы с ним больше не виделись. Я хочу знать, когда я еще смогу поиграть со своими братьями и сестрами. Яңы Тентов ве Кенеде Қачырылов ишгалжилер гежесі Ахмеджет районы Молодежная қасабасында яшаған Ильдар Менситовнан Эвенде Тентов кечіріп, оны белі олмаған тарафқа алып кеткен. Тахминлерге көре о Ахмеджетте ФСБ бинасында тұтыла біле. Тентов сентябрьнан 7-сінде ақшам саат 9-да башланып, яры гежеде екінленген. Менситовлар айлесінден телефон ве электрон техниканы алып кеткенлер. Таққат әрекетлеріні ФСБ хадимлері кечірген ве олар Анғара койынды газ борусына зарар кетірілмесінен бағлыдыр. 51 яшында олған Менситов үшінші группа сақаты о ерлі межлис елбашысы ве Ахмеджет региональ межлисінің азасы ола. Ошымды қайда болынғанына адвокат Рифат Юнус белгілемеге тұрыша, о ишгалжы органларына инсан қырсызланмасы аққанда аризалар берген. Много я должен сидеть. Я профессором тоже являюсь. Журналистиканен уғырашқаны үшін тақып, ишгалжилер сейтлерде яшаған жемаат журналист Айдер Кадыров дайми шекілде чалышқан машина Тамерлев станциясына тешкіровнен келді. Сабадан ерлі полис хадимлері келіп, оны полис бөлігіне барып лаф етмеге давет еткен. О қаршы шыққан сон бір саат ішінде келмесі үшін ресми жылтнаме yazып бергенлер. Азырланып адвокатнен берабер бармақ үшін вақыт аз олғаны үшін адвокат бармамаға тепси еткен. Бұндан сон Тамерлев станциясына Жинай Қыдыров меркезінің хадимлері келіп, Тамерлев меркезі қанунсыз чалышқаны аққанда шикаят алғанларını білдіріп, тешкіров кечірежеклеріні қайдеткенлер.
Савенко Иван Геннадьевич, оперуполномоченный уголовного розыска. Говорит, проверять документы. Я говорю, на что и с какой целью? Он говорит, выборы скоро. Мало ли, может, вы тут взрывчатку делаете или что-то такое. То есть кто ваши люди рабочие, кто оформлен, кто не оформлен. Я говорю, ЧП оформлено, все, как бы документы есть. Он говорит, покажите документы. Я говорю, они у отца. Я говорю, он привезет. Потом я опять списался с адвокатом. Она говорит, без соответствующих бумаг на проверку в плановую и неплановую не имеет права. Вот теперь приехал сотрудник ОБЭП. Правильно я понял? Суханов Вадим Юрьевич. И говорит, что поступила жалоба. Жалоба, да, вы сказали? Информация поступила о том, что мои ИСТО работает нелегально, без документов и без всего остального. И вот он говорит, сейчас сотрудники полиции приедут с дежурной части, соответственно, с бумагой, да, о том, что поступила жалоба. И вот они будут осуществлять проверку. Айдер сентябрьнан 4-нде жамаат журналисты olarak Ахмеджетте ФСБ идаресі өңінде қырсызланған 5 қарым татары қайда олғанны білмеге келген инсанлар яқаланмасыны шығарған еді. Оқуны 58 инсан тұтылды. Олар арасында Айдер Кадыров та бар еді. Çoğuсы инсанларны карантин қайделеріні бозғанында қабатлап, мемори протоколлар тызып еберділер. Яқын күнлері бұл протоколларны ишгалчылар махкемелері бақмады. Журналист. Но я расцениваю это как давление конкретно в отношении меня, как крымского татарина, как журналиста. И, соответственно, иначе они не могут сделать, административные протоколы мне выписали 4 числа, хотя не имели права, они меня задержат, так как я являлся журналистом. У меня есть соответствующие документы. Они решили надавить на мое место работы. Соответственно, они сюда приехали и сейчас будут устраивать здесь, в кавычках, цирк с проверкой документов и всего остального. А это просто, грубо говоря, да, это запугивание. Что? Я бросил свою профессиональную деятельность, я не знаю, может, в качестве СТО я их устраиваю, но в качестве того, что я являюсь журналистом, то этого точно их не устраивает. Да, молодой человек? Эбелсі Сейтлер районындaki işgalciler mahkemesi Айдер Кадыровна жинайет аққанда хабер етмегені үшін қабатлы оларақ таныды. ФСБ-нің уйдырмасына көре, о ИГИЛ сараларына қошылған Насылдыр Умиджон Дадажановнен иштимай ағларда мектуплешкенні Русия оқу қорыжы органларына хабер етмеген. Бұның үшін Айдер Кадыров 30.000 рублей пара жазасын алды. Мое судебное заседание приговор. Урдылармы, жевап оларақ баш салламасы. Нариман Желял Асан Ахтемов азапларға уғратылғанны таздықлады. Диверсияда қабатланып тұтылған Меджлис рейсінің бірінші муавины Нариман Желял ФСБ бинасында тұтылғаны вақыт бұдава бойынша яқаланған Асан Ахтемов или лаф етіп етіштіргенні ilk мектубінде язды. О башыны саллап оңа низбетен беден азаплары қолланылғанны таздықлаған. Ближе к 4 утра мне устроили очную ставку с одним из ребят. Я успел спросить, в порядке ли он, на что он помотал головой. Били, в ответ утвердительный кивок. В ходе этого мероприятия я наконец-то услышал, что рассказали ребята. Тұтылған аға қардаш Азиз ве Асан Ахтемовлар азапларға ұғратылғаны адвокатларды таздықлады. Ишгалжілер махкемесі мабуслерге сыңырланов тедбіріні белгілегені вақыт емайежілеріні махкеме салонына біле кечірмеділер. Санкидерсін мабуслер оларының қызметінден вазгечкен. Адвокат София Шабанова қайдеткеніне көре мабуслеріні о қадар қорқызғанлар ке олар махкемеден сон біле башларыны көтермеген ве оның суаллеріні жевап бермегенлер. Кечінлері ise ФСБ Азиз ве Асанның иштирагінен видео яйынлады. Анда санкедерсің мабуслер диверсия япқанларыны таздықлай, мабуслерінің юзлері қапалы олғанына бақмадан, олар ишгалжілер азырлаған метінні оқығаны дуйыла, қиын терминологияны зорнен айталар. Нариман Желял өз мектубынды қайдеткеніне көре, оны белі олмаған бинада башында чувалнен бір чоқ вақыт тұтып, қорқытып, өзіне қаршы ифтира атмасына мечбур еткенлер. Меня, не снимая мешок и наручники, повели в какое-то здание, в цокольное помещение. Оно было светлым. В комнате находились минимум 4 человека. Меня посадили на стол спиной вперед, после чего мужчина властным голосом сразу начал обвинять меня в подрыве газопровода. Используя громкие эпитеты, он стал говорить о том, что я подставил молодых ребят. Используя свой авторитет, сподвигнул их на преступление и тому подобное. После чего мягким голосом разговаривал добрый дядя.
Ильдара. Спрашивал, не жмут ли наручники, рассуждал о ситуации в Крыму. Его сменял злой. Говорил, что ребята все рассказали, и он обо всем в курсе, но хочет услышать от меня. Угрожал, что у меня два пути – плохой и очень плохой. Я не хотел навредить ребятам. Стал осторожно говорить, оттягивая как можно дольше. Злой в итоге не выдержал и стал говорить то, что известно. Еще раз напомнил, что все может пойти по-плохому. И я подтвердил его информацию, надеясь, что это не навредит ребятам, но в то же время спасет меня от пыток или иного применения силы. Нариман Жилялна полиграф тестінеді желп еткенлер, оны айродаға кечіргенлер, анда психолог ве юзлері қапалы бір қач құветші бар екен. Кеченлер адвокат Николай Полозов тариф еткенне көре бұл процедура өткерілмесі қанунсыз екен. Азиз Вяхтем Асановларыны Меджлис рейсінің бірінші муавинны ишгалжелер сентябрынан уч ве дөрт күнлері евлерінде тентувлер кечірілген сон тұтып, белі олмаған тарaf қалып кетті. Ахтемовларыны аңғара койынды газ борусында диверсия кечіргенінде қабатлайлар. Нариман Жилялны ise bu cinayet yapılmasına kızıştırganında kabahatlı değiller. Ахмеджит района Ливатки койынды ишгалжелер канусыз тұтылған Асан Ахтемов тарафындан кираланған евні тинтті ев янында бір қач араба, жүмледен патлама техникасы бойынша мутихассыларының автобусы. Этрафта автоматларнен силяланған бір чоқ ишгалжы құветшісі азбар қапса ачықтыр. Сойсопларындан кім сені желп етмегенлер. Асан Ахтемовның евінде не қыдырылғаны белі дегел. Жұма гежесі ишгалжелер оны тұтып, Аңғара койынды газ борусында диверсияда қабатлады. Рус ишгалжелері инсанларынан кеченлерде яқаланмасы ве хырсызланмасындан ғайры евелсі терроризмде қабатланып тұтылған Қырым татарларының даваларыны бақмаға девам ете. Кечкен ел барде Бақшысарайда Хизбут Тахрир гәләқасы бар деп терроризмде қабатланып тұтылған уч Қырым татары Осман ве Сетумеровлар ве Рустем Сетмеметовнан давасында Имайы тарафындан 55 шаат сұрғыға чекілген. Қабатлав тарафы тек 2 шаатны сұрғыға чекіп болған, олар да гізлі шаатлар. Мы продолжили допрос свидетелей защиты, допросили 4 жителей Бахчисарая, это соседи, друзья, родственники, которые знают ребят на протяжении большого времени, которые посещали мечеть Тахталы Джами, рассказали подробности о том, что там никакие скрытые, какие-то законспирированные собрания не проводились. Ребят знают только с положительной стороны. Общее количество свидетелей, которые рассказывали о ребят, как они их знают, стало 55 человек. Это против 2 скрытых свидетелей, которые на наши вопросы в основном говорили, что ничего не помнят. Ақердаки ишгалжелер махкемесі августың 17-сінде рус құветшілері тарафындан да 4 Қырым татарынен бәрібер тұтылған Рустем Мурасовны апсте қалдырды. Олар да терроризмде қабатлана. Ишгалжелер махкемесі Имайджи тарафы тақдим еткен делиллерінің ич біріні козогыны біле алмаған. Украина Арби шарқи жебеде яраланды. Бұны бірлешкен құветлер операциясының штабында білдірелер. Арби хастаханеге әжеле шекілді еткізілген. Шымды оның алы тұрғындар. Кечкен көні рус ишгалжелері еді керятешкес режиміні бозды. Бұтын жебе сызығы бойы Донецк вилетіндегі Причепиловка койынден Азақ денізі чыварындaki Водяной койне қадар Украина арбилері позицияларыны гранатави бұйы калибрлы құршын аты жетірті батларынен уджум еткенлер. Окрім того, російські найманці здійснили дистанційне мінування протипіхотними мінами ПОМ-2 ділянку місцевості біля населеного пункту Катеринівка. На обстріли противника наші захисники відкривали вогонь у відповідь. Про дії збройних формувань Російської Федерації повідомлено представників ОБСЄ через українську сторону СЦКК. Станом на 7 годину ранку, 8 вересня, порушень режиму припинення вогню з боку російсько-окупаційних військ не зафіксовано. Украина юқары шурасы дүнияны Русия Девлет Думасына қанунсыз оларақ танымаға чағырды. Оппозицияны платформа за життя фырқасындан ғайры бұтын фракциялардан 318 депутат. Бірлешке милетлерінің телекеслік шурасы ве баш ассамблеясы, ОБСЕ, НАТО, Европа бірдемлігі. Бірлешке милетлерге кірген девлетлерінің парламентлері ве үкіметлеріне мұражатнамеге рей берді. Русия Девлет Думасына сайлаулар жүмледен Донецк, Луганск вилетлері ве Қырымнан ишғал етілген территорияларында
3 күн içinde сентябрьнан 17-сінден 19-на қадар кечірілежектір. Юқары Шураның мұражатнамесінде бұл халқара ақ ве Украина суверенитетінің қаба бұзылмасы деп адlandырылды. Украина халқы депутатлары дүнияны бөле сәлеуларының қануни оларақ танылмамасындан ғайры, Украин гражданларыны қанунсыз рейберовды иштирак етмеге зорлаған рус мемурлары ве ишгалжы мемуриетнан темсілжілеріне қаршы санкциялар кірсетмеге чағыра. Це вони роблять в момент, коли вони знищують людей в Криму, коли Наріман Джилялов і інші активісти Меджлісу кримськотатарського народу їх просто знищують за їх участь в Кримській платформі і за підтримку України. В таких умовах наше з вами завдання сказати ні. Крим – це Україна, те, що зараз Росія робить, ніякі не вибори, а державна дура, тобто Дума, нелегітимна. Афганистанда яңы үкімет түзілді. Талибан баш назир вазифесіне Хасан Ахунданы тайынледі. О талиплер әрекетінен әнді мерхум темсілжісі Мухаммад Омарның савдашыдыр. 20 ел эвел 1990 сенелерінің сонында Талибан Афганистанда үкімдарлық еткені вақыт Ахунд тышышлері назирі ве баш назирінің муавины вазифелеріні иджра етеді. Гани Барадар оның муавины олacak. Бірлешке миллетлерінің малюматына көре Барадар коалиция құветлеріне ұжымлер үшін месулет чекілген. Бұнен берабер о Пакистан апсханесінде 8 ел отырды. Бараздан Талибанның ең мешур сияси лидерлерінден бірі олып Америка Бірлешкен Девлетлерінен барышық музакерлерінде иштирак етті. Афганистан ичішлері назерлігінің ел башысы Сираджуддин Хаккани олacak. Америка Бірлешкен Девлетлері оны ең телекелі терроржылар жедвеліне кірсетті. О Талибанның ең радикаль бөлігі Хаккани ағыны идаре етті бір чоқ диверсия ве террор ұжымлеріні кечірді. Ісламський Емірат вирішив призначити і оголосити тимчасовий Кабмін для просування важливих справ. Посадових осіб із решти міністерства, відомств і установ представлять після подальшого обмірковування і поступово. Ayni vaqtda Kabul şehrinde atışlar eşitildi. Yüzlerce erkek ve kadın numayışqa çıkıp muhalefet yaşasın deb şiarlar seslendirdi. Buna cevap olarak talipler havaga ateş açtı. Ці люди дуже несправедливі, їх і людьми назвати складно. Вони не дозволяють нам проводити демонстрації. Вони не мусульмани, а невірні. Бачите, у якій ми ситуації? Бірлешкен миллетлерде білдіргенлеріне көре Афганистанда девамлы барышық музакерлер вастасынен құрылacak үкіметке бақылы. Оның еркенна ер тарафынан темсілжісі кірмелі. Голодомор, геноцид милли музейі яңартылған экспозицияны тақдим етті. Мұнда Украина бойы экспедициялар вақтында топланған икеелер. Олар бір чоқ инсан ачлық йылларында насыл яшағанны тасвірлей. Це і історія про те, як людина рятувала дітей і за це була засуджена. Це і історія про те, як українці чинили опір комуністичному тоталітарному режиму і якими речами вони були вбиті. Це і щоденники, записки. Алисон Маршалл бір қач ел эвел өз қартбабасынан эшеларында тапылған мектуплеріні Бүйік Британиядан алып келді. Қартбабасы бұл мектуплеріні Голодомор вақтында Украинада çalışқан муиндис Джерри Бермандан алған. Қадын анда язылған хатыраларыны оқып шок алға келгенін айты. Він докладно описав, скільки хліба видавали на кожного, скільки грамів на людину. Його давали росіяни замість плати. І було неважливо, чи маєш ти сім'ю. Тобто, якщо в тебе були діти, то потрібно було ще й з усіма поділитися цим шматком. Кеченлері Олександра Петровська сергіде о вақыт Полтава вилаетінде яшаған өз мерхум сойсопларының соядларына тапты. Ну, там погибло 6 человек, там было дети даже были, то есть там были по 2, по 4 года. И они умерли от голодомора. Яңартылған экспозиция тамам яш несілі үшін япылды. Мұнда учды маппинг технологиясының анимация, юнелішлі системасы, тач-панеллер ве башқа яңылықлар. Меседж – це пам'ятати, що бути далі, бути незалежними і цінувати свою країну. Экспозицияның яңартылмасы музей құрылмасының 2-нче нәвбеті вақтында кешірілді.